Ой, так, забыли, не так. Я думал, инше запускать. Так, всем дороги, Витанушки Алексеевич. Видок, Витанушки. На работе. Угу, добренько. Ну, что летал? Дед Максим, вітаю. Дороги. Шо, якось справи? Так, Алексеевич, наберуся на край ефір притягується. Зараз поки помилки слов, не тільки. А, це файно. Все ж таки редактуру треба, я думаю, провести обов'язково. Куди ж без її? Мікрофон збився. Ні, не хвораю. Все добре. Дякую. А ти що, як? Що там? Самі хоч не прихворили ж? Так. Так. Що там хотіла? Так, запускаю рэп. Погуляем у рэпу гусю. Просто я сёння катэгарычна не хочу. Ну, вось просто... Ну, ніяк. Всё. Думаю об гусях и такие... Не. Я на дороге. Рада бачыць. Ну. Так, зараз я запускаю рэпу. Так, и глядим. Ой. Так, короче, зберемся вось у рэпу. Побегаем, погоняем. Там побачым. Ось. Крыдло пробіло зноў. Ну, всех заўсёды там. Я могу месяц щось прыгадаю які-нибудь гурт там ці щось такое, сядзець там у асноўным яго слухаць. Які-нибудь треки ганять. То у меня там Nightwish, то все это крыдлы и так далее. Так. Коль буду ствараць. Я лежу там Гениус, чакаю ў Дыскордзе, чамусьці. Гениус, ты ў чаце? Тут ж гульнявы войс. Не, ён не ў чаце. Так, ну у нас є ж готове захоўванне. Але ў выніку... Не, я яго выдаляў. Все одно там прагрэсія амаль ніякая няма. Лепей на новую. То бок ніякіх паляпшэнняў там няма. Так. Зараз. Раскидаю запрошение. Так, ну що, браузер зачинил. Нет, чекай. Так, где ж... Я написан. А, 15-20 хвилин. Добре. Добренько. Тут отрымліваецца трая троху побегаем. Трошечки, калі, канешне, яшчэ хтосьці яшчэ не захоча далучыцца. Штатику, я. О,
О, третій стрик. Добренько, добренько. Збився, отримлюється. Мама. Так, ну я не беру скидал запрошение, не видно. Я нес до руки. Халю. Проверь микрофон, коли что. Ой, что байки спекотно, без байки прохолодно. Ни туда, ни сюда. Так. Може, Алекса запитаю. До речі, кажучи. Янюш, тебе коли что не чувать? Не ведаю, там... Проверь, может, микрофон не то выбрано. Яна, до руки. Ну, халяв. Ой, що там було? Як перевірити? Що перевірити? Як перевірити? Ну, мікрофон, мабуть, же ж. Settings, аудио и погляди микрофон, как у тебя был выбран именно твой. И еще выключи режим. О, все. Чути? Все, теперь чуем. Ну. Я так, хочу вам пожалуватися, добрі люди. Давай. Значить, граючи в Battlefield за 9 ігор, 2 дні, ні, навіть 3 дні підряд я не виграв нічого. 0 ігор виграно. Це просто жах. Рандом. Рандом? Це неймовірний рандом, коли в мене в команді люди 20-30 рівня, максимум 43-й. А у них в команді мінімально це 43-й. А зазвичай 300, 170-ті, отак. Ну, хуйовий рандом. Баланс то. У мене навіть скріншот є, я можу в Discord зараз кинути. Та я вірю. Так ти хочеш скидай. Ну, ну, ось такі, на ПВП. Всі тільки дупу підпалювати і можуть. Ось. Такое. Так, ну, я на поясе долучится там здесь хвилиночку плюс 15, я ще Алекса запитав, ну, покуль можемо першу там катку зльотати. Ну, давайте. Погнали. Я гульня на новую запустил, бо там все одно там то, что было, там прогрессия ни у кого не захованная. Мех. Ох, лучок. Мяу. Майкл, здорово. Hello. Це ж і кнопочки на екстракшені нема. Ну так. У этого моду нема. Тільки автоматично. А там нема нічого. А я хотіла пострибати. Не розумів. Ай, улюблений музей. Все як завжди. Книгу читаю. Угу. Ну.
Блядь, за Ну, що? так само. О, ще можна. Механіку не убрали. Так, это у нас... Нема речей взагалі. Та тут завсюди так. Та ніхуя. Так, ну, пропав. Кубіч, кубіч. Чел іде, чел. Ой. Я його бачу. Мені здається, йому не подобається світло. Ой, ні, йому все подобається. Ну, люди не подобається. Я у смітнику посижу. Мені норм. Просто Він зшов? наші тут пішли. Бух. Блять, ну куди вазок-то, А ну? на яку кнопку цей швидко падати то? Ой. Швидко падати в сенсі? Ну там є кнопка, на яку ж. Типу летиш, ой, я в регач тут. Коротше, На Q? летиш і... А, на Q, добре. Ой, Все же пошло не так. Бля, ты хопить? Вы живые хоть? Ау? Бля! Я-то? Яна? Пизда. Ты за шо? Три тисячі. Яна! Беда. Може далі пішла? Бля, говно ще, ну йома, я не подиму його. Яна! А где? Я не знаю. Вот головы не бачу, да? Спирай, прости. О! Алло. Там говно, треба буде ніяк відтягнути його. О, я бачу, у нас вже смерть є. що відбувається? А, ну так. Ну шо, ти прильох отримлюється. А, я можу лежати і говорити, нічого собі. Да, можна і стрибати. Угу. Я не стрибую. На пробіл. Ну давай тільки ти зараз у вазочку не будеш гэтага рабіць. А ні, візьми і зроби. Нащо ти ламаєш? Шокіт! Значить, Ну бля. взяв і зламав. Чи дві Жах. тисячі. Ну ти чим думав? Мгм, Не збити мгм. намагався. Там Геніус заряд набирає з часом. Да, до речі. Ти по очам дивишся. Очі твій заряд. Ну. Так, ну треба щось з говном робити. Лежати не можна. Бо так швидко. Ну можеш прибрати його, наприклад. Ну, это не я навалив. Піди сюди. Ось, я упевнений, ось думки, розкид, значить, ось гэта ўсё. На вазок би його ніяк покласти, ну, блін. Ну от я намагаюсь підняти. Ну, не піднімається, да. Чекай, ти тримай зверху. А я буду знизу піднімати. Ну, я угору Я тримаю лежу. зверху, а ти знизу піднімай. Ну, добре. Ну, я у столі, я коло на максимум. Я підняли, ми підняли. А, ага. Просто зверху і знизу його їбашити, не піднімати. Блядь, оця хуйня Залишаю, так, я не приберу нахуй. Ага. І не зламайся. лягла в машину. Ну, дивись, нормально. Ну, скажеш, куди пускать. Опусти голову. Опусти голову. А, Я тобі ладно. таких разів сказав. Ой, потягала. Ну что, Гениус, ты у нас это под говном отрыбливается. Неприємно, я думаю. Я лежу.
Я відпочиваю. Не лапайте мене. Це ж лапа, ніхуя собі. Де це йобище? А? Ну, де цей чел дівся, блін? Треба А, було ж- десь. Аби кота забить. Так, у меня здоровья нема, тому откинешь там гениуса. Не хочу. Ладно. А скільки в тебе нема? Ну, я один. Зараз же. А в тебе? Ну, у меня, Да. у меня 15. Ой, ну слишком так солідно. давай. У мене ще ось 10. Ні-ні-ні, все. Угу, дякую. А ти куди пішов? Ей, помирати, пішов, нахуй йому здоров'я віддала, кіт Ну. віддала. Ну, колись він зрозуміє. Я і А ти наочно пішов? Цьому треба. Ага. «25». Может, пистолетики, а? Нахуй ти зламався, котяра. Ти ще й світ кинув. Я... Ну, это ж кот забрався і скидає. Ну, що поклеїться? Реально, блін, котяра. А ну, що ж ти робиш? Жесть. Так, Та ну давай що це не в той бок. Ну. «23». Ну таке бачили? Бачиш ли, періодично туди заскокує. Блядь, ні, ну ти що ти робиш? А що ж робиш? Що не день? А все. Ага. Ні. Все. Знайшли ще одного луки, Пошли. Пішли. Ой, не надо слухатися. Не надо слухати. Да, не надо. А може надо? Так, узбагуйтесь. Все, Ні, не тут і хочу. сиди. Жесть. Ага, хуй там. Угу. Що ми так швидко загрузились? Так, сила... Скок. Ну от не бачу. А хто силу бере? Ладно, возьму тоді. Возьму, щавну. Божух, не скок, я за їм сумував. Хм. Ну, ти ще й коли сестрибунок, то він єдиний, кого ти кинув. Оу? Та, нічого. Хуже, ти кот не слухає нічого. Де ж кажеш, ти вічно глухий. Ага. Боулінг просто. Фейкман дороги. Що? Чи маєш? Мгм. Що ти мимо речей приїжджаєш? Бо... А у сенсі? А, бачу. Бля.
Ти ще одна? Добренько, добренько, маємо. Розважаєшся? Так у вас тут так. А, ой, бля. Гноми. Чесно, не достаю. Ага. Хині вже, що ж ти, блядь, носиш? Бля, ще один Локі, да серйозно. Ой, там ззаді. Так, щось большого. А, О, Яночка зайшла в реку. о. Так, ну тоді это узровень треба доводити худший. А що тут велике? Бля, Ой, бач, вазон. я навіть не знала, що вона так вміє. Ясно. А, Блядь. давайте, може, перший... Давай. Куди? О. Ну так, не погуляешь. Да не чапляй, сука! Блять. Падла. Ну, просто кот сьогодні не хотів гуся. Що ти, як маєш бойого? Капець, коли я на там вазок розділбігаю, то дупа буде. Ти, до речі, мовчиш, якщо що. Тебе не чути. Якщо ти щось говорив. Подивись, може ти зам'ютився на англійську бі? О, тепер я чую ти гладко. А так можна було? Да. Подожди, мене чути, поки я цей. Тепер так. Тепер так. Подожди. Ну, не требунькать. Що я? Держи за день. Мене чути? Зараз чую. Не, Зараз чую. капець. А, то есть мені букву В не треба нажимати, да? Ні, не треба. Да. Прикольно. Там можна вимкнути якраз цей open mic, якщо що. Щоб натискати. Тобто налаштування hold to speak нема, поняв. Ні, там можна, типу, змінити це, щоб натискати чисто... Ой, тут цей, Ой, тут бачу, наш це. дружочок. Дружочок. Подожди. Кіт. Чекай, сенсі почекати. Ні. Так ось робимо. Мгм. І У веземо нас його дві звідси. бази, а не будемо будемо тащити. Так, по-перше, Бази, Угу. Ну, тут ще дві прикраси лежить. що?
це підняти. Бля, силы-то у меня не... Давай зупинимо всередині. Ну, у нас ще одна така є. Якщо розіб'ємо цю, буде Е, жалко. Ну, її просто не приємно вести в кошику. Можемо її просто руками донести. Нам небагато. Вы разверните и покладите беспечник, а пена наперед глядела. Тихо. А може боком її покласти краще. А може її краще просто донести, га? Та ми її роз'їбемо. Да разъебите 100%. Диви, ти зараз її будеш вести і зламаєш. Бери за. Ну, не горизонтально, а вертикально, потом то есть справа, что треба. Ти її в свою сторону тягнеш, Олег. Я намагаюся її... Мне пытается її пизда вже зараз буде. Я бачу. Давай її пропихну так, як допихнеться. Ого. О, тепер нормально. Витягуй. Я буду контролювати. Та все, тягни! Давай. Работаем. Бля, ще один работаємо, каже. Бережно. Ти дивись, щоб там ляльки не було впереді. Щас, почекай, я пробіжу, я тобі крикну, якщо що. Угу. Не кричу, проводь. То був бояга, ти зараз без світла. Ну, коли що, коли реп, коли дадуть світло. А, о, цудовно, Локі, цудовно. Ну, ми ось эту катку там, що, апошній екстракшн вони зараз роблять. І ми ось одно будемо перезбирати, бо ще я не долучиться. Без. Угу. Ну, шумно. Ну, коли дадуть, коли репа, у нас місце є. Ось. Ну вот, мистер. Надеюсь. А, вот что я важно. Ну шо, робимо ставки. Но пердец возите не. Ну я думаю, может донесуть. Донесем. Ну, враховуючи, що я не бачу, куди йду. Це. А, Тихо. добре, бояга, добре. Добре погулять. Чекай, поклади. Акуратненько. Ну. От і як це відбувається? Воно крихке. Воно буде ламатися. Як душі сфери. Ну все. Ваза взагалі раніше розбивалася повільно. Ну, раніше. Я грав, коли вазу можна було розбити за удари 4. Ну, зараз так. Пішли. Секундочку. Я чекаю людину. Ну, я пішла тоді. Виходи. Вихожу. Ти куди біжиш? Куди? Молоденький. До хат. Нельзя. Тебе щас Треба. встретять. Ой-ой-ой, там В якому сенсі? подружка. О, я бачу. Я ж бачу. Так.
ззаду. Ви що думали, я помру? Ви думали, я не Так. дійду? А я Стій. дійшов. Тихо, А, вас дякую. спину вб'ють, алло. Все, пошли. Є ще цей прикол, що він довго веде, да? Нема. Да. Да. Так, зараз поглядімо гэты саме що у крамі, і перезберемо зараз і Локі з'явився, і Просто Яна. рандомно, але так він є. Почули? Чекай, якщо є зброя, то ми купимо зараз. Виходь. Так, так. Угу. Погнали. Да, виходь, алло. Ми перезбираємо, там є ще два чоловіки. А йоме. А колькі часу треба? А, ну ладно. Не, все ж таки я на пізніше долучуся, і ще 15 хвилин треба. Але Локі зараз буде. Ну, ладно. Ну, то бок я ще раз там переберем, потім після катки. Ой, ой-ой-ой. Бля, і Локі такі, мені 5 хвилин, я комп перезапущу. Ладно, перепинок. От наш. До речі, здається, підключатися можна і без, типу, і без виходу Запрошення. в лобі. Ай. Не можна. Ці ваші Ага. бети, отеті. Вийшла гра з бети і одразу все погано стало, боже. А раніше можна було набрати 20 швидкості і за текстури вискочити. Ото було класно. А коли вмираєш, ти от появляєшся на екстракшені, взагалі класно. За текстурами. Ну, гульня і так не то, яка з той далеко від бета пішла. 0.3.2 версія. Ага. Хай нормально. Ну, стара версія була класна. На ній можна було багато чого робити. Ладно, покуль тоді чекаємо Локі, я пойду вкамуся. Давай.
О, йоу, там. Йоу. Блін, я ще учора думав, що у мене щось із наушниками. Я зараз тільки вспомнив, що я тут просто гук на мінімум ставив. Я думаю, що не так, що не так. Буквально те саме мав позавчора. Угу. Так, я сподіваюсь, не вийдете у мене. Так. Ну, будемо надіятися. Угу. Що, знов ми чекаємо кота? Ось жахненький. Постійно його чекаємо. Та він же ж, ну, хтось там написав, що через 5 хвилин буде. Ого, а хто вже? Яна Максима? Знаєш, щось таке писав? Ні, Яна написала начебто, да, 15. А, це ти написав, що 5 минут. Та ні. Там інші нікніки. Локі ЛЛ, поняв. Ну бачиш. Що за ЛЛ? Що за ЛЛ? Хто агулом до Ніка ставить ЛЛ? Лол. Єй. Реально. Таким треба додуматися комусь. Нижнє это подкреслювання і 2 літери невідоме ставить. Это я как улов дворалась. Рандомно? Это Ник рандомно старается, что ли? Да не могу поверить. Ти коли рофлиш, перестань сміятися. Чи посміхатися. Реально. Да, ну, в сенсі. В сенсі. Это не рафл. Я просто, ну, засяду щасливий, но там, да. Это же там. Коли ти не щасливий, то хтось інший щасливий. Фух, так. Ну, ніжнє підкреслювання, байтом є ще ніякі, тут так само дивно. Да, Так. да. По факту. По факту. Так само рандомний. Тупо насамрэч. Реально. Блять, крінж просто. Янок, это литерально кринж. Ой. Це якесь безобразие. Хтось хоче видати себе за Локі. Пише 5 Ну. хвилин, 5 хвилин. Бля, Через не нього хапає, кіт не пішов і не хапає. Що там? Не хапає. Перестріляти тут вбивати можна. Та ти що? Мышка твоя. Так, да почекайте. Підхиленням тепер вбити не можна? Так, і- і Можна, забивайте можна, просто мене. постарайся краще. Диви, не збивай. Збивай. Ти зможеш. Ні. Ти волоки А, збив, о. мене збив, бачиш, я ж кажу. Нарешті. Ай, Не встигла. ну ти щас Ой. довидьоргуєшся. Да ну почекайте, А почекайте. що, блядь, не А, що? ой, не Ну, того. Не забивайте. Не то. Я хочу спіди. Я візьму спіди. Мгм. Засуджую таке. Йоу. А, Я тобі ж стрибалку взяла, кицька. Є ще? Де? Вау. Дякую. Ну, да. Йоу. Угу. Мгм, Ну, тобі туди. мгм. А в сенсі, чому немає забування? Пошли походимо. Ще Я тобі війни. покажу щось. Туда. Так, оп. Ой-ой-ой. Ну, секундочку. Так. Правда, ти не можеш розповідати. А, це ж цей. Поясни. З ним ще скользиш довше. Вроді би. Мгм. Усё, кого там треба забити? Ой. Тебе. Ну ні. У нас, ну. А хто роль вершника сьогодні гуляє? Давайте без його. Да блін. Дайте хоч щось. Ну, безобразіє.
Я коли грав зі спільною прокачкою, то в мене було щось там 800 хп, 700 це його енергії, швидкості було багато, десь 30-40. Сила була така, що я цих монстрів убивав за 3 удара. Ну так йома, а ти ще кажеш 40 уровень. Ті, Ау, Пошли. ау. в тебе є права? Ти. Связі. У магазину. Я їх набив. Ага, зараз. Ага. Не, так, давайте... Почекай, Не, давай на до Extraction побиш. А у нас екстракшн цей Ти. 15 тисяч. Ну, поставимо побач. Потім, коли будемо те саме готові робити екстракшн, запхаємо. Так, ну треба поставити. Ти хочеш його поставити? Ладно, Так. давай став. Все. А що, щось страшне? Ні, кажу, від мене звуки. А, А де ви каструлю нашу діли, чи що там? блін. Вазок пусть стоїть. Чекай. Голова мертва. Ну, Ну і блядь, що ти це? йобнутий, я ж читаю. Ніхуя, блядь. Безобразієм от этим займаються. Потім питають, що вона. Війна в країні. Сука, як це, блядь, пов'язано, мені цікаво. Та хватить. Там тебе треба схопити теж, я, блядь, не встигаю Локі, їбаш. Так, а ну одне з другим. Іди сюди. Іди сюди. От тепер іди сюди. От пішли тепер. Ні, ну. Ой, там чел. Локі пустий, блядь, чел. Та ви ще Ти добре. йобаний клоун, блядь, ти нахуй Локі в другій всесвіті. Я утік. Там він не до тебе. Ого. Кидаю. Кидай. Який шанс був. Кинули тебе. О, ні, ну не я, ну що ти від мене хочеш? Ну так не рахується. Да бля. Ой-ой-ой. А як так? А де той професіоналіст? Ой он. Професіоналіст. Давай я головой отнесу. Я тобі не довіряю. Да я отнесу. Да ну ты шо? Дай Я вырыв. да... Бля. О, А чего он такие не смешные? Что, тримав кло? А нет, тримав. Локі намагався гранатою чела забити, він каже, що ви тримав, він не попав нею. Ти мене заникаєш, коли щоб я ніколи не відновила, чи що? тебе нет. Больше не отдам луки. Я просто боюсь, що він це зробить. Ого! Він щось підозрює, кіт. Так.
Луки зато оттягує увагу. А ну покажіть мені цього монстра. Ну, Покажіть. туди. Далі йди. Ну ти... Так, і направо. Ну, мені подається... Ага. Бляха. Тепер ще його шукати. А ти на що вискакнула? Я такого не робила. Ну... Что, покинуть себе тут? Такі ви. Да бля, такой ведь. Ладно, напевно, перший екстракшн зробимо. Луту... До вас ідуть. Бля. Так прикольно це слухати, ну реально. Ой, ну Там ще дрельки, якщо що, великі. Что я? Так, треба, каб Геніус вижив, допомог мені те саме запхати. Комп'ютер той. Ти один. Бля. Херово! Ага. Все покемоны в одном месте. Йоу, а мені? Бляха, ты мог подскокнуть. О, давай. Ось гэтага я і боюсь. Ей, все, не рухай. Ты кто там выскокивает? Я ж все чую. Зараз. Так, эта говнина сошла? Блять. Мені обов'язково чекати співати. Він під цим столом трьох вбив, ти будеш четвертий. Не шапляй вазок, не! Йоу, чеки-брейки. Йоу. Да не у той бок ты идешь, Луки. падла. Ріл. Да хопить! А я не можу вистрибнути. Як? А ну дайте. Я не можу. Ну ще і утримлювай їх там усередині. Не тільки от раді, а й ось это. Що, він зник? Не зник, блять. Там що, є гроші вже? Чи що? А яны знікаюць іншым часам, яны бываюць даходзяць да гэтага самага. Да рэспа і знікаюць. Якщо що, коли ти говориш, я тебе чую. Блять. Шо вам там не сядзіцца, а? Шо вам там не сядзіцца? Хто выскакнуў? Яна! Да вы замахали, усё, я не буду вас адраджаць. Сядзіце там.
дід рожай, чого ти лянюти? Блядь, что? У Сенси? У Сенси? Алло? Беда. Якого хуя это, блядь, было? 20 тысяч! Як? Він його лазером збив? А. Блядь. Ага, Так от. ну да, було очевидно. Зікатка є соло. Чого ти таке прийшов? Лічить руки. Ну да, він трошки щось. Блядь, кіт, 2 скока, ти чим думав взагалі? Да я что? Это вы там попомирали, если вы скокуете? Какие-то виды. Жак. Блін, на що брать? О, дехто, окей. Бля, усаньте. Да ты шо? Який жах. А де кіт? Я його виштовхнув. А, окей. На. Соло. Атаки. М, Блін, де ми? Я только кувалду взял, ну. Ой, Як правильно боже, забрати? зараз гетто кринж перон. Бліночка, Рона. Я король лузерів, ура. Да ну жарт. Гарно жарт, до зеленого. Жарт. Що? Так, Яна, може кидати запрошення тобі? Може Яночка, може Яночка. Чи ти що? Я просто монстрів вбивати вмію. Ну, Мгм, коли в мене щось в ми руках бачили. є. А Ми своїх, бачили. а своїх і без рук вмію вбивати. Ага, Master. ага. Master inside work. Не, ну норм хоч з нормального уровня потім. Так ми на другому були очі, блядь. Да ну, Чого дорогі третій? складати. Ой, подождіть, я зараз прикол включу, так, ну. Яночка, Почуєте, да? О, Привіт. Яна, друг. Привіт, почули. Почули. А, поняв. Блін, а скільки тебе годов? Що? Питаю, Да скільки що тобі за років. приколи такі? А, Які ти що, приколи? бачив? Хто? Де? Кому? Мені. Тобі, кому? Безобразія. Таким старим мене ще ніхто не називав. Та бля, да чому знову музей? Ні. Да ну норм, чого? Это ж означає, що потім не буде музей, ну. Та! Їх буде ще більше. Ти просто так поглядела, ну вот ти віла. Ну, ось це. Ні, а звичайно погляді, звичайними очима. І ось. Полож. Ні. Ой, тут говно. Треба тягнуть. Прибери за собою, що ти. Это говно, знаешь. Стенси, каток прибирай лоточек. Вы что такое кажете? Каток наоборот. Навалить купу и чекає, покуль приберуть. Ну, тут А ти Щось прибрати самому. професійний. Да. Та, блядь. а, Бля. Те, що ти Мгм. зламав, те ми і зробили. Що, я нічого не ламав. Та я ну. там молоді кажу. Музей говна. Будь ласка, зраду. Якраз Я таки. случайно. Не винуватьте мене в тому, що я ще не Стой, зробив. стой. Что вы разогнались? Вы уже все облутали? куди? На. Ну. Дякую. А як мапу більшою зробити, а? Ніби ніяк. Чи не можна? Що? Ой. Як мапу Мапу. більшою зробити? Ніяк. Йома. Нормальний хіросір.
Да ну ж, блядь, ти знову, кстати, мене спеціально з'їбав? О, тобі ти. Так, Блять. Так туди сподіваюся, я. він гроші зняв. А, шкода, що він ти помер. Котик все, да. Угу. Фік Мандрейк, віншую з королівською бойкою. Тут якраз Котик, сорі. Я не спеціально. Йоу-йоу-йоу. Ні, тут стоїть. Кіт, нащо ти помер? Тут твій улюблений хлопчик. може вийти. Давай, давай, давай. Що ж таке? Та що ж таке? Вверх, вверх. А, здоров. Вверх? Повністю. Привіт. Якось я ходять. Оказується, може. Да. А, йому просто не треба виходити, він і так може це зробити, що йому треба. Ну давай, ну Що? де ти? Що? Іди Що? сюди, іди сюди, ну іди сюди. Все, Ну, я сказав все. да давай собі. Ну, Щас, подожди, я заряжуся і привіт передам. М. Угу. Зараз вони розлікаються. Там дед, Локи. Хто би міг подумати, що я помру, правда? З моїми мувами, коли я дивлюсь на діда, який в мене хоче стріляти. Хто би міг подумати, що я помру? Над тобою річ візьме її. Йоу-йоу. Як вона побачила, що він сюди йде. Льоха, дороги. Що, якщо маєш? Обережно вам. Бля, я Тусі забувся вебку включить, капець. Весь гэтый час. Ще какашка лежить. Коте, що ти думаєш Мгм. про цю ситуацію? На що Десь за думав? углом дід. Ага. Що там за углом дід, і вони його дуже бояться. Мені здається, що він до цього пішов. Угу. Декстер. Ну, іде. Угу. Зараз подивимося. Ну а що, треба просто вот не збирати, виходить. Скучав, Взять там зброю, дві і все, речі і лежать. розвалювати. Тут Или, конечно, не випадет та зброя. Ну, у них немає зброї. Вони Ну, так не тут, можуть. Локі. ну тут покуль так. нічого, А, там хвилинку. телефон грає. Це, до речі, вертольотик, це буде где-то відволікати обережно. От якби була ця, якби був клоун, я би йому просто 3 рази на ніс нажав, і він би взірвався, я би взірвав цього. А так нема нічого, що можна взірвати. Ну, Локі, йдеш з нами? Ось
сидить. Ще ж говно запхати треба. Resurrect me. Resurrect me. Я живу. Ой. Уі. Всім привіт, кого не бачу. Ой, Дякую. а що це? Куди я? Ой, Заходь. Заходь. а що з ним? Хто? Його не треба нічого. Нічого не треба. Шарики дує. Щас лодки Мгм. вб'ють і поїдемо. Бля, цей хлопчик так стоїть, і ще якщо в темноті, диви, там біжить. Давай. Бля, не поспела. Не поспела. Хуя поспіла. А мені треба було поспівати там. Виявляється так. А одні б ж уже зайшов, между дивно. Що нема. А, тут же ще це що? Death Head Battery Upgrade. Це наше. Так, ну поки є енергія, я О, тобі о, одненьку о, візьму. о, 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 о. Ось тіла. Що ти, Локі, виспався? Ну чому ні? А ми. Я, Блін. вибач. Дрон на левітацію. А можна отаку експресію на лиці залишити просто? Ой, Це хороший дрон, да. Можна. Просто якщо Так. дивитися, там. Тут на котячу. А, чекай, скільки він ще диви, ну ставить? безобразничає ходить. Ну, Дай не почекай, почекай. Ну, Котячий все, давай. ну, сколько мы уж? Нормально, у нас ще 1000 лишається. Чого? Турель. Большое, ну. Турель. Локі, Які з їх? Ой, той, який нажимає на кнопочку вистрелити. Так, а де моя сила? ой. А, Ой. Сила в ньютонах. Це все, що я можу сказати. Да, смачно тобі було її село їсти. Максим він з цукеришками? Дякую. Ой. Там свіча, до речі, блін. Іди неси своєю силою. Угу. Ну, сіл ж хтось стіжер, невідомо хто. Я свій скок забрав. А, це теж не ясно. А ну подожди, я тобі дам чуть-чуть. Дякую, Велій. Ти ж помер, ти сюди зірвався, Ви поїхав. мені не почекали. Да. Дві секунди, Треба було дві більше в телефоні їбашитись. 2 секунди. Треба було 2 більше в секунди. телефоні. Там свічку ніхто так і не відніс, я бачу. О. Ого. Ну, хтось ж силу забрав, то й нехай тягне. Хуяне. Щось типу, але. Так, 4600, 4900. Будете, не буде? Не буду. Не буде. Ого. Ми кладемо вже? Чи як? Ні. Ні. Поруч. Там десь. Фух.
І мені чомусь так дивно, що в тебе лиса голова, я не можу зрозуміти чому. О, ку-ку. А в мене рука довша є. А нахуй ти мене скинув теж. Я не скидаю, я хочу туди. А там хтось є, хтось ходить. В сусідньому покої. А тут нічого немає. Голова. Я туди не залетиш. Ну там в голові нормально, якщо що. Там нічого нема. Я він туди хочу. Та все. Ого, а як ти так далеко можеш? Я руку купилася, а ти на що це зробив? Я не знав, що гриби зривають. О, голова. Ой, там голова. Угу. І пачечка. Ой, клеш якийсь пішов, що таке називає. Клещ? Бля. Якийсь звук був просто, наче клещ. Типу... Ага. Схуяли. М. А шо качка там стригерная? Він на голову загрився, мабуть. Його голова цапнула, а він на мене. Отак от. Від Так. того починає валить, ну Там безобразно. яма жива? О, Падла? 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 Да капец, я же заебся помирать, что такое? угу. Отак от. Ох, ти поняв. Так це виходить. Ну ладно. Кстати, голова исчезла, вроде бы. Да, голова пропала. Ну, дикачка Так, противна. Качка. Біжи! А що у такій ситуації робити? Що? Що в такій ситуації робити, коли качка напала? Просто бігти від неї. Я її просто, да, Та я її, видно, заграла цим. та ти Предметом. вдарила якимось предметом, от вона і Ну загралась. да, я предметом її просто вдарила та й все. А знову кіт помер, як так? Ну я не вмію гуляти. А. Жах. Ви хочете запитати, чого кіт помер? А в мене є відповідь на це питання. Да, я так. Яка? Він голосно балакав, його почули. Угу. Кіт, нащо ж ти так голосно балакаєш? Лук, я тобі рот немає, куди тебе запихнути, ти що? Та ну не треба нікуди. Тому я і люблю перші, другі узрої. О, гляді, Як там? тут є речі які. Да, я бачу, що там є речі, не переймайся. Відкривай до ящички. А, Не, на самом початку это было оттулено. Ліворуч там. Там Олю, речі є. Піднім туди покої. несу. Ти кого несеш? О, де. А так. Його не А, можна тут здати, дирка, він не дирка. продається. Він Та не тут продається, дирка куди є, ти несеш. Тут дирка є, тут дирка. О, ну я да и казав. Шоколад! А чого казав, ти немає. другі узрої такі складали? Раптом не Ну, хто став. знає. Ну, Та він не все, прилазить. давай не будемо. А, він не прилазить. Він зараз тримайте, тачку я загрить. зрозуміла. Він зараз качку загрить, видно. На нього Я буду його кусати все одно. Все. Локі, ти На застряв. нього качка пригає. Тут і сиди. Ні, ну подайте мені. Ну і що це туди? Тихо. Все, отпускай. О, Ти нашу Яну вдарив, ти, блядь. Ти жива? пошли його бить. Я жива. Хоч би вибач. Та пішли. Приличило.
Ми, до речі, ходили і знайшли ще один екстрактор. А, да, я Да. бачила там. Ні, ну що це за безобразія происходить, а? М. Головне, що від мене качка Ну, відчепила. кохання. А то вже таке. Мгм. А що, блядь, мене лагає? Чи хочеш сказати, він настільки важкий? А, Це не та, яку не треба перевертати, ні? Ні, це не та, то велика була. А, А все. мене... А, клас, мене все лагає, бо мене інтернет лагає. А, ну. А тут пінг не показує. Ставити там Ну, чи ні? ну куди? Чекай, Ну, чекай, а чекай. ви Давай, знаєте, давай, ставте давай. швидше. Бля, не стане, не Ні, стане. вона стане, я все нормально, постав, все. Воно стане, але воно А, розіб'ється. ладно. Ну, не розіб'ється, Ой, подивіться, де вона, блядь. подойти. Качку можно. Да, треба було качку роз'їбати. Та там тяжко. Я Там профессионалист. ніхуя не тяжко. Кіт скажу. Що? Якби у мене був молоток, качка вже була би не жива, ви розумієте чи ні? Купіть мені молоточок. Та ну дайте. З молотком і життя легше. Дякую, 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 дякую. Бачите, головою мотиляє так. Так, стоїть. У мене є. У мене є. Тільки що голова як болтихалась так само, як коли так тримаємо. Називається. Бомбокс. А, я веду. Дивно. Мені здалося, чи десь голова. А в тебе скільки здоров'я? 45. Ну, 45. Чого ти так мало? Ти що робиш? Мене качка покусала. І я віддала трошки коту. А на ви що? Так. Мені Ні, 65. все гаразд. Я їй дала, все гаразд. А, Ну, все окей. ну, Даш дати код? Дякую. Да не, ничего. Панове, запрошую вас до себе в кімнату. От є що взяти. бля, червова скриня. Оце от треба взяти, понімаєш? Мгм. До речі, а ви дві? хотел ударить. Ну, она не сядет туда. Давай на другие экстракты, да. Ну, Ви звісно. дивилися тут на постелях? Там стояв. Чи є тут що, чи ні? А, тут, ну я поглядел, але Яна уже оттуль вытягнула, я бачу. Бля, не туда, не туда, не туда, я... Ебался. Ти сказав, що я не витягнула, бо ти бачив, як я витягнула, і що я встигла, чи що? Ну так, так. А ви могли я активувати навіть- екстракшн, будь ласка? Давай, щас. То він існує, а його ще не активував. Ну кришталь ты там что с горы был. Ну, какие. Я хочу просто побачити, що ти бачив. Я уже померлый был, Це чисто боже мой. вираз Что? Опа. Блин. Пошли. Блін. Пошли, мій маленький, пошли. Чекай, а цей... Вышел снайпером? Руки. Єбать, все лагає, клас. Stop resisting my arrest. О, Локі, реально. Так, диви. Розказуйте бістроту. Я веду. Давно не бачили. У нас вже більше ж немає тут лута? Да я не бачу на Наче мапі. все. Ну. Та ні, ми наче всьому Здавай. повлазили. Ну то вставай. Поїхали. Все, думай. Додому. Не-не-не, да тут какая у меня с мышкой проблема. Я не Да, смогу мишку это нову всё собі, блядь, равно. купи замість того, щоб мікрофон комусь купляти. І все заєбісь буде в тебе, скажу. Да ну, Сесь, ну это... В прямому, блядь. Отак. Ой, Да ну купи я, да, думал. ну что не могу на Мгм, мгм. Да, іди купи. Ой, вибачки. Да на во что мне истекает. Ні, блядь. добрі люди, не йдіть туди. Не йдіть туди, не йдіть туди. Там голова. М. Там голова. Не йдіть Ми туди. летимо. А, Б. ой. Да, блин. Кнопка отжалась на мышке. Мгм. I didn't go to the doctor because I don't have
Обережно, він пішов туди в сторону. Направо, він літає там обережно швидко. Обережно, він прямо. Та бисті можна. Ні, не можемо. Туди, він виходить, так. Да. Не балакай. О, дякую. Все. Додому. А чого так довго? Додому, до хати. Дійсно, бля, чого Ну, там- так довго? Чого я не така зла? Я? Зло. Ти зла А, капець. ну, Ні. I will be like if yours played. Я оце пам'ятаю. Яна казала, не надо. Я оце пам'ятаю, Яна казала, що цей. Що ми її будемо ругати, як вона в КС буде грати. То взагалі ні. Я дивлюсь, що це вона мене буде ругати за те, що я в КС граю. я цей брончик кладу. Чекай. Мгм. А може червоний дронь шклепі, чи не хопіш? Є? Що тобі забрати? Ось лежить тут. Є? О, я не бачила. Тоді Тобі тут забери. забрати. Так, або сила, або подвоєний скок тоді прибираюсь. Блядь, да успокойтеся! Ніяких бафів немає. Гляньте. В мене взагалі ніяких бафів немає. Мій баф з'їли. Мгм. Сорі. Да ну хопите, это. Давайте. Ладно, подвоєний скок прибираю, тоді сила. Бля, і дрон. Не безобразничаем. І ще 4000 на щось. Ну, Здоров'я. Давай аптечку одну. Я здоров'я закинув. Ну тут. Блять. Дайте зброю. Як так можна? Де? Де? Нема нічого, він вже все використав. Де, не почекай. Щоб... Ну, не, блядь, за що? Ой, ти що, я не буду бити? Ну. На. Захищайся. Ой, дай... Дай на секундочку. Бля. Рандомний чел якийсь. Я? Я тільки зараз зрозуміла, хто ти такий. Ти після КС своїх слов про КС. Мгм. Так, где там той Локи? Вмирає. Потягнули его до прибиральни. Ти- Так вы покладите его в унитаз, только треба будет донести. Ой, блядь, це що ж таке? Ти Локі. Да ну що ви От ти я, починаєте? ти. Да не треба. Та що не треба, якщо треба? Все, Ти я куди вас- мене? Давайте, це наша місія. В унитаз его. У меня ее... А ти заховався, щоб тебе спеціально могли достати, чи що? Ой. І що ви зробите? Єбаш. Та ну не я. Я Ні. Шонуки. Это было б на полгодини, напевно. Силу кому? Так, я. Та зараз. Залишиться там.
Я просто вважаю, що нам треба на перших стадіях, поки сила недорога, купляти силу. Так, так. Ну да. Боже, як мені незручно тепер. Чому? Не зрозуміла. А что ты уже ему Бігає. наговорила такого? Я нічого не наговорила, я просто не зрозуміла. Я подумала, якийсь типу рандомний тіло вдруг питав. А, Я ж казав, геніус. Хто ти сказав? Я не знала, яким я читаюся. Very bad. But they Ну, безобразі. so Ну, вибач. Ну. Я кажу, ти за ким сказав, я різко сказала. О, я... Все, пошли. Пошли. Ну, пішли. Я тобі щось покажу. Объектно. Йо. Йо. Йо-йо. Все, поклади. Клади. Тиру-тиру-тиру. Як це буде щось велике, то дрончик у Ты мене. разумеешь, Мгм. Мэгги, и чем игра... Добре. Це твій зуб мудрості. Дякую. Блін, який крінж, в мене якраз ними проблеми. Я тебе очі не Ловушка Джокера. Я не збираюся. Так, тут у нас щось може бути приховане. Там не зверху. Угу. Бля. Бля. Я спробую витягнути Пробую щось. потягнути щось. Зараза. Ладно. А. Я не кіт, хто-небудь, блядь, підарас. Засуджую, Яна. Мальчик, вибач. Де? Я не договорила. Бля. І що з ним робити? Блядь, тише. Їбашити плохо, щоб не кров. А, його так само можна. О, файно. Стой, падла! Схопи тебе пизда. Ну да. Говно малое, вы ну бесить. Угу. О, нарешті. Вибач. Ну, забудь просто. Вибач. Не буду спілкуватися, щоб тобі було нормально. Там чел. Да бля, да що ж так? Я сховався в будь-якому випадку. Ти вазок, коли її Максимусь відтягни. Або сховайся. Бля. Тут великий кухоль. Я хв, як я його спущу, не побивши. Ладно. Не, ну я ему пизда. Я прямо упевнений. Сука, ну які, блядь, гноми? Ну, ідіть нахуй! Козліди! Ну, блядь, ну 40... Пизда. Ау. Тут ще один цей екстракшн. Добре, добре. Я бачила, як ти епічно розбив. Так это пиздец просто. Я ось тільки його витягую, набігають гноми. Ну як чекали. Я хотіла до тебе підійти, але там оця пачпара була. Ну. Ось просто я не чекали, покуль я спущу в эту холеру. Так, чекай, а я ще той покой не виведу, не? Треба так поглянути.
О, тут хтось є. Ага. Я так само взяв. Бля, а я не вожу куті... Упс. Ні сюди, ні сюди, ні сюди, ні сюди. А, я бачу сосочку. Ага. Там ти зрозумієш, що це хіл? Обережно. Так, тут більше нічого. Сьогодні покой щось було. А, для екстракшну. Тут почвара поруч. Упс! Так. Бля. Да не, ты заебало все. Да что ж такое? Я просто сегодня побираю ПКД. Ладно, хутко будь. Да блін, ну ти, ну, а це Ну, Яна. увагу на питання ось. А ну я нічого. Ну я. О, неправильно. Я нічого, я нічого. Ну, Я нічого. Я нічого. Ну що ти Я робиш? нічого. Я нічого. Чого не більш не біг? Чого? А, блядь. Дійсно. Я її б'ю, блін, плохо, вона не б'є. Куда я везу? Так, а де тут речі, не розумію. Те перед лицем лежить. Ага. Дивиться і не бачить. Безобразие, безобразие. Що за діти пішли? Так, шматрую. Та які діти? А де Яна і кіт? Там йоп. Кіт там далі. Він біля другого респауна. Екстракшена. А я ну не бачу, до речі. Може вона померла? Да, А я ти в думаю, тебе вона все, да? живая. Питаю, в тебе все тут? У мене? Да. Мені тільки що прийшло повідомлення, що ти по грі пограєш. Да. Хто? Значить добре. Добре. Щас, секундочку. Да. Ага, зразу. Ну все добре, наче. Ой, я їх чув. Чому мені капс включено був? Голова у вас. Давайте той екстрактор. Так може і кота давай піднімемо? Да тут почвара ходила, і вона його і забила. Та, Ну, щас ми його піднімемо. Там багато речей просто дуже ще. Ну, коротше, давайте той екстрактор, а я буду тут. Добре. Поняв. Що таки помер? А він веде Діану? Да, вона там чекає нас, поки ми закриємо цей. А, Там Єніус від'їхав. І він пастку активував. А як ці вдвох поставили? Що ти там робиш? я бачу морда. В ній гроші лежать. Думаю, ніхто не бере. Треба брати. Бля, Сенсі, там щось Вже впало. кілька разів. Що ти робиш? Ні, це мій перший раз, щоб я таке, ну. Я таке Ні, не бачу, я Що ви думав. робите? Що ти робиш, Локів? Йоп твою мать! Просто шмат хто повівся. Що ти робиш?
Усё добре, ну просто, ну, ти не бачила, Не я, дурі. Я, блядь, все розумію, що ти А, там. мене ж не Я чують в потім такій формі, ну подивлюсь. да, я ж далеко ну, лежу. ну, погляди. Піди зі мною, будь ласка, бо ти щось не так щось. А де ти? А світ Юнікорн це хто? Окей. Яна. Інша Яна. Ще одна? Угу. Скільки тих Ян? Ну, що ти робиш? А я в чому? Я бачу, що лежать. Я натура. Да, О, дай, правильно. дай. Не покрові єврейська Ага. трошки. Захотіла все забрати. Ну що я з цим можу зробити? Ну да. На що він таке? Там Яна чекає. Блін. Там Яна А, чекає. добре, ладно. Так ми не затягнемо це все. Якщо ти постараєшся, то ти. Чекай. Я йоу. Головне постаратися. Локі, вір в себе. Поняв? Ти, блін. Ні, піднімай лапки. Піднімай і його. Ага. Ти контент роби глядачам. Локі, Які? та ти Ви можеш ж такі? нормально це говно. Блядь, поставити. лук! Ну що за безобразие? Я заношу цю хуйню, ти заносиш. Почекай. Ти про контент казала, а не про только... Воно заїхало, зупинись. А, все добре. Ти контент роби глядачам своїм. Тебе там Добре, контент має добре. робити. Почекайте, Локі теж стрімер? Да? Ні. Ні. Що, О. блядь, я після. Нахуй ти зламав 4000, ёб твою мать. Ти Ти що контент зробив? роби, а не гроші Да, ламай. Ти що наробив? да контент ти що наробив? потрібний. Почекай, дай шигрею. Ау. А, Спинкою, принись себе кшар. дякую. Які бекшоти? Не ставте їх собі. Дякую. Можемо тобі зробити, якщо хочеш. Уді. А в тебе ж тебе ж старе, до речі. Я із одним хп виживу. Мені нормально. Удачі. Самим хп, він каже, виживе. Окей. Луки теж так Привіт, щас твій каже. челендж. Ми Ти ж щас, щ- ти щас добалакаєшся, Локі. Поняв? Ага. Я щас візьму тебе. Отак от. можна закінчити на цьому. Яночка, ти тут не скучала? Локі там трошки Ні, нормально. руйнував. Угу, то я бачила. На що виходить в тичу? Сюда стань. Сюда стань, сюда. Сюда стань. Локі, не займайся. Ти я помітив. Не помагай більше. Ой, там де дитина. І гноми, класники в зоні. Бийте гномиків, бо вони мене за удар убивають. Так правильно, не бийте їх. Хай вбивають. Він же ж виживе з одним хп. Пішли. Та що ж так? Далеко ти мене віднестеш. Все, сиди. Сижу. От і сиди. Тебе там гноми щось Ладно. заїбачить. А є зброя? Що, берем зброю, берем зброю. Беру енергію, беру енергію. Берем зброю в першу чергу. Так, добре. Енергія моя, будь Ви не ласка. могли більше грошей зібрати? Бля. Я теж стаміну беру. Ти улюблений пістолет. Не могли. Холера, і дрон Ні, підзарадки.
Що ж такое? Ось де ти спаун раней був? Луту. А що це? Товаров. Що це? Що? Ой, Що це? що Это... це? Это... Бляха, ось така штука, ага. Поняв. О, Яна. А что... Я просто английскую недобро разумел. А что вот это коли зеленый стоит? Оце? Не, коли зеленый. В смислі? Де? Не вот это, вот это. В смислі? Dead battery, dead cat battery? Да, блин. Ну, це коли ти помираєш, в тебе більше цієї енергії. Не, вот, не вот это. А вот это. Оце. Оце? Да ладно. Так Це что... більше енергії у тебе в голові, типу, ну, заряджається Ну, більше. коли ти вмер, більше. Ні. Коли ти вмер, то більше енергії. Ну от. я Ладно, у пишу. меня просто... Так, моя. это мысль. На мертву голову більше енергії, типу. Ну, стаміну забрав. Рис. Ну, а я свою одну. Рвач. Яку свою ти моє спиздив, блядь, своє? У мене одна була моя, я її взяв. А хто не самі не було, то ми... То була стаміна. А ти мої Це була спиздив. стаміна, і їх було 2. Да. Ні, неправда, я Там виклала була- одну стаміну і запитала свої спіди. Ага. І я Ой. стаміну поклала назад. Хтось зелененький з'їв, а ти стаміну з'їла, хтось зелененький Не з'їв. надо. А, ваза. Треба одразу на екстракт. Ну давайте забудем про эту ситуацию. Стій, давай ми, може... Давай. Давайте Мгм. ті, хто з'їв Тримай. тилу, піди. Це... Шипіла? А, не ще слово. Так, да. Поїхали. Як добре, що на ній є дрон. Ну і можна... Кинем, да? Так. Поїхали. Давай рівніше якось її, да. Ну, кудись в куток. Бля. Так, в куток вона наказана. Да. Ладно. О, То поставимо її, не в куток. ну просто не стає. Пхай. А ти? Стоять, не падать. Все, стало. Є, стоїть. Угу. Все. На що це зробила? Я його зараз якраз... Що? Що? Я просто наперед пишу. А, это той, кого я покинул, понятно. кто повинен у куточку стоять. Мужик, ты повинен сидеть у куточку. Ты покаранный. Ну там видно було, що там дід. Блять, ну ёб твою, ну Локи! Офігеть. Пізда, дякую. Це що? Що відбувається? Я теж не викупаю. Ранні двері. Ти убив діда? Так. Красавчик. Ні. Що? Блять. Що Ні- нам не б'є? Та блять, ну що? Не стой на шляху у ровера, ти сигналі стікай. Сходь з шляху. А, Ага. ну я такого вперше бачу. Так, деда забивали, душа минус. Она, до речі, супер небезпечна. Це дуже класно зловив її головою. Бей! Да блять, усыйте! Ой, там ззаду. А, батарейка розрядилась. Не, он просто у меня выскакнул. Я забрал. Знаешь, Да ты поглядишь, я ничего не... Что ж бывает, ты бляха? Ах. Давай. Велосипедист. Він...
нічого. Зарадов больше не мам. Використовують якісь, поняв, типу, А немає? нажимають Угу. А можна Та з ну, одного ти дрона на покажеш. інший перекидувати? Перестаньте. тест. Не. Не, ну я зброю залудував, але просто там мінус. Моментально, то ти А, нічого страшного, в мене бронь збережений. і все, і типу, Але треба Мгм. буде якось потім зброю заряджати. Там по 40 Ну так, до речі. це важливо. Що вона? Та йобана. А, тут забагатітінг відбувається. Одна почвара б'є другу. Бо. цей, типу, входити. Ну, типу, я дивився гайди, всякі теж. Абузи. Бу-хе-хе-хе. Ой, Якого? думал объеду. Не объехал. А, А, это уже не. а все, там уже облутали? Ну, ніби. Так, ну. Тоді назад там ще покоя. Отут десь ще покої є, ні? Отут. Ну, чекай, туди. А! Я ще не з того боку об'їжджаю. Ось сюди нема смисла їхати, тут нічого нема, тут тільки картина. Чуєш? Типу. Ну, картина і там є ще А, лучше. ну вот, тут є вихід на вулицю. Що? Ну, зараз, тут просто я ще лучше не бачу. Чого я не вирішити не можу? А, забрали? Ага. О, ну, Що? Де? Та подожди, які. Ні, ну диви, і уносять. Ну, можна скласти, до речі, сюди. Угати. Ну, Я її сама не підійму. Візьми. А я думав, ти силу взяла. Одинки не буде. Взяла, но в мене ж тільки одна. Ну. не пориво. а що? Хто була? Тоді, може, картину десь занесемо і тут, перший екстракт зробимо? Не Отут хоче ще десь балакати. є. Та не чоловік говорить, не працює. Ні, тут ще Я ваза тут є. багато що не відмічав, я тут багато що не відмічав. Ні, ну це вже на наступний екстракт. Я пропоную зараз перший зробити і картину туди Якщо ви хочете занести. більше предметів, то пішли, я тут понаходився. Так, Мені це чутно інший екстрактор. чи ні? Все, їх вже ж 3 штуки. Ну, 3 екстрактори. Нам перший можна закрити зараз. Ну, якщо хтось помер, то буде взагалі хорошо, якщо ми його зараз закриємо. Угу. Ну, немає блоків, я не так то пошукати. Но це нічого не значить. Ну, Локі я чую, десь тут ходить. Ага. Так картина, Що? картина. Закриваємо? Не, картина, я Де ж кажу. картина? Пішли, а де картина там? Ну, вон жовтенькая тут. мгм. Великом? Все вір. Ось. Опа, ні. Бля. Мяй. Зшипівся. Ось то, що надо. Та там на ній дрончик стоїть. А видно, за ним плаває. Ой, це не понятно. Да. Ну, Фейлі, або помилок. Короче, ти туди вдаль, давай. Ну, чекай. Може ззаду.
О. Да, позаду таку. Та, застряла. Та бляха. Ой-ой, ой-ой-ой. Ні! Тихо, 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 тихо. Ну, Такое. давай на цей, на... Не навряд чи ляже. Тримається. ну, відпусти, я зможу його потримати. Значить, так. Давай. Закинеш? Ага. Так, тільки проблемка є зараз. Ні, ладно, в общем, нема проблем. Тримаю. Ой, чуть не придавили цього велосипедика. Та блять! Хороший вискакнув. А ви це йому їздити туди-сюди. Ага. Пам'ятаєш, як це ми грали? І мене задовбував цей велосипедик. Моя одна лишилася. Ну. Що? А, бляха. Блін. Ну, все. Ні? Ні. Будь ласка. Та бля. Та приїжджай. Поїхав? Угу. Да ну можна почекати, поки я не все зброю. Ой, здравствуйте. Блін, все зробить. Ну, пішли отсюль. Ти куди? Туди! Сядять халтурить тут. Давай. Ну, та що я один? Ти мене. О, Яночка, клас. Все, сядем. Все. Ну посиди, посиди. Ой-ой-ой, жахніть. Ти чого своїх тімейтів займаєш? За радикальні міри. Я тільки що я не забив. Я бачу. Я некий варіант. А я вискочу подивитися. Почекай. Та іди нахуй! Ну вот бачите, коли ми сиділи, Зараз я все віддав. Ну що ти зробив, Шиграєл? Куди ти тяг? Так не... Ну... Стою. Жах. Да ну я сам дотяну. Да ну, ти, до речі, мовчиш, нічого не кажеш. Ти мовчиш. А може він спеціально? Шиграєль. Шиграєль ззаду. Шиграєль ззаду. Шиграєль. Коротше, Ага. розказую тобі стару тактику, як перед... А ви чуєте Шиграєля? Ви чуєте Шиграєля? Наче ні. Де? Я думаю, може трошечки... А, ось він. Яна, що Яна каже? Коте, скажи щось. Алло. Що? Він просто... А, Ян що?
Ігнорує. Чого він звернув на це увагу? Почав би щось робити, а не просто ходив. Кіт ігнорщик. Поки не дратую ще більше. Ой, ладно. Да ну все, ми працюємо. Ой, я не придбаю. Де кіт? Передівсь. Можна який з мене випав? Да, забрали, забрали. Я тут лялечку оставився. Тихо, Ага. тихо, не бери. Що? Людина вміє справлятися, поняв. Так. Просто брали. Забрали? Ну так. Завозим? Завозив? Завозим? Завозим? Вазу забули, вазу. Повинні як один, я не Привіт. У кого дрон? А ти що? Ти що? Де що ділає? Бля. Кого ми не активували? Та бо він далеко. Туди ще дійти треба. А, ти. Ну, цей не сам. Давай. В 10-ром легше буде. Ну. Я думаю, ну, вам прикладати треба поболі. Поняв тебе. Ну що? Хто не працює, той ну. Той стаміна не єсть. Доносите, я зависла одразу. Ну ти, конечно, розсмішнів мене. Ну так это... Где? Еще один экстракт. Его не бачу. Да катись нахер. Ровер волна. А, бачу. Зараз один на ти застався. Зарату збираю. Зараз комусь там пизда. Да тихо ты! Не трезвонь. Ці ж, наверное, знову всі загубилися. Да что такое? Хтось там гук записав, здекується. Вы что, попомирали все? Так, дрона что не забрали, я спиняюсь. ДТП сталося. Ага. Не туди. Кладем, можна. Ще жди, ще пару предметів. Лодчик більше нема, можете забрати.
А, це я тут розвідував. Ладно. Ти не вмієш запати, зупинись. Ай, бля. Ти не вмієш ти, що ти? Де це безобразие? Там. Ти що наділа? Да, що ти зробив? Нащо ти хотела обратно? Никто не образил, боже. Ё-моё, своими, блин. Такое покарание хуйня. Что там, знал ровер? Кем заеб? Здаємо? Так, а хтось там отъехал, что не? А, Хорошо. бачу. Ага. Ну так, сдаем. Отак Ой. от Вони вже лежать. Ой. Ой, не... А що ти? А що там щас відбулося? Ничего. Да блять, ебаный ровер. Бесит меня. Живий? Ну и шо? Иди уся. На яких тільки можна. А, о. Звертання. Ну, ладно. Що там решта? Ты меня Голову подламываешь? треба забрати. А, чьи? І грати пидік. М? Кирила голову по дорозі, да? Ну да, хай лежать, хай лежать. Мгм. Ободва? Чекай. Ні, ну вийдіть, ну чекай. Блін, ладно. Одну. Не побачу. Яна, ти не ту голову взяла. Ти помилила. Ну що тою, тою. Так, а ну іди сюди. Так, Безобразие. пиши. У сенсі, що ти? А ну стій. А ну Я, до стій. речі, одно хп не. Я тебе так не убив. Диви, диви, як убігає. Не хопить. Блять, я зараз когось пристрелю. Я його намагаюсь пристрелити. Тут один, да, чорт, Все. На кой хер это тут? Блять, ну ёб вашу, кто это зробив нахуй? А, Щас складемо. де дрон? Щас буде Дрон драйв-бай. щастя, в мене має дрон. Бачу дрон. Ага. Це драйв-бай, молоденький. Давай я оце викину. Щось. Може мені тут чекай, іде. І давай, може, одну аптечку. Чекай. Ось чекай. Ее за 9? Ой, боже, Ага. вибач, я не бачу. Все, гуд. І, да, я відійду. Угу. Добре. Закупилися, все, і, да, я... Так, а ти, ну, ми поїдемо і там просто постоїш на рекламу? Я прям вийду з гри, бо я... Окей.
А може лепей подстрахуєш і ти саме застанешся на борту? Да? Ну. Окей, давай. О, рейдик. Ватафакаблур. Дякую за рейд. Вітанечки рейдерам. Рейді. Дякую, дякую. А ви там як погуляли? Таруки. Дякую за рейд. Корх, вітанки. Що він так грузить довго? О, це що? Опа. А, нічого страшного. Я тут Аж постою. потейте, дороги. Трак, Хіл, Наврестос. Ага, монстр. Ага. А що це значить? Ну так, місце його. Ну, раніше би, конечно, до запуску катки. Можна Шпинель ви? вообще не. Ну, як скажете, я хова. У сенсі, а Корх. Ти головне, Чому? типу, Сюди Чому? поміч треба. чому? Чи не треба? Ну, і жадаючи її долучитися. Ага. Але тоді Яна не буде Це на що в подстраховці, друга Яна. от, Я не який я лебедчик. виграв десь, я десь виграв. Ага. Все? Так, а чекай, Луки, у тебе ж там здоров'я нема. Йому не треба. Дякую. Він тебе ображає, ти мені дорогу не даєш, кіт. Ти чим У займаєшся? сенсі? Я кап не отъехал. Мене нормально. Ну, колешника не будь знову займатися херню, я сам буду. А Так от саме... твоїми лапами його пристрелю. Що це? Жах. Це може на наступну злітити. Ну так. Локі не робить фігню. Та. Давай відавтомаю, шучу. Коти чув? Я чув, я ж кажу. Та. Щас. Да ну ми чули, ні. Давай. Локі грає команду. Бля. Ай, Луки ой, команду грає. перебор, будь таз, витягуй! Все добре. Ага. Ну фу. Локі командний гравець. Візьмі. За все. Я не розумію, що це за звуки дивні. Тримаємо, ми тримаємо. Ой, привіт. Як? Ми розширюємо щось з кіршками на руки. І що? Ну я тебе бачу, це головне. Бля. Там гэты з купой голов. Блять, я сюди прийшов. Сука! До тебе прийшов. Пиляй його, пиляй. Чел. Падла. Сказала, що мишка не так. Я просто одночасово на тачпаді і мишки. Ну, кшталту тачпад, лівая кнопка. Головне, І це жити колеса. душі. Після кожної фрази.
Жаліме. Треба какая-нибудь там сам панель, ось це все. Ну, я відпускаю на це. Так, з того боку. Ось ще є. Угу. Ой. Блин, я пожалуйста, подолго так вот это что, я нужно стрелять. Жахи. Так, ну я так розумію, там ще гляділи. Чекаєш, що там куто? Не, со стола не упал, кого не снимать. Безобразие, Луки балуется. Луки. А чего он помер? Я від голови помер. Ты самый бескорыстный чалец у нашей. Навіть вихідний? Ну, що? Выправляйся. Я морально Выправляйся. А що? Що? Там такі... Я не упевнений, Та що стоїть. я поставлю. Блять, йобана почка. Ага. Ну, так. А я живий. Кіт. Я живий. Це фігово, гроші. Ну так. Що? Казав ж? Я живий. А, дрон. А, ні. Ладно. Ми все тут зібрали? А шкафчики чи не відкриваємо? Що? Ой. А ну ладно. Там зверху. Ну і куди? Нормально. Холера, это ж ближайший Ой, экстракт. Так. ви тут речника пропустили. Де? А, окей. Так. Що? Реч пропустили, кажу. Йо-моє. Дурне. Ее там что? Ти майже... Спробуй. Ее там что? А ми дивились, кіт. Щас, чекай. Я ще одну людину налякала тим, що сказала, я більше не хочу з тобою грати і спустила вниз. Ну, я думаю, можно сдавать. Нічого буйного побольше не бачу. А. Ну, так. Ну, коли ти невідомий, ми просто, може, Пошли. ну да. Смучу там усі. Чи вони
не хочу. Диви, безобразничає опять. Блоки теж мене не хочу слухати. А що не опит, а? Запінкували, що ти промахуєшся? Пінг. Ну, А як ти так відлетів? та я не знаю. Драйв-бай. О, блін, а ти по-білоруськи чи по-українську розмовляєш? Це українською, наче. А, окей. Я чогось 5 секунд поки заблитався. Іду. А где ты? Ось тут, Бля. іди сюди. Где? Я не Ось бачу. тут, Где назад, ты? ззаду. Ззаду? Так, сюди. Тут? А що? Ну, от туди пройдись. Туди пройтись? Так, сюди пройдись. Пошли, сюди, іди сюди. Сюди йди. Він бачив? Пішов. Бачив? Сюди йди. Пішов. А, все? Ну ладно. Что? А что вы хотите? Ну, ми уже хутка гэтую катку будем скончивать, глядзі. Ну, добра. Как тебе подхопить? Ну, бачиш, у нас другі з третього екстракшена. Зараз яшчэ дзве гэтыя паглядзім. Ну так. Єсть. Побач. Я з поворота виходила, не бачу. Ідеальне попадання. Блядь, він щось образив. Такі жаркі. Я не образився. 5-10. Так просто не делать. Ти ж бачиш, я Пингую. О, так делаем. Яна, если что, я тут буду защищать буду кота. Голов скільки. Сяр, блядь, Душа целая? Ой. Целая. Закинула. Ну, б'ю. Як ти хауніна? Він направо пішов. Все. Блять. Що я не налякав? Та... Не вітаю, він просто не схопив. Він його опрягнув. Вісючая хауніна. И что тут такое великое? Ти не вправ? А, что не? А что тут такое великое? Тут є сервер, де ти сервер на 18. Бля. Бля. Що там? Там сервер. Сервер. На дрон у меня. І оце сервер так гудить. Є цукор. Не, это телефон. Так, він ж причепився. Хто дзвонить-то?
Як перезвонить? Подождіть, тут під такий жарт треба озвучка. А вы снизу были? Так. Что, вдвоем тягнем? Вока, вока, осторожнее, осторожнее. Вока. Там вока, там вока, там вока. Ага. Там вока кажу. Немає. Блядь. Блять. Ёбаний. Да сука, да хули оно выпадает? Уже який раз. Не могу. Что это? А, у Гениуса светло. Гениус вылетел. Блядь, чекай. Чекай. Розпили ігор. Зараз. Блин. Окей. Що? И... Не, все добре. Все добре. Нащо ти дивитись? Що? Так, ну... Читаем як? Напевно ж. Все окей. А дрон не треба забирать? Не обов'язково. Можна ще? Роз... А в нього світло там? Чи просто? Світло. Ну, пока. Ну ладно, ще 5 хп. Ладно, гэта надоўга інакш. Інакш гэта надоўга. Сука! А він то я. Чаму зброя пачала выпадаць? Я з гэтага не разумею. Што яны там дарабілі? Ну, Блін, 40. може... Давай, я не дзякую за гульню. Може... Больше не. Може... Хе-хе-ха-ха і промовчим. Все добре. Зараз О, поглядім. я вчасно повернулась. Ну нам, можливо, зараз перазбор. Підберемо яшчэ чалавека. Ну, я нічого цікавого не бачу, давайте тоді зараз. Ага, Він давай. тільки... Ого, ну хоч кристальчики, ні? Тільки що? Тільки кристали. Ну. Ну, перезбираємо. Да, поїхав. Угу. Зброї. Так я ось на зброю глядів. Так, коротко, лишайся.
Боже, ну я не пам'ятаю, як то з цим підписано. Гэта Ющенко ці не Ющенко? Ага, ён. А, Бля, треба ж тобі пароль яшчэ скинуть, я. О, зато ведаем, как его забивать. Ой. А, все, бачу. Так, я тобі Корх у Steam скинув пароль. Дякую, до речі, на трансляцію. Що транслюється? А, такі. Шокалить страшно. Кто? Та так, така шокалить трошки. А? А. Блин, Да. А, ти за локи кажеш? с наушниками робить. Ничего не чую. Тобі? Да. Що робіть? Локи, а що ти не сказав, що стрімиш? Можна було б это багульний тугез розладити. Я так, ну там просто давай зараз. Просто там так одночасово все. Это было у некалькі девайсов, что я уже забывся. Це, да, так і може бути. Да. Блин. Ой. Так, ну чекай на Ой, Корга. робіти. Ну я кину йому Да, запрошення. это я... Ой, Ну, блин. Корг, я тобі запрошення кинув у Steam. І пароль. А кинь посылку. Это так робить? Як? Ну, Ну, запрошення там по я Steam, не мне знаю. кажется. А, посылка. Усё, ты просто у меня долго грузится эта херня. Мгм. Треба ще інший браузер, PDF. Зараз я тобі скину посылку. Блин, у меня просто такая система, мне просто в разі некалькі девайсів треба скопіювати эту ссылку. Що, думаєш, що кота не так само, ні? Ні, я впевнений, що нормально. Ну, не, ну не некалькі девайсов, конечно, але просто пакуль поотчиняешь и все. Дару. Ну да. Привіт. Привіт. Так. Все, Луки, я УТГ скинул. Так. Так, ну що, все готове тоді? Кияна ось написала, що на 5 хвилин. Дійшла, напевно. М. А ми ж... А, ми ж там у крамі були. Яка разниця? М. М. Ой, щоб золотий грати. Єс. Угу. Да? Блін, а де? Бля, усё розкидано, ну ё-моё. А, Хто зробив? ага. Маш не гадую. А пательня нам на ось. Ой-ой-ой, ти шо, я на... Де він там? Юную. Я тебе посилю буду. А яно запустилось? Ладно, зрозуміло. Да. Я хутко буду.
Ой, Яна, вибач. Почекай. Ой, пусти Яну. Бейсбол. Приймай. А, все, шер. Бачу. Жахні, що ти починаєш? Та, блядь. Все. Перестаньте все. Напевно, нам треба речі не взяти. Ми тут двох. А? О, kurwa! Ти не забивай їх там. Ой. Ем, У нас є проблема. Давай зараз ми У вирішимо. нас є цю шапка проблему. CP Company. Ось ми вирішили цю проблему. Ну таке, типу, вирішили. Да, кстати, теперь у нас тьма человека, кто бьется. Давай я тебя отнесу сядь. Насправді, я думаю, що ми будемо розбирати лобі, бо тут нічого немає. Тут немає ніякої зброї, взагалі нічого. Блин, тобак не треба было ничего купить. Ну у нас 70 тысяч, если 9 хопис, там стоит.
А що Є ви купили? Я кришталік А, ні, купив кришталики то нормально. і стаміну. Ага. Я вось не ведаю, до стаміни яны неяк не зусім вельмі добра адносяцца, але часта ненармальна. Але калі зброя, хаця у нас ўжо ёсць зброя. Там калі купляць, Дроны. то... А, ну 70 тысяч Дрончики. павінна хапіць на ўсё, што Ну, там. заўгодна. А ты где? Где ты, Юшник? А ты не вышел? А. Тореля, посиди. Бо страшно, ти забиваєш усіх. Бо яны зараз усе вернуцца, подумают, что это я забил. Ну ты разумеешь, это так отбудется. Тому... Не переживай. А чого кота не воскресили? Кіт мертвий, воно лежить. А, блин. Это ты добре зауважила. Яны мяне яшчэ і забілі, ахуець. Настя, Найс. кришталік. Візьми кришталик тоді, мабуть. Так, окей. Я не упевнений, просто кришталік 12. Там є по 9 кришталиків, подивись. В тому бедламі, який ви наробили. Може, аптечка? А маленьку аптечку, да, може. Це має бути. Йон тут, на стрімі, ти не ведаєш? Да, він тут на стрімі. А що він каже? Спитай, що купити? А я не чую, бо він в мене замучений. Нема чого Він набивати. щось каже? Не ведаю. Та ролик, здоров. Зараз спитаєш, що купити. Та Нехай ти напише. Кіт, може ми того розберемо в лобі, бо там все одно в крамниці нічого Ого, нема. Яна, ти раціональна, это, мозг наш. Що ви наробили, блядь? Да нічого. Не кажи, це я встигав, що це сиджу воно з одним. Да ну блін! Да блін! Да ну, я казав, Мозги. я казав. З одним хп. Кіт, з одним хп мозги. М, Нас вбили разом. Ну, і ось тут, конечно, не шмат мозгов. Я не розумію, що ви наробили. Да нічого. Розлікалися як могли. Справа, я нічого не зробив, я нічого Локі, літерально не тобі, блядь, остання людина, якій я вірю просто. Да ось я Це не він казав. зробив. Якщо що, Я не він казав, зробив. ось що ти наробив. Ти мой, это... Мой довір і так тримається ні на чим, літерально. Жах. Локі, А. Не треба. Ай, бежахна. А, гэта у нас зараз зноў 6. 6. Ой, зачараваны ўзровень з гэтым месяцам.
Вариант, я понял. Так. Так, а Корх? А Корх що, доходив так само? Ні-ні. А, той Він самий. трошки вмер. Той самий. Ні, я бачу. Угу. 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 А, Можна нам запису стрімна навіть побачити, як ми вмерли. Нам безжалосно принесли гранатку. а ти бачив, наскільки я серйозним був? Я всіх Я не бачу, ні, я пішов просто каву заварити, і все. дожав, чому ти А, ви заварить так бачиш пізно? саме те, що треба Та. було бачити? Залежність. Що, знову не холера цікавого? Лазер тільки є. Да. Ні, то лезер. Давайте, да, накидаємо цих. Я не буду нічого стати, блядь. А це що? Ой, ні, не треба нам брати. 3 рази скам у крамі. Папунок. Міна. Геть. 5-6. Оп. Всі прям закинули. Вже немає більших. Ага. Ну, давай тоді. Тут довгі руки можна ще закинути. Я закинув. Ну 8. і одну аптечку якусь. Ага. На. Клац. Все. Поїхала. Так, що? Ще тут. Так, ось я тут. Да. Ну, за... Не стреляй, не стреляй. Мы ж умираем. Почекай, ну мы... Яна, тримай. Ничего не роби. Дякую. Ось, стой тут. Беріть хтось здоров'я. ХПшку кому треба. Ян. А в тебе немає? Ти не їла здоров'я? В мене стаміна і сила. Ну, у мене є просто одне здоров'я, може ти себе з'їш краще. В мене 2 дрони, той, який для цей і для енергії. Для предметів і для енергії. Ну, оцей. Угу. Так, все? Погнали. Не слухаю тебе, Ян. Як він дуже уважно слухає і головою киває. Ты его покуль осторожно, ну погуляй, гулю, не забивай покойников. Ты угулюйте гуляешь. Ладно.
Зараз. Дякую. А, тут метла. Прикольно. Потягнула. Дуже знадобилось би моє вміння швидко поставити речі. Оце так. Кстати. О, тут самогонний апарат. І вона є світанчики. Дякую, Ліки, за бітік. Дякую за підтримку. Ау. А що з ФПС-ами? Чекайте, а я зброю... Бля... Я зброю не взял. Самогонним апаратом. Так, а зброю хто взяв? Пішли за апарат. У Яни, по-моєму. Ага. Бля. О! А гэта Яна. корг. Гэта корг. А, это корг. Ага. Яна, у тебе ты... Ага. Дякую. Апарат пішли. Причому було небезпечно. Пішли. Тут балахон бадяється, тому осторожно. Там жаба пригає. Ага. Стрибає. Там. Чу. Витягнули. Ой, там ще щось воно лежить збоку в вуглу. Отамо. Бля. Там это слендер. Я візьму. Може, силу бах є якраз. Да, поїхав. А, блін. Давай. Ти хочеш на возика його закинути, чи що? Не, просто перешкоджает. Ні, ми можемо, Да нахер треба, потягнули. Все, поїхали. Не хоче. Да что ж такое? Поїхали. А ти чого адекватно виглядає? Де твої очі? А ти не бачиш. Та ви тут поруч десь. Ага. Тихо. Та тут не вічно. А якую ламу? А чому його? Не ведаю, про що ти. Тут Не, окей. 2000 лежить. Ага. Холера, а яшчэ ж жоўты дрон. Жоўты дрон ніхто не браў? У мене жовтий. А, У мене можна? жовтий дрон. Можна, на. Угу, дякую. Ну, він же ж під зброю більше. Будь ласка. Лялечка. Ну да. А, що там? Лялька. Лялечка там. Угу. Який жах.
А яка лама є у нас? До мене, як А до чому? маленької дитинки. Я її не вижу. Зверталась до такої 5-річної. Яка прийшла мамі розповісти, що Може піти ставити, бо там багато речей великих вже лежить просто. Може. І ще раз збираємо. Може. Ну, давайте поставимо справді. Верніться. Так може у той покой сходити? Тут уже ніхто не був. А, ну ладно, так, справді там тупішок. Добіть тоді. А во, де ти? Де всі? Та, мабуть, не принесли. Там дуже багато речей, просто а нас 4 маленький. екстракшена, ні? Просто маленький там покойчик недоследованный вообще. Луты мы идем. Ага. Вівця, не дивись, не дивись, не дивись. Тоді ці діти. Не, де там луки, боже. Може, щось я ще знайшов? Ай, лезіть, я піду покою. Дика, що за лама? Чекай, я вижу. Ага. Так я чекаю, може там луків ще щось не знайшов, я ж тут не вертався. Давай, мабуть, мітлу закинемо на цей, на воз. На возик? Ні? Можна. Скільки там у нас трети... А скільки оце? Угу. Багато. Багато. Треба щось таке. Чекай. От туди його якось так от покласти, типу рівненько, більш-менш. Ладно. Давай візьмемо, попробуємо. Ну що? Не знайшли ще щось? Ні, там ще пусто. Сповзає. Ой, Бля. Яну викинула. Бля. Світло. Давай зробимо так. 3. Випустіть мене! Мам! Воно поміститься? Дивись, бо зараз тебе там... Я нічого не бачу. А у сенсі, ну, усе ж добре. Hello. Ні. Не пінай. Ну що ми будемо робити? Ну, Що далі. будемо робити? А що Так, таке? я не написала, я ж просвітло, ну, Йося? А, йо, просто викинула. А, Ну давай теперь Ну давайте. Ага, давай. Бай. Ну, давай. Да все одно може лут полепі випаді зараз у крамі нашими. Блять, не випаді, ми ж... А, я ж не так заховую. Ну ладно.
Як Каміл? Угу. Ну все, сейчас. Погнали. До речі, у неї ще гульня прийшла. Угу. А гэта значыць, што шмат грошай будзе, калі такая ноч. З маладзікам это, ну, хутчэй пра складанне. Знаем, последний раз, как оу. А то, когда сказали два, то это дабл оу. Угу. Ладно, нахер. В сенсі зламано. 56, вот это да. Когда такого? Як ви виглядите один. О, нічого. А в сенсі зламано? А, ти нас не чуєш? Ми зараз мовчали. Телефона. 95. А, Тут нічого. трошки. 9, Бля. 4, 8. Короче, треба є ще перезбору, я не там гульня на самій справі зламана, я ще вас не чую. Чуєте? Давайте перезайдем. Так, скажи, погнали. Скажи, как она перезапустила гульню. Но. Ну, я думаю, я не ты сам перезапустить. Она почула. Логично. Корк перезапускали, бо там гульня у я не зламалася, нічого у нас. Ого. Знову? Йо. Угу. І знову ми тут. Hello. How are you? Ну, чуєш? Ну, О, О, чуємо тебе. о. О, це крінж. А я вам казала, ну, типу, блядь, я бачу у вас на цьому екранчику відкриваються роти, а я не чую, що ви говорите. Я така, блядь, в принципі, ви мене чуєте, і ми поїхали. Ніхуя не розібралася. ну такі от ми всі. Я Ну, навіть не розумію, чому мене викинуло, тому що мене взагалі навіть не лагало нічого. Мене ідеально гралося. А ну как-то Я просто... ну, версія 0.3 на хвилиночку.
Бля, доролилися до музею і до бабки, яка по мені йде. Пішов я розбиратися. А, вже? Ага. Вже вона поклала на тебе свої брудні лапки. Угу. Йоу-йоу. Ну, Кіт, якщо що, в тебе ж є... чим Так, спілкуватися. я ж кажу, я пішов з нею розбиратися. Ну то... Опа. Тут щось є. Тут ж мать Луціку. Тихо. О, Абі... там велика реч. Великая речь. Пошли, великая речь. Де великая речь? Ось. Вау. А там воно дивись зверху, ні? Нічого? Ні, не стоїть. так. Понесли. Зверху я погляжу. Чекаю на бабку поки що. Блять. Там мене не застряли. Застряли? Ну, Ну таке трошки. О, дякую. Ну давайте лут відтянемо, будь ласка. Будь ласка. це не я? Все, тут не надо на А. екстракшн, бо ми так його і здамо одразу. Поставить. Треба, бо да. Блядь, мене жінка хоче. А у Сенсі, а чому до мене не прийшла? Вона ж до мене йшла. Не сподобався Мабуть, тому тобі. хотіли значити на... Да, ну... Пригнись давай, як Не такі по-різному. солодкі. Блін, жінко, уйди. Та ні, ну, да, ну, на кю. Бля! Блядь, скинули. Іди. Блядь, скинули штуку всередині. Яку? Кіт, штука всередині, блядь, штука. Блять. Ладно, хер я хоть душу закинул. Да поздно, не поспела бы. А що тут було? А, дід. Уйди! А, все. Почалося, пойду зброю подладаю. Сидіти, баба. Давай виберемо, з якого краю було туалет. А де? Це було. А там така схема працює. Да, отут туалет. Робить туалет, а потім туалет закриває. А я не дістану. Я теж думаю, що не дістану, назад повисоко. А, так у мене ж скок. Що, зараз. Давай. Ну давай. У мене є ідея, як зекономити місце. Зробити плив в полу і просто в полу вставати. Ти побачив, де стоїть? Я бачу. Я просто Да. шляхом іду. Ага. Взяли. Взяла? Угу. А, ти наш лоточок. Да. Ту-ту-ту-ту-ту-ту. Катається трошки. Ну? Попала. Я тільки шукаю доступну эту. Я вам допомогшись, що? Да Ні, ні, нормально. все, ми навчились. Просрав время в душі. Мы тут архитекторами были, крыху. Планировали свою будущую квартиру. На цьому можна бізнес зробити. Да, я думаю, бизнес може зробити з того, що Ну завтра. тут є другий поверх. Мгм. Тоже так зробив. Так, а де? Ой, а що так? Ніхіра. Там зверху ёшь? Ого, зверху Яна. Шо як? Нічого. Треба, щоб хтось внизу забрав самолітик. Це запускає, ну понятно. Тут голова. Бля.
Ой, тут. А, Ти забій зяпо! Куди там екстракт? Ой. Так може одразу його сюди. Там блендер і гусениця. А, бля. Ти ж... Незручний тут. Угу. Блін, треба це думати ще зараз. А, Не тільки що тут норі. я ж не Локі. Треба потренуватися, до речі. А? Потренуйся. Потренуйся. Ой, там ще. Пробач. Мгм. Я ж казала тобі. Можеш ще раз говорити, як хочеш. Чуєш? Я почув. Там Я що там дихаю? цей невидимий чел ходить. А, бля. Наверх пішов. А вы Ющенку подняли? В сенсі. Ого. ми ще той не. А Ющенко що, А що? тут ще лутаємо. Блять, де? А, в шиї. Там в око. Ющенко здесь лежит. Давайте шукать. А що відбулося? Я не В верю. шахту. А, в шахту ліфта впав, каже. Ми не відаємо. В шахту ліфта треба занести. А де тут шелучно? А, в шиї, бля. Допоможіть. Пішов. Бля. Дякую. Нема за що. Та ну відпусти, Локі сраний. Куда ти мене в лазер? Ти що? Ой, ты не Ага, попади, ага. лазочка. Та ж в тебе попадуть. Кіт обережно, там же ж яма. Мгм. Давайте. Ой-ой-ой, я все. Відпусти. Відпусти. Та йоме. Обережно вам там. А де цей? Екстракшн у інший бок. Чи що? Да. Ми возьми. я ще один екстракшн знайшла. А, ага. Давайте замку все вже, 30. Ну тут є ще гусениця. Де, велика? Так, другий поверх. Вона тобі дасть? Ну, може, удвоя? Я силу не брав, бля. Вдвоєм, поїхали. Ну. О, Алекс, він щось з кірками. Яна, а ну, пропони нам, будь ласка. Давай. Візьміть разочок там, будь ласка. Речу. Що, ставимо зараз чи що? Ні. А там Чекай. Нема? Отмін. Там- Чекай, я не можу завести його. Відійди нахуй, Локі, що ще стати серед то и дороги. допомагаю. А вы Ющенку забрали? Ми не відаємо, де він. В сенсі. Ну просто похуя. Бля. Забився. Є? Я забився з усім. Ти гусениці єбаний. А ми на третій, там є ще один. Зараз побачите, там є ще ледь один. не Мгм. вбило. Да, ти була от прям на капулечку від того, щоб
Я вимовчала. Померти. Так, треба. Та не треба. Від, а ну, Хм. підзаряди мені оцю байду. Ні, хоча в мене ще половина тут лишилась. Ну, скинь я... Ладно. Де ти там? Там зверху? Мгм. На. Да бля. Довгенько. Не больше заряду. Так, жми. Тема. А, окей. Там пірамідка золота, до речі, на другім поверсі, треба її. Это... Треба. Это не я эту пирамидку робил, блять. Что ж не бесить? Куда? А ку... И он вырывается? Я хотел уже поздекваться над ним. А. Яна, допоможи. Отут на другому поверсі. Ну там же еще, ну, больше ж по мапе. Там була... Ой, это третья. Бля. Ага! Ого! Це блендер. А, ну так, я наказала. Ну, до речі, ти можеш дрону причепить. Бля, а ми ж ждали. Йопана. А я не дотягую з дрона. Зараз. Да. Спусти. Говорит, нормально? Али варто застається? Ще одно. А ось став. А, це ця. Ну так. Ну вартость не зменшилася, тому не страшно. У мене чуть хп не зменшилось. А. Так, а де той екстракшн? Блін, зря здали. Я піду пошукаю. Та тут, ні, тут поруч він був, взагалі, прям дуже поруч. То на початку, може, ти... Чекай, давай, Жіночка йде. жіночка чи дід? Там наче І то. дід, ні? Жіночка. Але мені хвалює жіночка. Поки що зараз. Тому що не за мною. Пойду з котом побігаю, допомагаю йому. Бо мені збру. Во, жіночка! Ай, бу. Мінус 7000. Ну, блять, все як завсюди, зручно не ходять. Ну, як сказати, мінус 7. Ну, мінус 700, бо 6300 тут є. А ми не можемо какашку на цей, на возик поставити, ні? Ну, просто ось гэты душі, вони вельми крихкі. Да я думаю, Да. нехай мы затягиваем. Ну, затягиваем, в чем проблема? Ну, понес. Ні, ви тоді, давайте по черзі, коротше, там, мабуть. Давай я дрона потоплю сюди, спочатку Да оце ні. віднесемо, а потім блендера. Он же не ломает. Потягнули, Да не тягнет. бо застряли, пішли. Да блин. Усё? Угу, пішли. А дрон А, ні, нам туди. О, як хутко там.
Кіт. Зараз. Ну. Так. Блять, випадає. Иди. Да ёб твою налево. Да иди ты нахер, ну серьезно, да блять. Більш тебе, котику. Ай, да меня ебашник скрал, а потом один раз гэты гавкнул, и еще раз гавкнул, как только пришел. Скам. Там некий невероятный уровень, я думаю, треба когось закинути. Може, ми знайдемо людину, яка померла? Хоча б Чекайте. для примічення. Так, где что высокое? Во, тут речь невысокая. А, бля, я... А, ну так. Туда к гости. Ну сюда на ку, я тебе закину. У меня ж мышка нормально не працює. Ага. Сюда я кажу. Зараз закину. Жарто. У меня две из трех кнопок не працюють. Ладно, давай. Где? Все, там его поверхни под тобой. Так, я просто Ну, ось. боюсь, что вы меня не верните. А, бля, это ж гипноз, бля. Ну так, его проблемка. Ну просто треба неяк схопить. Так, усё, перехопил. Я тримаю, ага. Зараз. Меня заберите. Но... Ну ось тут питання, конечно. Знову присядь на ку. О, усё. Ого, Бачиш. кайфы. О, знайшла? Да? Я тут печеру знайшла. А де ти? А, Там вока внутренняя. Вока внутренняя. А там авокадо. Внутреннее и наружное тоже. А, Да, ой, не А ось на не хохо. А, нічого смішного. ой, Як ми це все будемо заносити? Ой, бля. Ай. На, так тобі. Не! Где? Не поспел? Эх. Я живий или що? Ну, треба ніяк все це запхати тепер. Та є скраліз. А, блін. Як так? Жах. Коротше, я беру блендер,
Так, а почекайте, може сюди можна бомбокс, наприклад, покласти? Чуєте? Та він зразу зреагує. Давай, ти бомбокс, я блендер і кіт вазочок. Побігли. Раз, два. Почекайте. Тягну? Єсть. Хай ще стоїть. Дід. О! Пістолетчик пробіг. Бля, А? Ще одна почвара. Кіт там позаду. Привіт. Ой, як воно гарно, дивіться. Welcome. Угу. Нікого мені О, Що тебе дратує? смачно. У нас ще один екстракшн на секундочку. А куди нам іти? Вийт, я так розігнулась. Ой, обережно жіночка до вас. А, Ось, все, я- бачу. я- Бе. Воно до мене. Воно тепер мене хоче. Мабуть, вона вирішила, що я не смачна. О! А хто гэта прийшов? Так. А це... Бля. Ну, тебе не жалко. І повернись. Кого, мене? Я пойду зладуюся. Ні, Локі каже, що його Все, вкрали, я поїхали. кажу, тебе не жалко. Я пішов зброю ладувати, бо я у нуль. Так може дрон Все, візьмеш? один екстракшн залишився, ні? А він десь ближче до нашого спавну. Певно, ми не забрали дрона. Кіт, ти забрав дрона? Червоного? А, ні. А ось. Дякую. Там же ж на початку десь має бути квота. Ну, нам сюди. Піднімайтесь. Ні. Ні? А де? Показує, що тут, мабуть, під низом. А, ні, тут вже закритий був. О, панмогильщики, танки. Чаро, доїбався кіт. Ага, бля, у сенсі... Ой. Фух. Я пам'ятаю, папу схопив його. Там квота, треба відкрити. А, мені сюди. Не дають. М, Куди нам іти? Так, Повіду. а то закрите там чи що? А, ну так, Закрите. ладно. Туди ним? Мабуть. Далі десь. Бля. Просто у всех там. У першиню до нас долучаються, чи ні у першиню, я не ведаю. По традиції. Всі мають... О, нам туди прямо. Всі мають померти на грошах. Ага. Як? Показує, що це так. Так. Що не змінюється? Обережно дзірка. Зойбек. На грошах. Це тут такий. Піднімайся. Зречки йому хп дала. Ой, ми здаємось чи ні? Да. Там тільки що було Ну, 6,56. Блін, одні брехани навколо живуть, це який жах. А Ющенко знов помер? И он притримливает традицию того, что это самое, кто до нас у лобби идеи, он протискає пастку. Там. Жах. Ой, вибач. Блядь. Ми майже дійшли.
Бля. Ух. Експрес отримається. О, до речі. Яка добра думка. О, ну взагалі, я думаю, ми прекрасно вдікли. Сука. Ой-ой-ой, а чого так не без? Блядь, Кіт. Скажи Яні, щоб їхала, це ж піздець. Так, як і... Ну, я не могу поки сказати. Мені зраду нема. А може это Ющенко справиться? Ну, да. Блять. І, блін. А що, всі померли? Зараз, я зараз набираю. Ставей. Кай. Яна, ехай, усі померли. Блядь, я Ні-ні. не чекаю. О, ну норм. Блядь, ще до неї жінка йде, до неї йде жінка, до неї йде жінка. А я не піднявся, ще жах. А ти не піднімешся, ти вже з'їв. Я А, жінка, йди звідси. Не по спеді. Не біжи. І головне, що я все забрала. Да ну, професіоналізм. Это. Поглядите. Ми як команда справились. Я все забрала. Я і пістолет забрала, і дрони забрала. І мене, до речі, я хочу І похвалити. тебе. Ти мене Да, і забрав. тебе закинула теж. Да не за... Не. Давай, это... Нас тут серйозно. Ну, блядь! Ну, чари йобані нахуй. Взяти що? Я думаю, ми повинні до 14-го дойти. Вау. О, да. Де пиздіть? А ён допомагає, до речі? А, ён твій. А де в районі? Можна в два вазочка їздить. Ой. А що гэта? А, перекурений. Бляха, усё раскидане зноў. Ну чаму? Мгм. Хто гэта, блять, робіць? Є тут один пасажир. І це не Локі. І це не Локі. Корх. А на кого ти натякаєш? А, Локі я віднесла тихенько на склад. Він лежить на складі. Відпочиває. дядько Шегрель набить. Ні. Лапкою його, кітку, як його лапкою? А тут немає? Чекає. Ні. Тут дрон був некий, але він здається безкорисним. Ні, то Да, він безполезний. А а ти ведаєш, ну, що це дрон у житті? Блядь, ти прекрасно ведаєш, на що цей дрон. Ні, ну я розумію, але в супер угульні, ну в сенсі, як серйозно гульні. Нормально? Будемо брати ми цей вазок чи ні? Можна, бо тут візьмем? якась хуйня. Бо тут якась хуйня, батько. На монстрів цепляєш, і вони відйобуються від тебе, починаючи крутитись і укачуватись. Покачують. А ти кіт. Я вазок уже О. поставила, все, тоді поїхали. Добре. А ще на три каші ще якусь байду, во, на що. Угу. Поїбало хочеш отримати? Візьми, там є... Давайте, молодець. Тут дешевше віночок був. Можна було купити. А, ви взяли на дві. Ладно, кидайте. Вже взяли, так. Поїхали. Я думаю, там ще щось лишилося. Ох, хто так клікає? Як ти клікаєш кнопкою, це капець. А ось територію. Так, я... Эти аптечку же... Пожалуйста. Де дрончики? Я ж наче все позабрала. Так, а де всі дрончики і цей? І У зброя. мене в інвентарі. У мене. Кіт. О, можеш? Аба, почитати? раз. Ага. Мені 10, І 10, аба. 10. Да. Дякую.
Все. Ты съел здоровье? З'їв. А, дай мне 10. А то у меня 1. О, дякую. А, дякую. Не-не. А, ну, То я поділилась, все. а, дякую. А ты поделился? Поділився, 20 дав. Дякую. 2 вазочки забрали? Ну так. Ну, стільки купили, стільки і забрали. Ну, ладно. О, Оушен. Мне здається, Я одня твій фанат. Мне чому? Обережно. А я дивився Обережно, фільми стекло про на- Тора, я завжди за тебе вболівав. А, блин. Я просто не ведаю, Остыньтесь. как это. А на кой я сюди це несу? Хто мені Кіт, ти скаже? відволікаєшся від гри. Відійдіть. А що це таке? То Оушен. Ой. О, тут рука. Пошли. Та ж... Ой, як ти- Що Ай, твориться? блядь. Ні, не взяла. Зловив! Что мы зробили? Яна, что мы зробили? Блять, ви знову кота забили. Бля, Локі, я тебе врятував. Мы выпадково. Скажи всем, что мы выпадково. Так і було. Він. Чекайте, він впав туди вниз? Ага. Я купал, Ну, у не нас зачем немає я зброї. впал? У нас немає зброї, все. Ти це розумієш? О, в нас ще -1 дрон, не тільки зброї немає. Пірна. Может ты скинешься, то ли ну. Я тебе так... Блин, да ну это жах. Вони вбили кота, і зброя впала вниз. Давайте Погодься, танцевать. я тебе усього втримав добре. Все, давайте. А где голова? Мы Та уже... я сама потяну. Все, давайте. Кіт думає насчет того, щоб передати А, я не знаю. свою зброю. Треба виправляти ситуацію. Такий думає, куди він попав. З якою хорошою тімою. Ты что сделал? Я попал. Это нормальный. Полезно красота. Большое количество. У меня была очень большая. Так, а де вони? Покажи, де вони скинули кота. Та в яму, ось, ну, типу, Ой, бля, вибач. Вибач, я не хотіла. нічого. Ну, типу, він сюди впав, і ми його вже не дістанемо зброю. Ось тут обережно яму. идея, потом Ось. знаешь, книжка. Типу, воно там вже розтворяється. Так. І вона нікуди не вилетіла тут. Її просто нема. Да, Локі, жах. Чим ти думав? Нема тут нічого Ну, більше. ти міг постаратися подумати хоч. Там взагалі нічого не було. Ні, там була рука. я її знайшла. У меня тут... Ой, котику, ображають тебе весь час. А де ще один візочок? А там, здається, хтось помер, ні? А, вон, погляди Дай. на мать. Привіт. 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 Іди за мною, ти. Блять. Нахуй. Всі нахуй помирають. О, давай я. Иди сюда. Ну, розважай кота там. В чем сначала? За нашу стаю. Там гідота. Да, бачу, тікай обережно. А він побіг прямо на колись. Давайте кота піднімемо. Зараз. У мене тут рожок є. Там забрали. Блядь. Ян, обережно. Ян, обережно. Ян, обережно.
я його чуть до тебе привела, можна сказати. Не надо. А що це було? Він твою голову взяв. Ай, просто. Кота підійшов? Какого меня покидаешь? Підійшов. Да. О, це добре. Я думаю, треба... Блять. Да, Локі, допоможи мені, будь ласка. Так, Давай ми сюди кубіка закинемо. давай. 2 рази. 1, 2, 3. Опа. Усё. Опа. Все. Все. А давай вже понести, тому що там... уже Да, ж- ми зараз понесемо, тільки де Яна. Яна все, її нема. Ну, у сенсі вона померла. Ну, у сенсі... Ну... Я А де вона померла? А, ти Я вже не одна? веду, ось тут, у коридорі. Усё, конечно. А тут ще кімната чекає. Так, ну... А зараз... Чи ми то прийдеш? потім... А, ну поїхали, Давай, коротше. Давай всіх відродимо, да. Ризики. Ну так. Лепей меньше соток снимать, чем тратить все. Так мой дед сказал. Да блин. А так, Давай, заїжджаємо. Яна тут. Заїжджаємо, так. А Ющенко у тебе? В мене, чуєш? Він не мовчить. Давай. Во, заезжаем. Все, ровно стоїть, так. Так. Ну мы молодцы. Угу. Там кота. Це що кота? Я А, не дійшов вже? я зрозумів. Я вже дійшов просто? Ну, я маю на то надію, да, що він прийде. Тому я не його просто так стирачить. Ага. Усё, можем высаживаться тут, Яна. Ти висаджуєшся, да. А высади меня? О. А тут, до речі, нема. Ну, тобі там місце. Все, я тут. Ага. А, не, йо. Ой, бля, там дитина погано. А він похуй, він побіг далі, йому похуй. Там є ще шафа, йо, на шафі возьми речі. А, Там правда, дитина. не упевнений, що... Ой, десь бать, там там. хтось. Монаш. А, Ну, все. Боже. Блядь, дитина. Блядь, ні, це моє. Блядь. Ми зараз будемо пиздитись за цю хуйню. Іди нахуй. А що робити у такій ситуації? Пиздить дитину, блядь, Локі, ну що робити в такій ситуації? Бля. Я наживаю? Иди нахер. Здоров. Можливо, варто вийти, якщо ти хочеш зберегти цей левел. Якщо ні, то не треба. Перезапуск. Ой-ой-ой, що це буває? Якщо хочеш. Так, але я, мабуть, вже піду. Я не знаю, я повернусь чи ні, але. Ні, ми всі мертві. Ой.
Добре, добре, Кор. Hello. Hello. А як? Ну ладно, я бачу, як Шагрелі. Ну, ладно, давайте не поднимать тему мер. І як ми померли. Можем, конечно, говорить, як ти кота забив, це таке. Да ні. Да ну нічого не буде, так, це випадково. Да. Це буквально є запис нахуй стріму, де все буде видно, Локі, ну ти думай. Бачиш, в тебе докази буквально, блядь, є, ну ти нахуй, хоч би не брехав вже. Ти чому така себе. розумна, я зрозуміти можу. Ага, блядь. Да ну камон. Да ні, по-перше, його ніхто не поглядає. По-другое, ну, кшталт, там на записи буде бачно, що це випадково, і це голим, ну, Ющенко. Да. Да ну літерально йон. Якби було б так, Шо? ти б зараз не сміявся як неадекватний. Я. Ні, а я А що я вже зробив? Да ну, Ти коли Він ото каже, що ви ти в кота яму вбив. впали? Так сенсі, коли ви в яму впали, я тебе втримав якраз. Я до тебе якраз речі, я врятував. так само у ямі був, Я тебе тримав у цього, щоб ти не Я впав. забився, я у ямі так само був. Так ти теж в ямі був, і я тебе тримав у цього, а щоб де ти не... Яна? Що А вона все. Та вона Ну, ж сказала я- пізніше підійде. Ти слухай А. взагалі, що люди тобі кажуть навколо тебе. Скільки в тебе здоров'я? Один. Ти хулі, блядь, хихикаєш, скільки можна, Локі, встань. У мене нога заболіла. Ну та, блядь, тобі карма за кота. Та ну куди ти, блядь, уходиш? Ну ти що ж таке? Блядь. Блин. Вибач. А ти що став там на проході? Ну ти ж роздув, блядь. Кинули. Який жах. А где? Наступний Локі, блядь. Може він... А он живые! Він живий? Так. Локі, він живий, не ржи, як конь. А мене коротше... О, ти туди живий? закинуло. Ну так, мене отуди закинуло. Ти що, ти упав? Я Ти впав. що? Да, мене дверима відкинуло. Ой, ні, не треба. А поможіть оцю забрати. Заборила. Там просить тебе забрати, забери. Та мені страшно. У мене предмет. Да ні! Забери. Добре, забрав. Пу-пу-пу-пу-пу. Так, а дрон червоний у тебя. Ну, это буде складано. Там хтось прийшов погано. А ну-ка. Так, Да, я это... Ага. Да. Блядь, а як я здоров'я втратила?
цікаве відбулося. Тобі допомогти. Це що ти Як суди акробатики. тільки бачила, ти просто на ньому танцюєш, там обережно, будь ласка. Ну так, зараз саме складане. Корг вмер, каже. Ви знову забіг? Візьми і обернися, йди просто прямо. Типу, воно буде нормально технічно. Ладно. Без проблем. Ладно, кіт, я не О, їбала. я бачу, а чого ти там... Воно не розвертається, ніхуя. А Ой, що чекай, ти? там мені треба пройти нормально. Фу, жесть. Впав, каже. Коня, чужого. Бля. Заїбало. Та все нормально. Ага. Що може дрон подладавати, може? Ну. І там є ще невеличка реч, коли почекай. Я принесу її. Угу. На що ти його бив? У сенсі? Прямо на що ти його бив? Ну а хто є ще мог? Тут точно все? Пока нет, не упевнена. Є що? Може і всі здавати? Чотири екстракшени. Можна. Давай бутылку заберемо, підемо. Бля. Ой. Ага. Блін, а я не хочу. Добре, що можна просто тебе покликати, ти це робиш. Ну, тут простее все одно. Бля. А у тебя сила є? Локі помер, я сподіваюсь. Та ні, звісно, на мене. Воно навіть не пролізе, бачиш просто. Бля. Давай, да, знизу. О, все, забісь. А Локі помер, я сподіваюсь, скажу. Я ведаю. Невідомо. Локи был с тобой сегодня, Корх? Корга не спитаєш, бо я не дійшов. А не треба було туди вести, там тупік. А. Що, нема? Нема. А як він мог повз нас пройти? Ну, я це думаю, типу. Чекай, твіч зараз. А він ззаду, в сенсі, а ти де був? Де? У сенсі, де? З вами весь час? Ну, коротше, клоун ходить з цим. Ага. Клоунічим. А, ого. Я забувся складаний узровень, яму пішли. Да. Давайте До речі, підійдемо. квоту можна її залишити буде на потім. Давайте на першу. Что? А, кропку? Экстракшн? Угу. Да.
А що? Блять. Чому зброя випадає? Я не розумію. Мені вже розуміло. Ну, зачем ти здесь? Я Я хочу скинути. хотів порозмовляти, ну, в сенсі план обдумати. Може Що ми... саме? Може ми одновім його? Ось тут, ні? Ну, це дуже небезпечно вами двома грати на блядь, голова і дулька на 7-му аж рівні. Тому якщо перший рівень, то хай виходить, зайдемо на перший. Так Якщо ні, то хай чекає, поки ми зробимо все. Во, тут навіть нелька його? Узрадіть, Шаграєля. Кота. Я зрозуміла. Тільки. Ну, було б файно залишити кішку. Файно було б залишити цю квоту на останнє. Ну, треба щось з алгоритмом зробити. Почвара могла пойти куди завгодно, а не ровно на гульца. А, тебе голову все-таки забила. А хто Ну. мені забрав? ну. Жах. А, о, здорово. Ми на одну лише з одним хп. Молодці. Ну, база. Ладно, ви ще раз. Ну, мемаль. Ай. Да ну я кажу, складана яка 4 зрівня. Треба на тяжко, блядь. Я вже на пам'ять Ну, знаю восьма. цей пароль. Логічно. Ти Ну. не кажи. А, Корг, а можешь Мгм. здоровье дать один раз? Ну. Та боже. Да. А, не. А, о, дякую. Он хоть нормальный уровень. Ну що, Вовчик, кидай? А, давай. Почекай. Мені це стіл щось нагадує. Ту. М? А. Хто за таким огромним столом сидить? Ну я чур, фашур. Ви працюю. Пошли. Ой-ой-ой. О! А.
Так. Гэта вось гэты ўзровень, ну, я зразумеў. Што за мапа? Сюди не їдьте, тут нічого немає. Сюди не їдьте, кажу, тут нічого немає. Ти мене чуєш? Ми тебе. Почем? Два деда. Та... Будь то ВП, тут АВП, я б його не забив ніколи. Обережно. А, не-не-не, козел. Просто мінус не буде свят. О, хто гэта? Гэта ти. Котик. Так, ладно. Ні, це котик такий. Тут два деда буде бадяться на наступному екстракшені і небачник. Угу. Ой, А що небачник робить? Просто краде мене? Угу. Лічно тебе, да. Ну. А зараз помилився, переблитав. Так, а що ми маємо? Та сотку ждадем, и какая-нибудь буйная речь будет. А мы уже не будем складывать? Ну, в сенсе. А, буйную речь шукаем? Ну, там просто, что, я протягнул 2 души, щось там еще лежить, и голова корга. Он знову помер? Ну так, от деда. Да чему? Блин, на стриме так ничего не бачу, тут же.
Чого? Кажеш? Бля, сдавать, не сдавать. Ага. Ну тоді я пойшов здам той. Драджукорга і будем туди. А это ближайшее у нас, ці, ні? Где Яна? Все, Корг, зараз тебе одрадим. Угу. Бери другий важок. Кажу, бери другий вазок. Алло. А, беру. Ага. Беру. Другий вазок. А, беру. Ой. Йо. Да бля. Ладно. Да сука! Да что ж ты будешь робить-то, ну? Не! Говно якое. А, я не пера... Бля. Взрос. Да? Блять. Ну, зараз Коргу можеш виказати того, що ти не передав. Так, а где... Божик, ну а як тебе знайти? Ти, напевно, у інший бок пішла до виходу. Да сука! Нема словом. Ну, бля, душа откулись. Але я тут же ж нічого не маю. Я тут лепей посижу, все, ходи отсюда. Яна, где тебе шукать? Та йома, Печора. І що, докладно нічого не було на оту Печори? Ага, ладно.
А. Я тут. Алло. А, тут Лутіна ще навіть. Там друг позаду тебе лише речі. Бля. Ну, все одно вертатись треба буде. І куди? Я на ж тебе витягував. Локі помер теж. Та йобана. Шукай Локі тепер. Дрон. Якщо будемо перезаходити, то краще на перший рік. Тому що Локі так сказав? Та я так сказала. Бо ми трошки всі помираємо, бісишся. Локі, подається, все ж таки активував екстракшн, його треба шукати десь там. Мені подається докладно. Бля, тут луту стільки, та ти шо? О, я навіть щось з кіришками. Блять, Локі щось хотів. Ну, чекаю повідомлення. Локі десь супроч кращого цього. Я собі був. Чо? Десь супер... Да купить вы сколько? Да что ж такое? Ладно, давай я тебе так покладу. А що таке супроч? Супротив? Так. Ну, не совсем, ну, как бы... Локі десь супротив. Десь так. Може іншого екстракшена? Він сказав десь супроч. Блять. Да иди нахер! Нахер! Блять, козлина. Локи. Бо я тут. Ага. Речі, ну, бо я, о. Добре. Блять, мені зараз крадуть. Ні, треба. Да козёл! Да что ж такое? Блять, не! Уже його пристрелить можна, этого небачника, ага. Да не, ну иди ты нахер, ну сука!
что, забил? А хуй где-то драдился, алло? Еще экстракшн не зробили. Цирк. Вони ж все одно з часом самі відроджуються. Через хвилин 10 щось таке після того померло. Не обов'язково зламати сферу, що вони відроджувалися. Ну це так. Ну ладно, пішов за Локі. Тут просто ще купа луту лежить. Ну хопіть! Локі мог би вже і сам доскакати, щиро кажучи. Ну ладно. Локі не міг пострибати, бо він сидить і рже, вонь просто. А. Весело дуже сильно. Котина збігла. Куди збігла? Яна, ти знайди Яну, я не зможу знайти. Я так само упав, піднімі мені. Локи, тебе я поднимать не буду. О! Непогано. Зручно було нормально. Ага. Доставка. Додаткових грошей. Ну і що? Ой, який клас. Який клас кадрчик, якщо не шутка. Ех. Ой, перебор. Yes. Бля, ну знову тут дихає побач. Ну іди нахер, козлина! Цирк. Пробіл більше не працює. Угу. Тримай Яну, ну. Блять! Ну ні, я нічого не зробив.
Яну возьми, не Яну, я там не... Викинь його. Я і хотів, я просто не зрозумів, не взявся чи ні. А, блядь! Ах, забывся. Они не в той вот. Ти не розумієш, що ти шибина. За стіною показує. Я не бачу. Як же ж їм не сидіти в тому воску? Да блин. А що тут? Щось тут позначене, я не бачу. Еть. Ну, там доскочиш, я думаю. Не розумію. Може там вишей? Блять. Ладно. 40 тысяч. Сука. Ну, я не витягнув этого в любым випадку. А от з дроном... Лепей бы не глядел. Да что вам, блядь, не сидится? Вы замахали. Что за херня, люди? Це відповідку любові. Ага. Усё. Блін, Кі, треба було... Что? Чуваю, що я тікав. Угу. Я дуже хотів. Блін, він вже так знає. Шагрель, Ні, Шагрель. М. Ти мене бить будеш? Якщо я випадково цю сферу розбив. Да, за 7 тисяч якось. Вона трошки більше. Ну, ніж його тільки сфера треба була. пікать. Мгм. Літерально, ну. На колеско шел. Мгм. Я зроблю Ай. нарезку Скакунки. корисних моментів від мене. И что мы будем глядеть, стоя 0 секунд? Так це буде 10 годин. Поки ти. Зациклено. Я пошел давать зброю. Сука, сука, сука. Фух. Что за... Это... Конференция гномов?
тут відбувалося. Кого скрали? Блять, меня скрали. Ні-ні-ні, він вже мене справся. Знайшли. І... А, Він просто тікає від мене. все. Ну, блін, що ви мене не врятували? Так ми бігли. Я бачу, ви бігли, блядь. Блять. Супер екстракшн не настільки худ. Та дай. Дай а сяд. той вазок никто не захотел забрать. Ладно. Забрали. Нам все не треба. Нам якраз тут. Так там же ж вазок у нас с грошима. Никто не взял. Так нам в ту сторону і треба він стоїть. Сорі. А, ладно. Зараз осторожно, не розбий сферу. Так. Вони Це моя робота розбивати сфери. Ладно. А, это пианино светится, божухна. Так. Ебучее пианино. А у нас тут, може, нема вже нікого ніяких? Ты хочешь спробовать его спустить? На ложку. Ну так, наш дрон є. Ну, дрон-то йо, але ну тяжко все одно. Зараз. Тут недалеко просто. Бля. Якщо ні, то таки давайте без. Зараз. Не, я тебе затягну. Ну, то бок я стамін тільки дочекаюся. Да я ж заскокував, сенс. Сядь. Ви ж бачили, я заскокував. Ти мене чуєш? А, я чую. Просто мне уже самому было принципу. Да заскокнуть. Подпаузи. Ладно, все, я сел. Давай там двох. Я ж тут. Так, осторожно, подойди. Я просто Я могу хочу- скинуть. Я троп. Это так спокушая на то, как скинуть. А, У нас є шанс кшталту 40 тисяч отримати. Так. ну як хочеш. Якщо ти його не роз'їбав. Ну, покуль шансов разъебать не вельми шмат. Единое, что проблема дотягнуть. Локі знайде спосіб. Не, ну способ є, конечно. А, Там сядь. Ну, не без забил. Наверное. Тягните покуль потрошечки. Все, я готовый. А, вы прибрали дрона? Ні, не прибрав, я питаю. А, Ладно, понятно. Яна? Щас. А, фух, я уже спужав, що світло. Ты подпихиваешь там? Так. Подштурхуешь? Ниндзя. Что такое? Треба з убоком чим? Уже зашапилось? Тюсюшки сил не хапаю. Не, у мене слово. О, пішло. Тільки зараз треба розвернути, бо... Чи... Може тут пройдемо, ладно. Поміж луком. Ні, лепі... Чекай. О.
Иди. Ой. Блять. Зараза. Так, давай. Зараз, где твой дрон? До дрона. Где ты, падла? Где это дрон? Воин. Так, ой, не то. Бля, зараз крадя. Давайте швидше і заберемо. Блядь, я опахнула цим ручку. И заберем что? Фоксі. Ага. Сенс. Все, дрон под... Блядь, да что ж такое-то? Ну и куда все поделись, а? Куда Локи звинтил? Локи. Да, блядь, та усе ще як? Ну вот ж ти пішов помирать кудись. Все нахуй, перезапуск. Не їдь. Не еду. Не еду. Так. Тигрель, ми тебе сильно заїбали? Ні. Я думаю, тут Що? сильно. Фокс сказала, що без мікрофона, тому може не говорити. Угу. Локи, ты мне скажи, ты куда пошел? Хуль ты помер? Помирати, блядь, куди він пішов. Я розгубився і згубився просто. В самурая не було цілі, це шлях. Так, а мы что сейчас... Знову, блядь, око. А, Ну реально, Що я ну, наче просто. розвернулась? ну ми злині. ну я бачу, що я на... Сьомий? Ну так. Ну, коли хочешься... Ладно, давай теперь разберу на перш. Зараз. Та не треба, вже похуй, проїбам так проїбам. Перший раз пішов. Поїхали, Чому? включай. Ну. Включай, у нас немає часу, швидше. Так. Схуяли ти з'їв дві, сука, аптечки, коли тут 4 людини з одним здоров'ям. Йоп, твою мать, сука, порох. Угу. Давай заб'ємо його. Там, біля здоров'я з'їв, яке нахуй заб'єм. Де він дівся? Ладно. А ось він сховався. А. Дай здоров'я, почекай, Дай не забивай здоров'я його. коту. Дай Дай здоров'я коту.
Дай здоров'я. Коту дай здоров'я. Локі, не давай, коту дай здоров'я. В тебе 5 повністю, Повертайся. ти адекватний, у нас у всіх одне здоров'я, я нахуй тобі аптечки з'їв. Йоп, ти мать криса. Дай мені. Локі, ти де? І бой. Я хуєю. Тебе скільки? Я зараз... Мінус. Іди сюди. Яна. Не треба. Коту Треба. краще дай здоров'я. Коту краще Та дав я йому здоров'я, втім Та роздаю. йому ще дай здоров'я. Йому треба Роздача не впала. Ну, у мене якби зброя, ну, тому я нуляїшний, ну. Курк, блядь, не розумію. Так. Добре. Тихо. Ось з нами, до речі, жить. У нас така Ай, бля. хороша кімната. Квартира. Ось так, як я називають. Просторна квартира в центрі Варшави зараз. Просторна квартира в центрі Варшави за 7 тисяч злотих. Жах, а що не жах? Ой, треба Фоксу допомогти. Ти мені з Ані усідав. А чому я тут опинусь? Що ти знаєш? А, я думаю, тут клоун. Я щось роз'їбаю цю штуку. О, тут палець. А, до речі, там ніхто і правда не був зверху? Ти не туди глядиш, в інший бок глядів. Отам? Я там був, я скриньку оттуль витягнув. У гэтий блок до края, і туди глядиш, і нічого не отрималось. Куди його там де дир? Я не бачила дир. А, ну камон. Там, ну йоптка. Та з'єбай. Ну во що ти кота забиваєш? Я його не забувала, ти його забив. Блять, двері отламав. Нічого. Там зараз тебе жіночка схопить, Локі. Бля, це корх. Через те, що ти її... А як він помер? А чого? А, Яна, тримай, трофей. Дякую. Та блін. Не забивай так. Тут палець Щас, я великий. тут її. Мгм. А хульне Треба КП просто у прийти нас, у місце. нас... Та ну ж, як ти це, блядь, робиш, собака грязна? Блядь, велик. Ой, там ззаді, Локі, обернись, Локі, обернись і йди до неї. Угу, молодець. А, ой, бляха, зараз я в вазочок складу. Ах. Десь тут я ще одного треба викидати. Кудись. Кудись. Та йо-маш-йо. Давай з однієї сторони вдвох. Щоб він проліз, блядь, хоч десь. Так він перекулився ще. Зараза така. Не в ту сторону. А, так тут ж недалеко. Ну что, файно. Обережно. А, ой, бляха. Ой, я так безпечно. Воно не почало стріляти. Ага.
Чекай, обережно. Слухай, може без вазочка лепей закинуть это все? Я думаю, да. Треба... А, ну душу я хіба що викладу. Щас телефон. Бля. Ладно. Не разраховал. Где она? А, во. Ти так не любиш? Ну... Не. Нормально. Я не дуже зрозумію, де Фокс поділася. Може вона десь померла, я цього не буду. Ну, ось тут, конечно, питаннячко. Ти бачила? Не. Ну, у лобі є. Там тільки Локі знайшла. Якийсь для чогось вижив, не розумію нащо. Так, ну вазок, що? Тут дробний лут, хер з ним. Блять, ти Фокс іди пошукай краще, що ти ходиш? Кто? Так Фокс была. Ты. Ну так де вона? Карацей. Она жива была, она жива была. Коли ты пришли. Ти нещодавно бачила щось, так? О, вон, она сказала, что... Ой, он сказал, что жива, жива. Так, зашиваю. Добре, супер. Пішла тоді, пішли. Голову принеси сюди, Локі, хуйню маєшся. Як нам це вставити, буде цікаво. А я думаю... Яна, там Карачей, профессор, и он летал, и он подлетел до нас. Чуешь? Чую. Вот, мы с Фокси были. Фокси взяла зелье. Вот это блакитное. Ага. Да, я чую. И он просто зменшил. И он подается не хочет отражаться, бляха. Все. Может, куда-нибудь закину? Корх. Вы мать. Блять. Это магчимо? Профессор просто зменшився. Ось куди ти скочиш? Навіщо ти скочиш? Бо хто не скаче, той. Не на твічу тільки. Угу. Я знаю. Та я ж знаю, які слова не можна. Хто не скаче, той сидить. Ви нахуя заряджаєте цю пипу діодку, я не розумію. Вона заряджається і потім хапає рандомну людину. Вона не хапає... А як вона заряджає? Ти дивишся на неї, і вона заряджається. А я не глядів. А хто глядів? А на що не все вклали? Хто ж, блядь, глядів, Локі? Якщо ми з котом спиною стояли, відійди звідси нахуй. Я у бок глядів. Мовчи. Ну, все без здоров'я. Тако. Дякую. Во, тут пусто. Ой, Яна. боже. Яна. Та почекай, я ніхуя не бачу. Так не у той бок. Ну ти кажи. Не сюди. Ага. Де моя Фокс знову ділася? Та вона Вона десь туди зверху пішла, була. у той бок. Ой.
Можу? Не, ну ты можешь отдать мне, конечно, я думаю, да. Элемент А, не отдаю. не пойдет. Блять! Я щось не такої чекав. Бляха. А что, он помер? Что он такой? Ладно. Подобається тобі спектр 3. Ти не вискокуй, шукати не будемо. Там яма идем, может в яму? Хіба ж. Калі Корг выскакне з гэтага самага кропкі экстракшена, Давай не цю вяртаем яму, яго. давай цю яму просто. Не вяртаем яго. У такім выпадку, бо я яго папярэдзіў. Дай цю яму. Добре. А, ну да. Корг, ты чуў? Тое, що я там сказаў. Цябе ніхто шукаць не будзе, калі ты выскакнеш адсюль. Таму сядзі. Так, а там яшчэ згарэш щось. Ладно, прасцей будзе так. Блять, силы нихуя нема. Мне здається, нельзя ее брать. Кого? А, можно? Можно? Не дивися. Какая тут луч? Ничего я не бачу. А. Старайся. Там снизу ничего здесь не... А где ты уже? Душа разбилась. Да. Не. Не Ай-ой. знаю, хочу, щоб ти сюди влізла. Давай мені. Не, все, забей. Я кажу, дай мені. Не, да. Так, я зараз погляну, що там є ще. А, ну тут екстракшн. Там екстракшн далі. Чуєш? Угу. Ой-ой-ой, там цал. Не гляди. 6000.
Rocket, you are so sweet. Не. Thank you. Ну, ти залай, блядь. О, ну ось, все. Бля. О, что? Ой-ой, чал там. Угу. Коллег, тебе. Ну, може, пойдем тоді корга одрадим. Ніби буйних речей не було. Ой, не туди. Ай, бля. Стой. Ага. Я так гарно виставила його. Блях. Угу. Тільки ловіть потім гроші, щоб вони не впали. Мгм. Там Еліен іде, Майнд. Мгм. До нас іде прям кіп. Я хоть не потрапил по вас? Да, ні, по нас ні. Ну, чесно, чи ні? Все, гана. Так, гроши на месте. Добро. Локі. А як включити другу передачу на супер чи страшно? Не, ну это треба. Шмат практики. Але голом можна іншу супрать. Куда? А не это ход заносит. А, ну видно цього. Это супрать задрыска. Ой-ой-ой-ой. Ага, я навернулся. Вернулся. Прекрасно. Угу. Хорошо. О, кіт, це тобі. А ее гроши? Ну там 65 тысяч вазочек. Не. Блин, там важно. Ой. Ти що, не бачиш, я дитину хрещу? Не. А чья это голова? Котяча голова, блядь, я! А что за здарил? Пила випадково. Жах. Блядь! Да шо я зробив? Блядь! Ой, пиздец! Ай, бля! Не, ну Локи, знаешь, супер страшно. Дрифт режим. Ай, бля! Одразу ж поставлю. Я думаю, я стримаю. Ви мені скажете, Фокс жива чи ні потім? Фокс живая! Ой, бля! Ай, бля! О, Фокс,
Там всі померли. Швидко 10. Можливо, один через мене. Жах. Ой, боже, який жах, кіт. Що ти наробив? Нащо ти таке зробив? Мені це цікаво. Ой, боже. Блядь, а зброя твоя, кіт, ёб твою мать! Ой, ну кіт. Так, зброї нема. Нащо ти помер? Ну той момент треба закліпувати. На такой мені. Той момент треба закліпувати. Просто 3! Нахер, за полхвилини. Давай я пов'яжу. Ну, що? Ну нам опошнік страшно, я думаю, витягне. Сподіваюся. Без зброї як-небудь. Оу, сука. Так это капец смешно было. Ой. Я думала, ти зватись будеш. Ну, коли полетел ну, Вони там. Локи, меня уже почало рвать. Яна чекає. Я бачу, ти біжите, поки ти видно, де ви біжите, де ви стоїте. Ви такую помилку. Ты хотел меня сбить? Ты хотел меня штурхнуть в эту лаву? А? Ладно, тебе не звыкать. Давай. Я заїжджаю? Да. Мгм. А мы ведаем, куда мы идем? Ні. О, я навіть правильно йду, кіт, бачиш? А. Ой, фу. З'їби малолетка. Ой, не так. Обережно, обережно. Ой, вони там всі разом. Біжу. Бля, понеслося. Ага. Подмашницький, дякую за рейд. Вітамський рейдер. Та що пробач, боже. Куди ще витралось? Не спеціально. Було весело. Так, пан Машницький, дякую за рейд, вітамський рейдером. Шо, я якось у вас стрим прийшов, як справа. У Бутіку бачу, гулялися другое. Так, я кину хвилинку відберу. Хутко буду. Ой, Фокс навіть вижила, ніхуя собі, як вона. Я застряла, блін. Та ну, бля. До речі, кіт. Куди? Отак от. Кидала. Ну я. Ну як і тримали. Так і отрималось. Дивимося, що в магазині, якщо і заберемо Яну. О, тут ще один ху-ху-ху-той. А чому лагає? Не лагай? Спокійно. Спокійно. Другие что? Ау. Да, блядь, другие что? Шротник другий. А, шротник? О, файно. Що ти кричиш?
Я на корга будем тут. Ти буквально мовчав, а потім прибіг з пишемо. Все, бегу спитать, і тут корг таки. Это... Я тут Будь мовчу, это- по-моєму, Саш. Да блять. Ми скупляємося і Яну забираємо. Так, Та блять, ви заїбали. Так я в Локі стріляю. не только я гляжу. Я ж не по вам. Так я Нам попадаю треба трохи випадково. взагалі Ой. шотган цей. Шотган обов'язково? Так. Ти впевнений? Так. А кристаліки? В нас є Бейсбол. кристаліки? Я даже не глядел, что там у нас по этому самому, но шротник обов'язково. Знайди твою його, мать. куди він дівся. Блять. О, Ну и что, кто раскидал, Куди блядь? він дівся? Що ти починаєш? Дякую, що розрив. Вибачаюся, Можете- порушняк у нас. Щас почнемо тікати фото за блоком. Все, іди сюди, іди сюди. До речі, вон, коли вам біг потрібен, Потрібний шротник, який тут був. А, ой, я бачу. Все. А, 89. Якраз ідеально. Відійти. Не прикасайся навіть. Відійти. Не чіпай її. Так, ну зараз розбираємось. Да. А, ті на мапі. Ага, о, дякую. Так, ну я этим разом лепий шротник возьму, може. Промінчик можу віддати. Комусь. Локі ззаду тебе стоїть. Давай, промінчик заберу я, давай я Мгм. забирати швидше. Это... Давайте просто запущу и на мапе перезайдем. Да. И все, уголовное меню. Иду. Так, бляха, а Фокси? Єднується. Мабуть, має. Ну, все. Фупайте. Погнали. Дайте я Ой. зміню. Бля. Ой, Яночка. Нічого, розберемось. Ні. У Фокс очі завжди злі, тому розберемось. М. ну
Так, тут все равно все кольори одноль. Ну да. Коли дивишся. Ага, музей. Музей, музей. Угу. Музей з дідами, бабами. А ти була у музеї? Ой, ти здав. Та ну не на мене, на це дебільне. Пойдем. Йолки. О. Вже, ми не встигли тільки. Чи гриль Джекусь. Да ну тут не страшно уровень это четвертый. О, ого. Ого. Ти дрон подшмурено. Ділоки, ти цілий вечір заливаєшся з причини не зрозумілі. Йолки. Треба пальчик показати. Ну, до речі, Розумію. Яна, у тебе цілих 5 пальців зараз було. Могла показати Локі. 5. Треба було йому показати. Одразу тобі він прилазив пошукати. Ну таке пилка, нахуй, нічого не може з цього житті. Як ти? Блін, а куди ви маски діли? Одразу. Ось. О, диви, ми зібрали 2 руки. Ага. Угу. Шукаємо ноги. Ноги. Ну, видно, що ви не думаєте зараз. Може робимо? А як думаєш, що Що? Ну, напевно, тут ж велике тут. Що, бля? Щас. Ага. Ой. Ой, міняє Super Давай. Extraction на Ranger Rover. Локі, давай я собі Ні-ні-ні, ти що заберу. робиш? Поклади назад. Ви там що, закрили Локі? Та не захотілося. Да ну, що ти починаєш? Нічого не починали. Зачем? А, тут щось велике. Чекай. О, яйко. Да так же клеща можно забивать клеща. Ведь не корыстная вещь. Ранні. Тікай, я не Там тікаю. таракан. Ой, там щось відбувається. Ти знову починаю кричати, мені це не подобається. А що, жіночка йде? Та ні, такі всякі почвари ходять. Да блін, Чорного кольору і жовтого кольору. Дві почти. Так, тут така холера, бляха. що це? Сука, всі Локі, Локі. попадали. Просто гіпнокуля. Поїхали. І привіт. Так. Мінус Локі. Єсть. Ти живий? Та що губні? Усім танці. А, Так, а голову? я не живий.
Ага. Блять, як би тебе покласти? Экстракшн еще навод не знайшли. Знайшли. Добре. Знімаю дрон і йди в них. Там Локі трошки на путі поставив фейди, тому обережники. Ми зразу будемо ставити зараз? Не. А що, там з усім побіч? Ти? От на нього прям нормально заїхати. Там, осторожно, там тільки яма. Під Ти этой її речью. закрив. Ну так. Я не почула, що Яна, але окей. Яна померла. Бля. Ага. Зараз. Дивись, Мячик я тебе забери. поклала, випадеш на мої давай. проблеми. Пусти. Мене всі поїдете, я хуєю. Ні, блін. Закидаємо щось з киришками? Ну і куди та голова? Дай. Бля. Хто? Чекай. А хто? Ти не на голова? А. Фоксі, йома. Фоксі помер? А. Давай я отнесу. Забирай. Ну, я ще раз вискакне, все, знову не кладем. Хопі ти хуйню займатися. Да, ой. Да литерально я считаю. Дрон отвалился. Это просто немыслимо. Да, просто сильно, настільки просто сильно, що просто охуєть. Я ніхто не бачу, то не подумаю, що буду. Все норм там. Так, во-во. Я на ту дір закрив, якою звичайно все падає. Ну, это не професіоналіст. Я хотіла головою пригнуть. Якщо стрибаєте, то стрибайте так, щоб речі не падали. Та в углі стрибать, бляха. Якби голова залишилася з дроном, а я ні. Ставимо? Я його просто підніму дроном знову. Мене підніму неравно кудись. Так, що, мені тоді... Бля. Ладно, тоді. А він ніби порожній, ні? Окей. А може не порожній? Я не ведаю, ну тоді вже отраджать. Не станет сюди вже ніхера. Я не знаю, він потрапляє туди всередину чи ні, бо я щось Зараз побачу. я впаду в дирку. Ні, він не трапляє. Ага, о.
Я на твій дрон. Тільки він розладований. Вельми дякую. Обережно спускайте. Да, тільки його треба підзарядити. Угу. Я не бачу нічого. Угу. Так. В якій стороні наша база? А ти їдеш дрон зладувати? Да, я хочу піти. Ладуємо його тоді. Йобана хуйня. Понятно. Угу, дякую. Там зверху кристал. Я не можу застрибнути. Ага. Ладно. Те, що бургер. Ну, бля. Так, зараз я пошукаю. Я не сама вже потягнула. О! Де? Що це було? Вітанки і тіло Локі. Ну і з ким ти вітався, Локі? Вертаюсь. Та не почув. О, правильно. Ти що ж усі екстракти такі фігові? Блять. Зараза, бегу. Ющенко помер, і я забив. Де? Та там гноми мене їбашили, А. навіть нічого такого страшного, у мене просто одне здоров'я, я помру. Чекай. Так багато жовтих людей. Ляже сюди чи ні? Бля! Ага. Ладно, неважливо. Ну правильно. Ну як же ще? Так, Корк ще Локі каже помер десь. Ой, там чел. Ну, у мене вже набоїв нема. Я на щось не вернулася, Я дивлюся. навіть і не стріляла. Блять, ні. О! Ні, все добре. А він щас вибухне! Блять. Ні, не вибухнув, добре. Приємно. Яна. Да. А дрончика можна? Без набоїв. Можна. Імей. Угу. Дякую. А там ще десь сферка була. Ти забереш разочок? Ну... Зараз я подладуюсь і пойду за ним. Где? Ну... Ти візьмеш вазочок? Ага, так. Добре. Один же затягнули. Ну, тут- Боже. Тут щось є, да? Та дробісь.
Ой, тут ще є. Є щось. Угу. Ой, да. Давай. А, і там щось ще побуйніє. Тут. А, бляха, ти говніна. Ну, це з червоним дроном треба, до речі, той міксер тягнути. У мене є. Ага. Я зараз принесу. На. А, дякую. Ну, я хавати Після купити мене не сила все сила. одно. Ну, У мене що сила сенс? є. Все. А, ти тоді там. Я потім заберу дрона. Коротше. ну. А я його можу сама нести. Ти дрона тільки покинь мені. Ой. А, ну. Ладно. Боже, бідна Фоксі, я її чуть не пробила Угу. миксером. Чекайте, там є ще міксер зараз. А де ён? Ну, невядомо ж. Невідомо ж. А ён грошы забіраў, вось статую, грошам статую нейкая. А, зноў? Блендер сюди влізе? І де тут тая пастка? І ўжо ж ведаеш, грошы то фейк. Спецыяльны канструкт. Вось гэта ўсё. А, ну вось тут тады. А. Чекай, в мене голова не варить. Коротше, Яну, по-перше, зблендерило. Да, Що за- ми завеземо це все. Візочок, блендер я підніму наверх, а все інше я не їбу. Воно не факт, що влізе взагалі. А що, Яну? Зблендерило. Вона залізла всередину блендера і її... Трошки вирішила по частину. Ага. Ага. Зможеш завести обидва чи... Одна не Ну- треба, давай, завести. Бля. Бля. Вставай, падла. Сталося нормально. Фу, блядь, у нас такі нерви з цією хуйньою. Мгм. Трохи придавило. Я пішла позаряджаю хуйню всю свою, обережно. Ну, я так само. Напевно, подладую те саме. Яна, твой дрон треба подладувати? Ну да, там менше половини лишилось. Давай. Так давай. А він у Яни. А, Він у ладно. лаванди. Бля, ось так упав. А в тебе вже розрядився той дрон, так? Так. Угу. Бля, ще дзе мы пачыналі пытанне.
Мені, до речі, передали, Що? що, можливо, в тебе є такий дозвіл. А. Нічого собі. Ага. А зброю тобі не треба зараз? Чи? Та я ну, якраз таки за допомогою дрона і підготував. Ось. Ти ж розумієш? такой. Так, так. Вот такой. Там хтось помер. А. Тут? Да, заглянь. А. Ну так. Ні, так по мапі там у вазочку. Не бачу. Да. Ну, Мгм. вгадай, хто скаже. А, Ой, все. а ви тут були Ну, зверху? і що? Ви були зверху? Да, я там була. Да. Там комбо. Не питайте, як це сталося. А, ого. Я сказала руки. Склон. За ним пригнув, дійсно. Да. Но... Им не звикать. Ну, особливо коргу. Довго подається- пограли, але що ти робиш? Корг жодного того самого, мне подається, не прожил екстракшена. Це по канону тут. Який жах. Ну. Я ставлю чи ні? Ну тут ще вазок тягнеться. А, ні, він порожній. Туди ні. Ой, тоді так, напевно. А як? А що? Я побачила там сходи. Ага, так. А що, все здала? Да. А, ну. Ну тоді все. Пішли додому. Ого. Нам туди. Ай, бля. Бля. Боже, ну что несется? Фу. Чекай. Квітка Это вбила. Это Фоксити Корг? Квітка вбила. А, Ти воно ж... Ой, бля. Бля. Виходь, Ян. Да, можно не выходить. Розібрався. Не доехала душа. Угу. Ну да. Ти привів тут стаю гномів. Ось гном, це Снігурочка і 10 гномів, блін. Ти мене якось... Реально. Мене якось питав, на що я стрибаю. На що ти стрибаєш, Локі? А що, ні? Весело, раз. Ми їдемо чи ні? Весело. Дуже весело. Да ты Пістолет. в Гугле не живешь. Что я не разумею. Такое выражение, что уже навмысно там помираешь. Та ми не знаю. Чи він навмисно помирає, чи ні? А щось набивати нема чого, може. Да, якось хуйня продається весь час в магазині, блядь, це такий крінж. Угу.
Третій вазок? Чому спіди так мало коштують? Вазок, Ви два не той ми капсих. тоді не взяли вазок. Ага. Можна я собі стаміну, спіди візьму? О, да, до речі. Таміни би мені не... А що ти за дівчатами ховаєшся? Ну, він завжди так робить. До речі, Ой, Їбіть. так. Яну не їбаш? ой. Ти чо? Куда ти її повів? Да я это ж... Береш на Ян, блядь. закинь, будь ласка, там цю аптечку, будь ласка. Я забив. О, все, чудово. Поїхали. Окей, відчепись від Яни. Що таке? Все, бежим. Блядь, що я Іди взяв? сюди. Іди сюди. Тобі зараз покажу. Яна. Так, стоять. Блять, ну йо. А йо. Не встигла я з'їсти. Я з'їла свою стаміну і свої спіди, які взяла. Я теж тільки я спіди з'їла, там. І одну я візьму, навірно. Угу, бери. Брухну 3 воски. 23. Жутягник сторать. Бля. А, живая. Ох. Як... Та ну, блядь, ну там ви бачите, що впереді. Ну туди його. І тебе теж. Блядь. Нахуй ти впав? А, за мною жінка йде. Ага. Що, корк знов? Да, він просто звалився вниз. Бачу. Блять, і як я його забрати тепер? Ладно. Блядь, нахуй ти туди поліз? А, умієш потроєний скок. А, ну добре. І забери ось эту херню. Господи, я ще не здую зараз. Ага. Во, все. Сам буквально вниз зійшов. У нас тут пробка із вазків. Угу. Уже треба ніяке те саме правило дорожнього руху писати под репу. Я поспел, не поспел? Непогано. Ага, добре. Ригачка. Ну, жінка на мене все ще полює. Вона, Сенсі. мені здається, що вона щось має проти. Я тільки що забив її, алло. А, Блять! тут обережно. Здорово! Добрий ранок. Чекай. Добранж, у нас дякую, що був. Доброго відпочинку. Дякую за бічик, дякую за підтримку. Треба повновартісно спати. Добранж. Літься. Чи на запис. Ну що хі-хі-хі? А ти як помер? Тут твоє хі-хі-хі, я не можу. Ой.
Дай мені. Але все добре. Доглядать сон? Так, так. Так, мені там знайшли чи ні? О, Блять. А! Help. Там про... Ой, пробачили, мені страшно. що вони там робили? Як ти собі дівчину шукатимеш? Локі. А, вон, знайшли. Блядь, а яке два нахуй, один. А хто, блядь, я сподіваюсь, Корхан кіт? Ну, якийсь трошки оранжевий занадто, блядь, кіт. Нахуй помер, ти чим думаєш? Да і зброя на мінус. Да, мене ригачка штурхнула у прорву. Угу. Ось так. Ай, ой, ёб твою мать. Ось тая, ага. Ну що там? Ой, щас А де? папа будемо піднімати. А ми там, де треба ти. А, Ой, Фоксі, обережно. Треба все скласти в один візочок краще. Бо три ми точно не запихнемо. Ні, влізе все, окей. блін, за мене навушником не зрозуміло, де хто знаходиться. Ну що, Корх, тобі не докучило помирати що разу? Що там у нас? ще ні. м, Хобі таке. Візьми це. Ну, дотримлюватися, притримлюєш традиції. Віднесіть, Рана віднесіть зараза така. один... Ой-ой-ой, куди? Тримай Фокс, будь ласка, да. Блять, що ви робите? Локі. Хай лежить тут все. Не Да, чіпайте. хай лежить там. Везіть візочок цей, я принесу кристал той великий. Там десь лялька гуляє. Він такий копійки. Бля. Давай його теж відродимо. Ну що він ні одної гри нормально не зіграв. Ні, то буде нам. Ух, було небезпечно. Бля. А, Ой. Блять. Кидах. Блять. Локі. Я на... Ні, це Фоксі впала. Можете почепити... Я ж сказала, блять, я йду за кристалом. Блять. Почепить оцю хуйню, не Ну, зламу. треба було червону другу. Локі. Куди? Ось куди... Позаду Локі. Локі, відійди, будь ласка. Ух ти. Не ламай. Дякую. Бля. А Чекай. що, куди там же вазок? Єсть. Угу. Там вазок і Фоксі упала в прірву. І треба подивитися внизу, чи можна її дістати. Дістанемо, все гаразд. Головне зараз пройти нам тут. Да, вона лежить, її можна дістати, це окей. Бля, Яна зараз так небезпечно стояла. Думаю, Тут би самі нахер не звалиться. Розумію. Ти в порядку там, да, пройдеш. А, все, я це можу закинути. Да. Оце от, блядь, я не їбу, як тепер припахнути, чекай. Чекай, давай. Понесли. ну, Зайшло. поки знайшли. Чекай, Фокс треба забрати. А, чекай. Дістань, Фоксі, дістань. да. Мгм. І там знизу, до речі, речі. Їх було б теж добре забрати. Просто щоб не носити потім. Ось тут, там де прірва, знизу. Давай теж позаберу, мені саме. Зніміть, кстати, як не називається. Дрончики. Угу, да.
Давай я підзаряджу. Давай мені. Кажу, блядь. Ну. Тримай. І Коротше, бомб. час я Мгм. тут ляжу. Чекайте, треба дістати, мабуть, це. Локі, тобі треба. На. На всяк Ні-ні, випадок, ні. та, блядь, ну дай заліз. 56? Локі, спустись вниз. А, вейт, лиши. Ти ж Ні, ще не використав. Там ребята піднімуться. Я не я. Е, Ну ладно. Іду. Не спихни зброю. Ну що? Локі. Знущаєш? У меня мышь. О боже, У меня мышка. Ти спеціально це зробив? У меня мышка, я на кнопку просто тиснулась. Я казав 100 разів. Усё, я на тачпаді натиснув. Ну, виглядало так, наче ти буквально спеціально це зробив. Ні. Та ну навіщо мені спеціально робити? Чисто, блядь, це питання. Та ну сколько серйозно. Там немає ніде більш великих речей якихось, які можна було б сюди запихнути, поки є місце. та ні, наче. Там Ну йогурти, давайте, вентилятор, кота короче, піднімайте. там Давайте вентилятор. піднімайте. Давайте. Вентилятор? Ага. Да. Можеш покласти, да, поки. Йобаний. Він. Обережно. Дайте дрон цей біленький мій. Та ти з'їбив, хуйня. З'їбив. А ну ёпа мать. Втягай дрон нахуй і тримайте його зверху, воно не з'їхало. Просто піднімайте і все, натягне руку. Ага. Голови хай лежать, де лежать, не подіпайте. Дякую, Локі, що слухав. Ян, тільки відійди, Ян. Бля. Ну, я відійшла дуже. Еле видишь. Здоров'я, все там. Нічого страшного. Дроны выше. Угу. Дрони в мене. А де. А, за мною йде баба. Знову. Шигрель. А мне сенсу немає, я без зброї. Так на! Та ні, ладно, я просто комусь зараз докину. А як ти встиг померти? Та він пригував весь час. Чи вистрибував? Та ж... Дякую. Яна. А, дякую. Жінка. Мгм. Ну да, вона за мною йде. Где она? Напевно, Там Фокс лежить вже мертв. Коли? А, о, так чекай. А, вот вона. Прощай, баба. Бля. Помер? Бывает душа. То ты шо, душа не того? О, Ні, душа не впала. я в шоках. А, ну так. Ну, щось. Не, ну не. Яна? А, Яна, бля. Давай. Мінус дрон. Так давай. І мінус Яна. Ех. Давай мені Яну, а Фоксі дістать. Локі, забереш Да вазок? все, тут Фокси и Яна. А, ти вже На забрав. месте. Мгм. Так, а Корх у нас где? Так позорно помер жах.
Да Локи? бывает, божух. Не. А, чекайте, а Корга мы не забрали, він же ж на початку. Бля. Ні, він отут, в цьому. Все, я її. Я лів левел? Чого? Обережно. Угу. Поїхали. А, який левел? Ті 8, ті 9. Штук. Хіба не 8? Може і 9, так. Боже, тише. Ой, тут почвара. Де? На мене напала почвара. Дай говно. Існує і безконце? Ой, божух, на кольки луту. Я ще бочку несу. А там є ще бочка. Що? Я тобі зброю віддала. Ну так. Так я і не зладав. Не подумав. Чекайте, а екстракшн же ще не відомо взяв. Я може все ж таки зараджу зброю зараз хученько. Я І треба... несу ще один вазочок сюди, давай. За мною ригачка біжить. Та ригачка хір є. Ну, я потенційно небезпечна. Чи ні? Ні, відчепилась. Ну, тепер... Тебе. Який жах. Ну, хоть дрон вирятувався. А де? Бяспечна, цілком бяспечна. Асабліва, калі па ёй молотком стукаць. Так, я чуть забрал, что хотел. Ага. Так. А Локи живые? Не. Ага. Локи? Мы удвоє. Я речь. А. Так, эта херня меня бесит. А хули спихнуть нельзя? Ладно, экстракшн. Холера, один набой. Ну, зараз важливее отрядить. Без набоев. Ебало. Угу. Блять. Ладно. Я на другий поверх все налагодився. Что в сенсі? Я ще й складав. Бля, не складав, я ж не знайшов, божух. Я тут на другому поверсі, кіт. Бляха, у меня увага оттягнулася. Вибач.
як щоб пологічні перескладати. А, о, добре. Тільки чекай, бочку я ще притягну. А тут усе? Ну, корх там є? Я не ведаю. Две я. Окси там должны, повинны быть. И в око. А, Это можно... ага. 3. Ну, 4. Все. Все. Я пішов зброю видавати. Аптечки йоу. Бля, а где? Хто так тарабанить по клавіатурі? Звісно. А що сильно У мене тут така колиска з немовля впадив. Там побачив. Все добре. Що ще? Дай ну я упав. Забери знизу потім. Давай. Забрав. Важка штучка. До речі, у мене ж червоний дрон. Угу. Блін, шкода, що я дебілкою проїбала. Ой, так. Білий дрон. Зараз би нормально донести. Треба взагалі шукати код. Вижав. Так, ну поки ж невідомо куди. А, ні, чекай, я знаходив здесь. А, да. Як смішно було б, ми прийшли до квоточки і кожен до своєї. А. Все одно першим став прокризом. Ну ось я ще слушно йде. Ми Бля. знайшли регачку. Яка почва радіо? Ладно. Пам'ять не треба? Ні. Я можу підвести. Блін, за мною ще баба ходить. Жах. Або ще тільки її не зустрів тут десь. Певному прибулку. Треба упав. Пався.
Угу. Ух, О, ёлки. здрасте, Ух, жіночко. Де, чекай. Блять, не поспел. О, жіночка. А, в сенсі живая? Алло, она ж полетела в прорву. Там хтось тіпані. Я напомню. Ой, мені треба релюватися на душі. Там ще десь корх мертвий. А я знайшла вже все, потім. окей, Все окей. все. Подпихивать треба. Ладно, да, я подпихну. Холера. Трошки не туди. А наверх чи вниз? Не наверх. Дрон разладовывается. Бля! Не зовсім удало. Ну зараз. А, все, розладав. Усе. Ага. Бля, як это поставить тепер? Побили. Дрон білий. Поставили. Бля. Беда. Треба поставить эту херню на ноги, так кажуть. А чому я не казала йти не лежить? Чи херня? Это Яна. Она только что выбухнула. А чому? Ну, прорву бачиш? Кіто, ти теж оберни, там, будь ласка, на всякого. Я побачив був, так. Я спинився. Ладно, давайте спробовать. Блять. Ну давай, пхайся, ёбана. Беда. Не, ладно, вазок вытягнуть лепей. Як він кричить? Та я не кричав. А що ти робив? Та не вірю вам почути. Пойду знов подладуюся. А там зверху. Оце пригнув на ці гроші. Блядь! Йобаний! Тут я майстер. А тут эти 3D принтер пропустили. Бля. Не, прикольно. Сука. Чу. Не так уж мат у нас кришталиков теперь.
Тренировки. О, палка. Мужик, а может не надо? Не. О, Він побив речі. блядь. Ну гэта доля, ну просто непазбежна гэта, разумееш, Корг? Та нормально, ён стільки грошей побив, що мені здається, треба було раніше це зробити. Ліміт, дякую за фоллоу, запрошаю, вітанчики. На апошній секунді його вирятував, а я до все одно пішов, забився. Ну чому б і ні? А там серверне? Ми дотягнемо чи ні? Сервер? Да. Бля, я ще не хапала. А в сенсі дві душі. Бля, ну куди гэта ўсё складаць? Ёбнешся. Блядь, ну выпадешь. Пробач, Яна. Да блін, так кривдно, я реч спускав, і Яна була, і... Ты Яну забил? Не, не я. А, я верю твоему, не я, конечно ж. Пиздец. Да ну почекай, я спускався по лестниці вниз з речью, і Яна унизу. Ты поклал ее? Так, є. Ага. Не переживай. Угу. Ось... Коли мене прибив, то і накрив зверху, знаєш? Но... Я ж кажу, ось просто ось зараз скажи йому твар, що він забив, і так же ж всі ведаємо. Як ви так себе поводите, ага. Заб'є і скаже, що не сам. Жах. Да ладно, то було випадково. Я йому ж треба допомогти, але допомогти мені. Подадіть. Ну все ж одно, а виноват. Не-не-не, не туди. Бля. Ну вазок не резин, не гумовый, бляха. Я уже был готов побачить, як ти там летиш. Просто давать шаг усе у этой прорвы летать. Что ж такое-то? Давайте уже зараз я полечу туда. Бля, Фокси, не выкотывайся. Ну не выкотывайся! Куди? Бля, ну сервер я ебу. Дотягнемся, не дотягнем. Бля, да что ж такое? Да что все побирают-то, Лёга? А ты як? Не, Ладно, зараз розповідеш, я ніхера не розумію. Жіночка, іди, жіночка. Бля. Ти що робиш? Во акробатка, чат, ви бачили? Та й на все ще йде, до речі. Ага, ну так я надрадилася. Кажу, блядь, що мене повзаючий уйобок убив. А, Ой, блядь, жіночка. Ось, співайся до мене. диди. Ні-ні-ні, зачем? Бля, тільки його ж зробив. Греля в кінці року цього в підсумку Стіма показано. Улюблений шутер репо. Ха-ха, шутер. Бля, як би тут дойти-то тепер? Тут стільки почвар. Бля. Да и не сдурнелите, то что? Сука.
Ну що, запускає? Що тут нікого? Зрозумів. Та блять, ладуйся давай. Не, ну хтось живий був. Хто? Локи. А, Локи вже не живий. Локі, блядь. Ну, я ж написала, що ми всі вмерли. Почему ты не поверил? Ну не все ж, я и Шакал. Были живы. Жаль. Ну, він сказав, що ти ще живий, ну, скоріш за все, але потім побачив, що ти вже вмер. И что за наборы говна? Где зброя? Где дроны? Да. Сука, мені фіолетовий один раз в житті, блядь, був. Да. І трохи. То я не розумію, кулі він так не випадає. Так, ну кришталі треба усі брати, щось у нас не вельми шмат. Угу. Ба, 17 за кристал, єбануті. Пу-пу-пу. Нащо ти мене кусати зібрався? Я Локі шукаю. Блять. А, да, я, до речі, вийду. Я вже все. А, ладно. Дякую тоді. Я не розумію. Дякуємо. Та вже пізно просто дуже. А завтра ще буде. Ходить. Ти завтра кудись в іншу групу йдеш, да? Я не веду. Просто не веду. Тепер Локі самому прийдеться бити. Да не Клас. Прикольний дрон. 46 Zero Gravity. Прикольно. Локі. Якщо будеш іти по Варшаві, побачиш, що хтось іде у футболці і пригає на тебе. Можеш знати, хто це. Тупо Extraction. Да, Я це сподіваюсь. Я сподіваюсь. Так, силку візьму. Так, все, дякую вам за гру. Дякую. Дякую. Я... Дякую. Дякую, добре. Ще 6 А, дивимося. я набери. Будь гэта. Блядь, та що ж. Або могу шрутник дать, как Оба. ты хочешь. Тебе что Ой, не зручнее? можеш. Похуй. Ой, Ні, Ой, сьогодні. можеш так. Фіолетовий Все, давайте, гарної гри. О. Пока-пока. Тобі Дякую. дякую. Добре. На, добраніч, пока-пока. Пока. Що ти дать? Здоров'я, здоров'я. А що ти на мене таким поглядом дивишся? Який ти Шрека? Что, 10-й? Ті які? Ну, гуляй. Покажи, який узровень ти, йоме. Так, 10-й. Ой, я не існую. Чекайте, Локі, Фокс, ти скільки кажеш, що платиш? ти знов з'їв велику аптечку? 700 Як злотих людина, платиш? яка помирає весь час. Я? Ага. Як ти могла таке подумати? Нащо ти з'їв дуже велику аптечку? Ой, Як вона таке могла подумати? У мене всього 60 хп. Бля, Да-да, нащо ти великі аптечки собі? Фокс, пробач. у нас уже страти. Я малю, це я її Скільки кого це збила здоров'я? і візочок в яму. Блять! Там щось упало. З тебе вже галюнити. Ні. Що, блядь, ні, Там щось якщо упало так. і розпалось. А у мене Давайте 10 хп. швидше і знімемо фото. Дай 10 хп. Ой, петарфа йобана. Блять. Та йди ти на. Канал бути якісь там поки, пам'ятай. Блять. А, чекай. Ага, о. Забираешь просто червоного дрона с собой и все. Хай у тебя будут слепи. Трунь. Ну не пролазай. Трум, блядь. Щас я за Фокс полечу вниз. Не треба.
там ще? Опа, прихований покойчик. Цікаво. О! Ого. Хотів показати якраз таки тобі. А, та я Ти бачу. знаєш. А я ось перше не побачив. Гарний. Мгм. Так, Корг помер. Каже, вже не винний, мене дехто під'їм. Знаєш, він весь час аптечки великі, активний весь час помирає. А? Дуже хороше питання. Ну, адзінае, што паэканоміць по ліміту здароўя, калі там 60 у кагосьці, а там аптэчка 100, то лягіш не таму, у каго адзінка, і каб ён раскідаў. Там жаба Мене дехто стрибає, під'їм'яв. швидше до мене під'їбить. Зараз. Вона... Я просто дав отстрел, змарнував ні на що. Угу. Ой. Мене дехто під'їм'яв луки і скинув на возику в яму. У нас мінус возик отрымлюється. Ай, блядь. Ну, звісно, історія, ми не так це не використовували все одно. Що? Кажу, у нас, звісно, їх 3, не те, щоб ми прям використовували кожен з них. Ну, все одно це 40 тисяч, якби. Ага. 40. Так, Корг що з цукерочками. Там і типу, так може. Не вирішуєтесь. Може здавати стіня? Ну, один вазок не заповнений. Ай-яй. Я думаю, вже можна здавати. Ладно. Так, чекай, а Корга ж ще знайти треба, йо-моє. Корг, ну кольки можу тебе шукати кожен раз? И везде тебе луки забил. Тут ён? Да, тут він. Ага. Датою перевратився. Може ліпі на нейкі інші? А, там чи... Блядь, это дебил, нахуй, что там? Нормально себе поводь, блядь, я думаю, хуй так погадалися. Дрон, блядь, підчепився на дрон, прекрасно. Такой. Кіт. Ау. Ну що, просто? Трошку не туди. А, блядь, реально, красиво. Нахуй я вас сюда попала? А, що ти туди поклав зараз? А. Ага, є ще шарфа. Підніму просто. І вазочки. Блядь, я забула старку, йобану. А як ми це піднімемо? І що ти робиш? І що ти робиш? Я вазок хочу забрати. Ладно, давай тоді... Бляха, ну тоді підтягни на респи. А, добре.
Так, зараз там Чекайте, дві голови. Чекай, стій. Ми не Ага. зможемо запихнути все разом сюди, щоб я не зможу тримати і арфу, і цього чела. Тому Мгм. це ми окремо покладемо, А тату зараз одразу всередину поставимо. Ні, чекай, може на вазок зараз я другі. Коли, звісно, стане воно туди. Лізе сюди. І краще хай вона тут собі стоїть і ну. А арку ми потім, який ще вирівняти. Ну, а арфу пожадано все ж таки сюди, я думаю. Арфу я підніму просто дроном наверх, там ще Ага. туди. А, ну добре, і вазки сюди стануть тоді. Да. Та ну не на мене, ти, та хуйня. Ёб твою мать. Щось зламалось. Локі, а ти один вазок роз'єбав? Дитина. Не тільки, бля. Падла. Дві дитини? Та що за хуйня? Пиздец. Локи. Яна, ти будеш з грошима. Тут така. Чекай, дрони твої. Блять. Бляха, а куди мені їх покласти-то? Ти один, лише. А в сенсі ти живий ще, алло? Ой, що за пиздец. Ти що ж ти один, да? Я чув. Там хтось щось зламав обережно. Блять, малые еще говнюки. А, я тебе... Блять, иди нахер, не! Шитбойс. А что такое? Что это за звук? Блять. Падла. Мразь. Просто мразь. Ай. Просто реклама аборту. Вибачте за такі жарти. Та сука! Да блин, стой! Мразь. Да стой ты! Бля, я ж тебе не копала. А что тут за штука такая является? Ника-кола. Вокол прицела. $15 000. Ты дети только, блядь, гроши ядуть. Я вибачаюсь, я не почув. Чого я ще раз? Щасливий папочка, кажок 40 тисяч, здається, по полоні. Пиздец. Просто да.
Еще ж два гэтых гуніка. Не, ну гэта надто блізкі екстракт. Трэба інш шукаць. А чому ти голову не позабирав? Ну так, просто Дик я ще вернуся за тим важком. помреш. Ні, я не помру. Ой, клас, ти зараз помреш. Ну я просто бачила через тебе, я подумала, що здорово. Бля, тут вазон, а червоний дрон не зник, я так розумію. Я нікого не побачу. Да ні, чому ж не побись має бути? Бля, я ще скринька. А-а-а! Просто жах, який тут відбувається. Ні, треба у літалку збиратися все ж таки. Там не так усе покутливо. У Сілокі я веду ее леталка. Тебе ее. Кого еще взять? Еще неведомо у Корвы есть. Теж є. У кого? Теж є. А, у Яны. Ну, во. Так, ну добре, пішов по решту. А сюди б гэтую скриньку, але пожадана з червоним дроном, собака іди нахер. Ага. Ой, не туда. Блять, не мауля ябаная. Так, чекайте, одна голова. Так, а где Фоксина голова? Чуешь ты? Нахер пошел. Ну куди вас усіх складати-то, йопана? А Фоксі там? Где голова Фоксі? Где червоний дрон? Бля, тут зброя. Так, та де? Так, ну... Блядь, лягай ты глыбей, божух. Полетел, я не злякався. Да покладися ты. Бесишь. А, что у меня подлетованы? Пу-пу-пу-пу. Бля, я думал, кто из живых, а живых же ж никого. Да ты шо?
Стой, падла! Блять. Туди. Говно мале. Раскошили. Ну, просто змагання по скоку, і він проіграв. По скоках. Чекай, это мутин по правому боку. Ага. А куда я тебе складу, а? Граммофон. Типа тифон. А, он все складывал. Сука! Так, я еще хочу вазон притягнуть под дронами. Ничего страшного. Ого, бля. Ой, а что это кабышо дивно? Можливо, десь в праву сторону, в ліву сторону пішла. Вона що. Левый бок от старта? Скоріше за все, туди вони пішли і десь там померли, здається. Ага. Ладно. Я больше ничего не... Ну, аптечек нема, в районе откуда не возьмешь. О, мелиорация. Самое... Зачем зручно читать? Ой, бля. А колер можно под час гульни изменять. Видали? Просто escape и там по правому боку кнопка change color. От персонажа. Ну, підвал я ховеки. Тем не больше я знайшов. Я почел клоун позаду здесь. Ну вот не позаду.
Бля, тут яшчэ сходу божых настолькі месца, дзе трэба шукаць. Не столькі луту, яшчэ кожны выцягвай, асцярожна, не пабіць. Так, а корк же ж тут, ага. Добре, я тады за вазоном, і можліва скрыні падшаплю яшчэ потым. Ці зараз можна скрыня, але... Видишь, так не поставишь. Что заблукал? А, не, все слушно иду. Ще ложики гэтые проверить. Ну, сенсі, вас два тут? Здорово. Блять, ну куды складать-то, ёперная ж мать. Зброю зараз подладавать по-доброму. Ладно, я так и зроблю. Один стрел застаўся. Як шижавук бал. Ее кришталики. У меня зноў тут дедовский кот был, адлюстроўваўся. Микрофон перакрые. Добре, що першим той дрон почепив. Не туди? Блядь, шмуринний дрон білий. Як приємно так тягать. Ой, иди нахер, а. И что, она не будет до меня дали домахиваться тут? И она, и он, собака тут. Просто все воски душами забитые. И головами. Ну. Думслеер. Бля, тут яшчэ душа лежить. Ё-моё. Да я... Да и, блядь. Что я доказала? Что ж не перекулить эту говнину? Інакш пачнецца.
А, я могу, бля, коли там викласти вазу, поставить одразу туди. Тихо, тихо. Давай, пхайся ты. Ваза побилась. Блять. А! Да брать! Сука. Пацаны, кит. Блять, куда? Какой кит? Это? А это кто? Почекай. А кит-то кто? А, Блять, я ще б'ю, просто, блять, б'ю і б'ю, хуйчу. Локи! З витометровні речі. А, ну, з червоним не уразливо, а біле прибирає вагу, як то може тягати будь-хто. І що це було? Зараз подойду. А де зброя? Ну, хтось не сейвач. Ой, а что это я Нічого не розумію. Сука! Как у Демпа. Блять, Локи. Пашечка, по. Блять, а що реально за круг з'явився, я не розумію. Я не веду, давай скинем, просто. Ну давай. Я не скинусь. Ну похую, да. Блядський малий. Блять, кіт, що ти не вигадав? Да блин! Заряджається. Фокси упала! Да блин! Гроші вниз стали. Кіт, може вийдеш на... Ну ты я газу. Блять, він пішов. Почекайте, Яна, блять, дала. А блять тут. Сука. Блять, не дадите Одессе. Ти з нами відосі не в туалет сходити нормально не можеш. Чого ти, блядь, смієш? Ну що ж так? Я просто згадала слово туалет, ти вже ну просто. Не можеш спинити сміятися. Почекай, перші 2 секунди я не сміявся, до речі. Я это 2 секунди, вау! Так это значит что? Это значит я щось з іншого посміяв. І що? Корг, зміни колір, а то ми будемо бликати. А то я З Польщі випадково... Він депортується. хоче бути рожевим, ну що ти доїбав? Да ну я випадково скину, ну не корга. А, Вот. А кого? Ну, я думав, якщо я Ну, поставлю Фокс. червоний колір, ось у нас Локі депортують з Польщі. Ти можеш поставити який хочеш, ми подивимося, воно сильно, типу, різниця чи ні. Там же ж можна ми, я ж кажу, Да ну не відрознюється, ну літерально не відрознюється. Там треба підглядати. мовчи, Локі.
Да ну, уже ж было, я на Фоксі были, ну, у минулый раз. Ну, ось, ну не у минулый, а один. Тепер 2 оранжевих. Чи помаранчевих. Да змяни, коли я Не шагрелі скину, угодно. ён же... Ну, Ти это ж жаль. тобі бан пропиш. Пропишу. Ти його скільки разів сьогодні скидав, може досить? Блін, кіт, кажу, тобі не дають спокійно в туалеті посидіти, який жах. Мгм. Тут бідосі просто. Я уже такие раунд тягнул. Шо? Думаю, хоть Шо вы какие? попросуете. Ну не, не белый. Да, Да працюємо. не. Залишайся білим, будемо перевіряти, буде він спідувати чи ні. Що ні-ні-ні? Ні-ні-ні? Твої улюблені ні? Ні. Чого ти смієшся? Ні. М, Ну я розтлумачу. Я розтлумачу. Да, бля. Да ну. Блять! Окей, да. А в сенсі, корку взяв? Ти, ну, виходить так. О, Жах. Ой, тут. Обережно. ай, сюда, Ідіть. сюда. Фото. А ти точно воду з лагоном пив? Ви можете з'їбатись з дороги, будь ласка? Там не було ніяких других рослин. О, гляди. Погоди. А у меня одно хп, почекай, сколько тебе хп? Бля! Дай хп, дай хп. Ні. Ну ты помрешь, хоть дай команде хп. Полому дай. Голова лежить. Бля, бачиш в Польщі тітка з ножом напала на таксиста? Блять, Це що ви Володя. А, тут почекай, ходите, почекай. блядь, тільки заважаєте, блядь, А ну Максим, що ти? это знакомый моего знакомых моих. Короче, они... Чёт? Нет, короче, история. Ну ладно. Не слухай, слухай. А, карацей, гіпноз, калі глядзіш на яго, ну, бляха. Усе глядзяць на гэтую рэч, калі пабачыць. Калі ў тым жа пакоі знаходзіцца.
Угу. Блін, я вбила одну голову, а потім з'явилась моментально друга і заїбашка промовила. Я побігну. Що папу? Та ну працювати треба. Тебе колік. Ну добре, йди сюди. Та йди сюди, я тобі хп дам. А, давай. Скільки в тебе хп уже? Коли ви зараз одієте від дурні, я просто офну. Тому живіть. Дякую. Ти все хоч? А. Ага. Блять. А ви там зверху були? Чекай, там у сусідній покой, у вас по сходах ні, щось є? Нічого? Ні, нема. Ладно. Чекай, куди червоний? А, во. Две, 6500. А шо, бляха, лута мало. Тяни. Що я роблю? Там нічого нема. М? Там нічого нема. А, чекай, тут іще згори Лутіна може бути. Бля. Ах. Блять. Там є ще шут. Та, блях, у мене просто тут інше... Ну, у мене слоти забиті. Як тепер это все скласти? А там є ще голова одна. А Локі живий чи ні? Я ведаю. Шкода. Бля. Зараза. Як тепер это все запхать-то? Що почалося? У сенсі-то, алло.
Жах. Ты здекаешься, что? Не, ну у гульні гэта трэба нерфіць неяк. Нейкі алгарытм там поўнай гаўніны. Спаўніць проста пачвар побач і трымаць іх побач. Бясконца. Ну, гэта скам тотальны. Да з'ябі ты ўжо. Кветка-хуетка. Блять, попиженная. І як цяпер гэта ўсё вырашыць? А можна хопіць? Сука. Бля, я хер ведаю. Тихо. Мужик, на яшчэ ж одна голова, да бля. Да катись ты нахер! Не подшел. Ты припизженная? Да. Там локи ще лежить. Блять. Ну, якщо вже ставиш, то дроном підняти можна потім диск цей. Ну, до речі, так. Треба дрона гэта, блин, достать. Под душами. Холера такая. Ровар, катися, будь ласочка, куди-небудь у Петру. Божухна, ну що ж відбувається? Ну... Сука, ти що робиш? Конченые. Типу, знаєш, ситуація, де всі мертві, а ти з дітьми. Що? До тебе голова щелить. Я не поспеваю. Я не поспел просто. Нічого страшного, що ти кажеш? Забирай эту зброю свою. Так, и... А дрон там десь у вазочку был. Ага, так, у вазочку лежит зараз. Тримай свого дрона. Дякую. Не попадаю. Ой, жах просто. Просто жах.
Я понесу, все окей. Угу. Угу. Щоб ще знати куди, бо ці двоє речі пішло щось корисне робити. А, Корк живий досі? Ні. Значить, А. тут є один Локі. Я забула, що він не жив з нами. А, Ой, там... а ось і Корк. А, вона скручується, окей. Я вкладу, я вже це бачу. Ми цю будемо відправити? Ну можна пізніше. Я просто не пам'ятаю, чи є там десь по дорозі ще одна, чи ні. Я подивлюсь, може тут десь поруч нормально одна. Ой, блядь, квітка. Ага. Що почав? І обережно. Угу. Блядь, а що реально за круг з'явився, я не розумію. Може це після 10-го рівня це монстри стали... Ну, ось щось. сильнішими, і так само ця штучка з'явилась. Типу, якщо сильно довго... Довго щось тримаєш. А ніхуя. Може монстра чи що, я не розумію, блядь, що за раша. Ну, мені самому цікаво. Блять, бургер, да что ж такое-то? Та самая гульня, где на лут глядеть уже болюче просто. Просто. Ніхуя нема. Можна було не стрибати. Ага. І там щось іде, мені здається. Ай! Усе мертвые. Бля, еще экстракт говно. Ты в сенсе, алло. Гуляй себе. А, хтось бомбокс протягнув. Ти живе. Ладно, треба було себе прибити все ж таки, так?
А ось і Локі. Ай, шо ж ви не живете? Та ляжи ти. Ай, пість, що? Так, это экстракт подрыхтованы. Ладно. Блять, як тут это все притягнуть? Сука! А, боже, у меня еще бургер это. Шлыханая. Там десь світлофор Фокс каже, біля неї. Бля. А я напав... Та може на інший стрекшн вже. Не став. Так, я покуль бургер притягну ще. Бля, не той дрон, конечно. Ладно. Так, Локі тут лежить. А Корк же ж ще. Ой, бляха, шукать кожного. Чекайте, Коргу я сюди склав, ні? Він десь завернувся, пошукайте. Ну ладно. Дефолтная тема. Ну ладно, для справедливости я на початку помирав тут без конца. Ну, дороги. Там один экстракшн подрыхтованы. Да, будет два экстракшны. Да, бля. Фокси, сиди. Бля, пизда. Живая? Поэкой, коли живая. Простая. Я побачу. Думать. Это все. Ага. Так, мне треба вазок, где дрон, треба подбудовать дрона, подменить дрона, ой. Бегать туда-сюда.
І знову все на кота переклали. Туди. Беруть шути. А, чекайте, тут одна голова у нас осталась. А, это корговская голова, бляха. Так. Ладно, я коргу туди. А дрон... Холера, тише, червоний дрон склав. Не жовтий вазок. А, бачу. А, так нам уже подавать, коли я могу зробить. Не то! Не то это ладуешь. Зробіть ось так. Корх, выскакнешь, я за тебя... Ладно. Вертать туда не буду. А мені нічого не казав. А ты на во что? Выскокиваешь. Найс. Йой-йой-йой-йой-йой. Найс. Кайф. Все добре. Треба у літаку їсти наступним разом. Ну, його у Педро. Замаха. Нічого страшного, дід. Все буде добре. Та йдемо ще 20 разів, якщо треба. Блядь! Да почекай. Не забивай. Так. Ладно, тут уже сами выращайте. Бля. Та ну, наші ви всі померли, чувак, намагай себе вбити, він здурів. Перемогла супра, чисто. Бля, аж играет же не шарить за А я не це. хочу корону Локі считати. За что? А треба, значить, читати, правильно. Кто вы там уже? Ой. А я навіть не ведаю, хоч ти Засуджую. 1,5 мільйона. Что не верю? Что там? Ау. А что такое? А, меня не читаю этой самой. Локі, я пропоную, може, завтра в літалку пасти? Сьогодні то був. А хто там? М? А хто там буде? Ну,
у Яны ёсць гульня. Ну, залежно таксама ад святла. Так. Бо я махаў, тут надта не нервы мне это щось. Треба на перші рівні ходити. Десятку занадто. Ну я на rzecz не обіцяю, глядзіце як дзень пройдзе вось. Калі шмат паспею ще зрабіць, то долучусь. Добре. Ну, просто каб не паміралі, можа яшчэ было б лягчэй, а не ўсё на кота зліваць. Блять, ну ти гра. Не помирай ніхто. Ніхто, да, ні одна людина не померла. Я на пачатку толькі паміраў. Помиравши, Граэль, ти про Extraction доведався, а так не ведаєш. Ось, ну я уже, напевно, нового запускать не буду. Уже. Нафиг. Добре. Типа, ви хочете яшчэ? Побісити тебе, хочемо ще. Ну, типу, я не знаю, як інші, але я взагалі не спеціально помирала. Я просто вахую, як хуйово я помирала, які мене тупі смерті були, блядь. Не, ну до тебе претензії не особливо. Хлопці, ви щось... Особливо до мене претензії. Не особливо. То, яка блів. Буквально сказав, до тебе особливо претензії. Я, може, мені мікрофон переключити, чи що? На стриму, до речі, буде записано інше, бо у мене тут різні мікрофони підлучені. А у мене в голові інше записалось, бачиш, що? Ага, угу. І що? Що? І жах. Я бы реально Да, блять, я бучший музей. Да ну нахер его. Все, Та ні, нормальну зброю, ну, хоч першу зброю. Блядь, тут коктейлі, кіт, тобі треба випити, ти розслабишся і все буде добре. Блядь, я його не взяла. Ти вже його випила. Я не спеціально. Та за що? Да, ну вот. Ой, кіт зараз виїде, клас. Він так дивиться, подивиться на ці очі. Локі, давай ми в волейбол. А Боже, я собі валіку. Ой, Блядь, спасибо. неудачно подай. За що, блядь? На. Локі, чого тут замовк? Нічого. Бо супроч Extraction приїхав. Чи Гриль на це ваху і дивиться? Ти розігнався. Це вже третя була. Ух, бля. Няу. Няу. Няу, няу.
Я сказав, ні. Трошечку затримкою. Але не стриму. Там чи Кіт, чи Фокс нас сварили, чи що сталося? М? Якась хуйня з батьма лицями ходила. Это приставай. А ты чому хочеш? Я там не зробила. О. Яна, не стримався було? О, Та ти я, живий? коли я відправила і почула, що ти це сказав. Хм. А куди это? А куди ви відвозите? Там є... А, хіба щось просто покласти побач? Ні, ну а там луту є ще купа, алло. Ай, ладно, гуляйте як хочете, божухну, все. Що я вам тут буду? Щось сказати. От, тримай. Угу. Якийсь чудовний лук, я знайшов. Ювелірно. Єбать, трохачковий. Ага. Ну, теперь можно сдавать. Усе собрать. Ну, так, покуль не шмат помешкання. Сьогодні піду спати, дуже втомлений везли. Та ну не знаю. Ой. Мишка читає. Так ти, блядь, мишку собі нормально купив, а не гроші просто витрачав. Я вже записав купити, не забувай. Не признаю. Угу. Все. Я тут стою демонстративну позу і не роблю нічого. Просто нічого не роблю.
Ну, поглядім, калі яны там. Вырашыць, што, там гуляць трэба. Блять. Та нічого страшного. Та ну. Согласен. Там екстерачей кот наплакав. А що на жах? І що? О, дай здоров'я, Яна. Та ти дебілка. Ладно, нарешті вийти з раннього доступу. Угу, дякую. Нарешті кастомізація персонажа виведуть. Переход на Unity 6. Моє не чіпай. Моє не чіпай. Та, блять, ви поїдете чи ні? Нажми, іди, Локі, іди нажми, іди нажми, іди нажми, іди нажми. Іди нажми. Запусти машину, будь ласка. Horror Rework обіцяне. Блять, Локі, швидше, швидше, Локі, запусти йобану машину, швидше, будь ласка. Йопся, мать, ну ти думаєш, ти рок. Ким Петяра розмовляє на стріму? Я не вижу. А кто там пишет на стриму? Никто. Нормально вчора розповідати речі. Може, ну, Типа, просто за життя розмовляли. Я думаю, він просто проклинає нас там. Да за что? А може він спеціально кшал, ти розумієш? Вирішив почекати, поки ми зробимо працю, а не як минулий раз так робив. Да, він же весь час так робить. А. Не, ну гэта як покарання. А, Я блядь. часом і правда робив, це ж не жар. Да. Да ну погляди на вочі, у яго нейкі... Ну, на самой справе я так і зрабіў. Я просто паглядзеў на вашу хуйню і пайшоў просто дэманстратыўна стаять, блядь, у трейлер. Та ми це бачили, не переймайся. Ну. Ну ми не закінчили займатися. А, блядь, ви вже кинули щось. Йоу. А що в тебе очі пічки? О. Дякую. Ти їш? Ой, яна знікла. Чаму яна знікається, калі їх не їш?
Вона не знаю. Її, може, з'їла, скоріше все, просто. А, Вона б ну не добре, зникла. тоді, коли хтось це з'їв. Ну, можна поглядіти по бягучій тривалості. Ні, я з'їв. Пришпільно. А як це трималось? Ну ладно. Тебе знову очі зникли. Боже. Блядь, А ти наш Здравствуй, я вертаюсь у трейлер. це що за хуйня? Так. Чого тут є ще поглядіти? Сьогодні думаю над геймпадом без кнопок. Пані запатентувала концепт контролера з однією сенсорною поверхнею замість фізичних кнопок. Віртуальні клавіші можуть змінюватися залежно від хвату, підтримуватися жести та налаштування під різні рухи і доступність. Dash 2 продала сторожем понад 20 мільйонів копій. Безкоштовні вихідні у Steam для Dead by Daylight та Grounded другим. Ладно. І що там той локі робить? А, проскочив. Я можу телефон. Ти знову помер? Я не знаю, хуйню займаюся. Що тут? Як склонять правильно? Ну, кшталту коргу, коргі. Я думаю, це те ім'я, яке не склоняється, просто Хорг і все. Корг? Мгм. А, ну, до речі. Ну, Корг, він помер. А дістаньте мене так, щоб я не розвалила тут. Ой, котику. Норм, бачиш, коли що, ми працюємо. Вон назбирали 16.
Яна, йди сюди, тут допомога. Куди ти закотився, блядь? Ти мені закачила. Я тебе закотила? Це ніде сюди. Дуже злий. М? Дуже злий. Трохи. Я тобі навіть дозвіл давала, треба трошки, ну, це саме. Головне, що не до мене знає це мало. А Локі то таке. Ну так не себе. Двоє тут. Допоможите з гэтым. А він же ж не тяжкий, это куба. Оно не поместится сюди? Його просто занести зараз. Ну тут екстракшн побач. А, як же я набажаюся мені? Блять! Ой, що? Угу. Добре, добре. Знову, блін. Сука, йобане око, це піздець. Ранні йобані очі. Ой-ой-ой, Очі? блять, тихо. Очі пригожує. Іди туди прямо. Ага. Іду. Блін, я зрозумів. Все, розладилось. Щось там навмикав, ну. Що? Так, а все ж собрали? Не тобі. А. На жаль. Боже, ти мене будеш ненавидіти до кінця стріму. О, я на тобі. Скріншот. Скріншот. О, ти так моргаєш класно. Ой, бать, тебе очі розлізлись.
Як ти це зробив? Цікаво. Прикольно. Я не можу підняти. О. Так, подивіться. Локі сюди дуру веде. Я не дишу. Чи зговайтесь? Ага. Здалась. Та вона вже ніби зійшла. Іди сюди. Бля. Пішла. Прямо. Окей. Я хоть повернется. Так, я ж бачу чат. Лелька там напереди. Певно, не його. Далеко наперед, не бачу. Десь поруч, береш. Десь поруч, кажу. Там за рогом. Угу. Сюди вже керую. Пішла направо. А де чорний хлопчик дівся? Тут я. Добре. Угу. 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 Попереду. Ой, блядь, я зрякалась. Там око кіт, до речі. На те, куди ти йдеш, і тут око. Ну, поки не стригірилося. Саме цікаве, що воно не стригірилося. Зебла. Професіоналізм, яке ще. Ой, Локі. Да я не зрозумів, ти кажеш. Тук'ю, я що за тук'ю, ці що ти там казала, нам не зрозуміло нічого. Виділи питаночки, нічого собі. Там до тебе йде. Добранок. Та ну, знов. Так. Ну. Ко, як справи?
А вы что гулялись? Добре, добре. Дика що? Що робили, ви що гулялися? Щось корхт потонуло там, на той прибиральні. Ой, я навіть не чув такого. Ну, то бок на машинка там. Покульку дрифт. Ти очі зламав. Ні, ти мене не бий. Ти лише очі зламав. Які очі? Які очі? Твої. Знову зламав. Угу. Та що це так? Ой, блядь, Та вибачте. покинь його тут, нічого страшного. А, да, йому все одно не треба всередину. А як його? Блядь, він не дістає. Ну він не дістається, ловко. Откуда? Він не дістає. Та киньте його вже. Я это пишу... Ой, Ти другие що все уровни. зібрала, до речі? Так. Мы промахали катку, якая была на 10 уровне. Блядь, ніхуя ми не все зібрали. Сука, кіт не сварися. Ні. Покажи. Ой, иди нахуй. Меня уже бесит эта рэп. Заховайся. Заховайтесь. Алло. Заховались. Угу. Та блядь. Не надо. Та нахуй ти знімаєш. Блядь, Кіта, ти де помер? Ти що зберіг? Блядь, вівця. Где я помер? Скажи зараз словами. Я там... Бля, стромутишь где? Я там под столом здесь. На стриму там! Бляха, у покой щось я дальнего гэта и там, здесь у межи стола. Чуешь? Позаду там было. Ну ладно, лихо зим. Не-не-не-не, вышел. Тут. Я така, я тебе хуй знайду хотілося. Ну, по факту не я. Блін, жесть. По мерзнуке, ну... На первых уровнях у меня в основном так, да. А ось далее надто плотно, поэтому сейчас все оставался один. Угу. Не сюда. Смысл этого писателя?
А як? Локі так само од'їхав. Бля. 2 рази. Адлік. А, бля, капець. Блять. Так, відкривай. Ну, отраджай, падла. Капець. Блять, кіт. Вижив. Померли, видишь? Хуйня. Сука, як той, хто першим помер, вижив? Єдиний. Чи може зброя? Ні, нема. А де? Блять, ну ти нащо це робиш? Така річ важлива. Ну, блядь, ну хто б ще міг з'їсти аптечку, я хуєю. Такий. Ну ж не страшно, ось просто ось мене там уже починає з 6-го узровня, там складаність полишається, ось тут мене это. Ти більш почвари, ти вже такий і більш душний. Я свою жеру, беріть хто хоче. О, дякую. А ось соус лайки, ось лякає такое, я махав уже, не так нервую. Ау. Нерву ніяке. Так. Ну, ось максимум... Блін. Да блін. Во. Все. Бля! Скажу. Лево подкову. Еще одно. Дарить спеціально. Угу. Конечно. Не за пешвара, а ось так уж невідомо, що він чекає. Та тут стресовка не обосраться, так кажу. Ну, менавіта не напужаться, а менавіта не просрать ще. Так не чесно. О, потрим... А, ну, давай. Дик вазок, вон. Візьми листок. Нахуй візьму. А що ж таке? Та ну... Я подістав. О, Твоя тарка выйди нахер. ай-яй-яй. Там было все нахер. Нахуй не впала. Ай-яй-яй.
А, там щось ще є. Чи не подається? Не має бути? А чи все забрали? А, подалося. Подалося. Там лежало просто, коли ти сказав, я вже забирала її. М. Ну, не стало. Або пошла, ось, там перед очами вже була. Коліться. Ну, Тарко, болотяная херня. Фу. Я з них просто. Захотелось себе. М. Хто? Локі? Я злякалася, що це котик був. Ні, ніхуя не Локі. Корг? Я не бачив його тут навіть. Добре. Сдавать чи не сдавать? А де голова коргу? Не знаю. Ну, був же ж вибух, що хтось від'їхав. Дивно ніяк. А, уже занесено, я бачу. Корг. Спанч Боб, дороги. Там Так? пришпіли Чи ж? йдуть. Ну, тоді это... Закидаю. Це ти стриг, дякую. В сенсі теж. Да. Наш невільно. Тікайте. Ой, Живі? жах. Ну Добре. ладно. Ніяк виживе. Яна хоть не померла. О, нічого собі, вертані, форсун до руки. А де ти зник? Дякую за почастунок. Давай, розповідай. З Нового года не бачили, отрымливается. Не давав маленькую. Ну так-то так, але питання все ж таки отчинене. Де ти зник? Тебе все добре там. Другі устроєні, що ми таки складаємо.
Форсун з'явився. О, в сенсі, де? Блядь. В чаті. Каже, захворел, плюс проблем шмат, то з праці, то яшчэ што. Того і настрой не той, каб шмат. Ага. Дык ты яшчэ хварэеш? Чуня, это де? Тобі великий привіт. Ми тебе тут зачекали. Ну. Ти, блін, дів спеціальний. А сидиш в тебе здоров'я? А, нормально. Так. Окей. Тримай, Шаграель. Ой. Тримай. Ось важок. Дана. Бля. Скринька, ёбана. Чому все? А. Ну, вот так. А ты без здоровья, Яна, отрымливается. Блять, не треба було натискати на тебе. Я зі здоров'ям, у мене 120 здоров'я. Угу. Ну, глядишь на то, что ты передачу здоровья активовала, но... Угу. Во, погляди. А в сенсі, ну... Як маєш? Ну, давай. Репа, але я щось душуся тут. Блях, ну скриня гэта. Хто тебе душит? Хто що може бить-то, а? Бля, труна, скриня, ну і гульня шамата, ё-моё. Як ми гэта потягнем без дронов? Силы у когось там є? О, хлопчик. Малого просто. Там сябр іде. Які голова Давай швидше позитим. Не жаба. А. Він же дуже... А ось вона вже прийшла. Він позаду, сиходь. Ой, а в неї сідниці є цієї жаби. Бля. Тікай. Ні. Хлопчик. Давай, поки вона не пройшла. Може встигнемо чимось чудом. Тікай, кіт. Бля. Тікай, жах. Мені здалося, що там скриня, блядь, цей йобан. Так, я ж кажу, скриня, труна. Набор говна просто, коли яшчэ дронов нема. Да курва. Куди, що? Під ліжко йди. Ладно. Під ліжко. Вона робиться йобан всюди бачить. Куди? В сенсі? А як ти передаєш, коли не бачиш? А, можна. А, чекай. Бля, я не розумію. Якщо легше, якщо світло є, то не можна. Легше мені зробити. Я сьогодні так розпогано живу. Ой, блін, я в тебе ще бачила, що в мене є. Корона. Что есть? А, корона. Корона. Ну, есть. Блядь, ти що купив? Ну, куди? Я 10 лишила. Ти ко мне на что? Ти живеш у нас сьогодні? Дай тобі зіп'ю ще раз. Дякую. Не чіпай, це моє, не чіпай. Я ділитись не буду. Ні, я ділитись не буду, це моє. Не чіпай. Це моє. Ні. Відчіпись, це моє. Тепер ми. Відчіпайся, сказала діло. Це моє.
Віддай. Ти мене чуєш? Добре поводиться, як завсюди. Добре поводиться? Локі, і одним сказі ти це вживаєш. Як? Ти не бачиш, що блоки, ти вже тричі злився. Дай мені моє, віддай. Я тобі сказала, йду. Жаба. Віддай. Короче, зараз. Віддай, Локі. Да не кину як я можу кинути? Віддай мені, віддай. Ну ні. Що, блядь, ні, віддай, я сказала. Ну ні. Нащо віддай? А тобі? Це моє. Да ні. Схуяли ні. А чому так? Тому що я так вирішила. Ёбать, Локи. Честно слово, блядь, Локи. Блядь, ну, блядь, блядь, Локи. Блядь, якщо ти помер кіт, я тебе прокляну. Блядь. Да. Паштет я лучше. Тут уже паштет Я був. це тим паче не розумію, віддай мені. Ех, паштетику б зараз. Дай я голову заховаю хоч тобі. Ну да, блядь, заговай, конечно. Я поки що ж таки відійду. Реально просто жах. Та ти теж переслідує. Частіше всіх трапляється. Кота, блядь, не поділили, мені не віддають мого кота, який жах. Ну так. Да ну ти розумієш, ми ну, якби по одній лодці не шатає її. Ти, блядь, лодку відпусти його. Ну я Так, ніякої лодки не буду. Кота віддай. Дай мені віддай. Ти подивись на стрімі, він вже образився і пішов. Нащо ти таке робиш? Віддай мені мого кота. Да ну ні. А чому ні? А чому? Ну я не розумію, ну дай мені потримати його. Ну а чому? Не твоє, от ти бісишся. Віддай. Ну так. Віддай. Да ні. Чому? Ну так віддай. Значить, відпусти. Якщо ні, то відпусти. А, кіт ще не повернувся. Як ви хочете, щоб я одна... Блядь, ёб твою мать. Я одна... Прямо...
Знову все саме. Кожен, хто вистрибне, залишить. Ага, заебись, я же армейский. Угу. А як я його підніму, блядь? Треба ж нахуй. Пойдем. Що ти пишеш? М? Що ти пишеш? А ну, блядь, куда? Ну, Блять. ага. Секунду. Там не засталось маленьких крет? М? Блин, там не засталось маленьких крет? Жахнет. Бля, я спать уже, мабуть, піду. То щось на сон клонить. Та чому? 3 години ночі. Да ну, выпей там энергетика, не ведаю, каву. Я вже і так дав. гарбату. Та третій випій, може. Нема. серце вискочить. А мені завтра в такій годині вставати. Ну майже. Якої вставати хотім? По 4:00. Завтра. Раніше? Ну так. Ну, в понеділок уже. А. Ну так ти можеш ще до вечора Бля. сидіти. Форсунок это jeszcze не самый бесячий мой. Та ну Посижу. зацепи. Немовля вельми бесючие. Знаю, що. Так. Ай, сука. Як мене заїбала ця хуйня? Ну, калі гуляў у леталку, От нас. прыклад тое ж самае, плюс сімулятор грузчика. Ой, блядь. Є розныя пачвары, паводзіцца па-рознаму, Я знала, свае що асаблівасці мае. Боже, який. Ай.
Я просто думав, Віншу, Янус, кожним перечків. зроням новим кшталту додається новий екстракшн. А тут завсёды 4. Але вірте, я в свині. Ну, після некого моменту. Я не ведаю, там йод. Немовля. Да бігає там у білізні і речі краде. А ти може сюди хочеш дивись? Це ще дай. Може ти його якось піднімеш? Ну, блядь, чел. Ось, картей почвари, лут, який треба витягнути, назбирати на певну суму, кое-що. Блядь, як тебе роз'їбать? Виконати код. Потім можна апгрейди набити і далі. Чим далі, тим складаній. Ага, молодець. Ой, йоп, на мене лякає. Та ну ні. Блядь, я тихо пропущу. Ворожись. Теоретично, мені здається, не треба було ламати цю реч, а Ні. кшталту. Ні. Максимум можна А, було блядь, держу. ось гэту скриню поставить на ту. І тогда ні. Это ми з вами тут дозаду. Блядь, не дуй собака там. О, а як ён? На шарик не того. Ну, блядь, ну ты уёбище. Да ну не, ну, блядь, ну не, блядь, он просто ящик. Просто не спать, нет, убери. Він душу покинув. Помер. Я бачила це? Ну, как-то просто замена. Блядь, ну это реально замена. Пизда нахуй. Ой, мои фоточки дорогие люди. Хардкор просто некий. Ледь. Ты чё делаешь? Ебануться. А я? Ну просто я такой, блядь, почал. Ёбан. Да, блядь, він назад іде. Там паштети, ага. А Корк вийшов? А ні, Ага, а де він? вийшов. Ну, саме цікаве, що на ескейп він бачний. Ну. А на кой хер вазочек, бля? Я натекаю тут. Чи ты хочешь... А. Сховаться так. Резко протерміновано, страшно вдіяти, як тоді та й головно своїх зрунів гульні. Так, файний паштет, що ти будеш? Навіть на сам паштет.
не сподіваюсь, що я наживаю. Блядь, да що ж такое-то? Сука, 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 сука. Я не веду, где голова Луки. А, вот. Головы я не бачу. Блять, откуда ты взялся? Ну, Корк мне... Іди сюди, Корк, іди сюди. Він живий все ж таки? Щас без нього поїдемо. Теж? Іди. Тільки енергетичний дрон. Ой, який хуйовий вибір, тільки твої прыжок і все нормально. Угу. 162 мода не вегас, стопы запинайся, он там же будет в пачах. Так, серпентинных патринных модів. Ну так. Так, починаєш з одного мода. На 400. А потім тое. І дурнієш. Бля, я, мабуть, вже спать піду. Я це казав? Ти мог би поспіть з... А, ну ладно. А, почекай, ти в Варшаві? Ти мог би поспіть з енергетиком збігати. А я на на Варшаві. жабку. Я в Лоді. Ну ось хотів би на жабку в Лоді. Купив енергетик. Лодь це село, тут про таке не чули. Що у вас... Нема на жабок? А хір його знає. Ну, довідайся. Мене біля дому ось тільки жабку, звичайно, відкрили. Да мог бы поспеть это, до Варшавы сбегать. На жабку. У меня есть знайомый, да ладно, я, короче, поехал, написал знайомый, что он приедет в Лодь з Варшавы на ровері. И он приехал, а я приехала в Варшаву у гэты день. А я на ровері на Лоді доехал. До Лоді. На ровері. Уявляєш? Ну там ти так само мог би взяти там Вона мощна. Подвойний вибух зробив. Я бачу, в тебе знову настрій з'явився. Да я мандаринку з'їв. Ладно, з голову вдарила. А дивись, другий раз цитрус, ти дивись, другий раз ти їсти якийсь цитрусовий. І тебе знову розповідає. Пожди. Та там є ще і фруктоза є, ну камон. Та не стрибай, дай я тебе в дирку туди засуну. Ну давай, засунь.
А тут нема нічого, до речі. Щас буде. Де він? Він там зверху. Він же над нами. Так. Блін, що ж, який б таке все гарне взривав? Можна там було блоки підірвати, але... Ух, ёб твою мать. Да блять! Ой, їбать. Топчики. Ну сам же ж летів. Ну. Куди ти йдеш? Чекай. Чекай, иди. А да иди. Відкривай. Яна! Яна! Туди і відкривай. А, бляха, я кажу, иди осторожно. Писав деякі моди вирішити тобі наладить. Та будемо все одно ванілу проходити, але дякую. Ой. Та ну не ляж на нього, ну, блядь, йобана какачка. Я готова туди наверх туди закинути какачку, коли не хочу сідати. Добре, Корх, дякую за гульню. Добраніч. Ти його виганяєш? Ні, я не писав. А я не ще тут? Ні, він вийшов. А, ну вот. А може ви за енергетиком збігати? Угу, добренько. Я не писав. А де ти дівся? А, чи я тебе загубила? Угу. Що ти мригає? Це взагалі моє, нахуй схватно. Шо, весь час поет? Да, весь час. А чому? А мне нельзя? Ні, тобі не можна. Ні на хвилинку? Ні на хвилину. Жадний. Я ж кажу, я жадна, не люблю взагалі ніколи. Так. Ладно, мандаринка смешней была. Чимкач. Порівновувати мандаринки з качкою. А ты сам умеешь? Ты вот пытаешь, там вы в музее были, вы умеете жонглировать, ну ты можешь сам там бездольности Мне, такие до маешь. речі, я 5-хвилинний заняток по по перекидыванию шаров. Как звучить? Как? Да ну що ви починаєте? Да що? Пішли, будеш перекидувати шари в туалеті. А там кришка закрита, відкрий. Та блядь, нахуй, ти що ти робиш таке?
ти. З чим ти бочонок? Ну ось треба. На полку. Ой, блядь. Жах. Да хто мене взяв? А хто ж тебе міг взяти? Ну ось ні. А чому мене? Ну ти хотіла ж кота взяти. Так мене. Ну, я його, блядь, взяла. Чотири хочеш? Як довго ти брала його? Ну скільки треба, стільки брала. Жахтій. Нарешті. Я там каля міни стучу, намякаю. Бля, а я уже ж не отрадим. Ладно. Уже не отрадим, Луки. Не спрацювало чомусь це. Ні, ну, конечно, нікуди не рушав. Щось не спрацювало. Кіт, я сліпа. Треба? Та тут десь є смітник? Куди? Оно. Хай тут ми. А тут нема дверей, що за. Йоу. От туди ще нижче. Так що, катимся далі? Ну, як хочеш, Ну, я ти готовий. як хочеться. Тебе вистачає. Займаємося херню. Окей. О, зручно, до речі. Дрони всі сюди поскладати, а так ось померла. Сити так. Так бувало. А Луки там так все и лежал. Вот, не урушился. Йо-йо. Оп, усё, и не выберется. А, ну можем тогда пересобрать. Одна Ника хернину купил. Тільки перезапусти гульню, напевно, каб знову не було там проблем з гуком.
А ты б уже оттуль не выбрался. Не змог бы. Ну так, калі ты закрыў, то... Но. У гэтым-то і плян. Блин. Жесть. И, ну, ладно, сёння будет день жах. Такой. Чому? Да ну, потому что... Я занадто часто кажу жах. М, Ну, слово паразит сёння у мяне жах. Зрозумів. Ну, жах атрымліваецца. Ну, жах. Блин, и вось я уже шмат тому Ай, блин. Ну, Слово вось. Тебе подобается? вось? Ну так, Вось. ну. Да А она шо не? некая кринжеватенькая, ты не сдается? Не. Вось. Я не ведаю, я просто ненавижу это слово вось. Я так ненавижу, что... Теперь я ведаю, чим тебе бесить. Моим словом паразитом, и это я не ведаю, что за боги меня покарали. Что это за карма, что слово, якое я ненавижу, и просто привязали до моего языка. И повторяю на слово паразит. Ну вось. Такія справи. Ну вообще. Земная вось. Я вось... Яна зайшла в гульню. Ну вось заходзіць. Я вось кінуў запрашэнне. А то у меня Steam снова сломался. Ты вось забудь сказаць. А, не, я... Ну, вось кінуў яшчэ раз запрашэнне. Можа там рэпа. Ну, просто гульня вось вылетела. Я написал. Ты ж бачиш. Вось. Ну да. Вона нам написала кринж. Кринж тому что вось каже. Не думаешь об этом? Тому что вось выкинула, напэўна, зноў. Вояк? Восяк? Там сабе здраджваеш. Нейкае во замест вось. Як так? Не, ну вояк є. А лепей ояк. А можна просто я. Ці к. Можна скоротить до к. К. Як слово вось на К ператварылася. Ну восяк! Блин, коли я дозойдя, то что, все слова паразиты перебрать? Ты что? Ага, то бок з котом розмовляти не цікаво, я зрозумів. Да не цікаво. Ти сказав, та не цікаво, не цікаво. Да цікаво. Цікаво, я кажу, цікаво. Ну ось як атрымліваецца. Ой, чакай, ну К атрымліваецца. Ке? Блин, коли я на зойде, мы будем казать ке? Я думаю, я не чую. А ш... там ще з синхронізацією є ніякі проблеми, що з Тімом. Ти щось минулий раз сказав, скажи їй ще раз. Синхронизация? Ну, я не ведаю. Ну там угольня синхронізація ніяка. Ну, это синхронизация Cloud State, то есть захоўванне, хутчэй за ўсё. Ну, захоўванне, якія ў хмарным там сховішчах захоўваюць. Так, а де там на кнопку, на яку треба натиснути?
Я на картину вот перезапускаю. А синхронизація, ну просто при запуску яно буде, покуль не синхронізується, яно тобі гульню не дасть запустити. Ну вона вже запускала ході. Дитина не долучається. Ну вже 2 рази. Все Ось. чула тебе? Яке? Ти кринж весь чула. Блін, а так було б забавно, конечно, коли б, ну, зайшла до нас. А тут кекають. Що ви там воськаєтеся? Ого, вон тебе кажуть, що питаються тебе шагри. Я. Угу. У мене, конечно. Конечно. Ну так. Я зараз. Ну это ж ты вось кажешь. Про хвилиночку. А, блин. А я хотел его спитать. Ну вот. И я ж так сам кажу, что да. Ну шо никак. Ну шо вось ты тут? Блядь, не. Блин, это пастка просто. Не, я навмисно кажу покуль что. Коли что. Ну конечно, погляди праз пару дзён, як ты будешь ненавидеть просто гэты момент, коли ты сказал. Коли у тебя Я на ж стриме будут за стрим лечить, сколько там вось сказал, то пошла 4 година, ты сказал 1800 там 3 вось. Вось вам і стрим. Ну, просто назву стриму вось. А ты, до речі, гэта... Зрос? Что? Что думаешь на конт зрос? Ну, так-то гэта украінскае скарачэнне. У нас зраз Ну, было. гэта зразумела, важно, зрос, ну вот что ты думаешь на конт гэта? Ну, а що думаць? Ну, зручна. Нейкае адценне такое можна прыдаць адпаведнае. А якое? А тебе не здаецца, што чамусьці вельмі шмат людзей выкарыстовуе яго як у негатыўным значэнні? Часцей за ўсё так. А гэта так дзіўна? Не здаецца? Ну, як быццам нейтральнае слово зрос, ну, як ок. Ну, по типу, Чаму гэта негатыўна? ну зразумяў. Вось у такім сэнсе. Ну не, ну гэта так кшталту табе напіса... Ну, напрыклад, паведамілі навіну і ты кажаш так зрос, ну... Но, калі просто паведамілі, ну, блин, ад кантэксту ж залежыць, ну. А чаму так часта кантэкст гэта негатыўны зрос, а не нармальны зрос? Ну гэта ж неправильно. Ну, вось так ужываюць. Хули. Крінж. Крінж. І все, що ви кажете, і все, що блін стало з моєю грою. Типу, я ввожу пароль, нажимаю Enter зайти, і мене просто викидає, пише тайм-аут. А, ну, это было подобно на пинг, но зараз пинг норм. Ну, Тайм-аут. Ну это... Блин. Оверпинг. Ну что ты напомнила? Мне на праце скинули 5 имейлов про то, что там у них это запыть тайм-аут скончивается. Жаль. Сказать. Да, ну да. Да ну почекать могут, ну. Тайм-аут, тайлайн. Какая разница? Да блин, ну от чего яны такие, ну.
Тайм-аут і тайм-аут. Що я повинен робити? Ну що за хуйня сьогодні відбувається? Я не розумію, мать. Один вось, другий крінж, третій угу. Ну, до речі, можна діалог побудувати ціле. Вось? А один хуйня, але минулого разу... Блядь. Ну, давай, кот твоя. Вось, крінж, угу. Все, это уже целый сказ. Я кажу, вось. Похуяли 6 вообще, Кажи, ебанутые, кажи, какие, блядь, стамина кажи. 6. Кажи угу. Блядь, спид, Угу. стамина 6, пішли нахуй. Яна. Давай, вось? Зараз Яна, ну гляди, вось, крінж, угу. Ти кажеш вось, потім Яна, потім я. Вось? Крім? Да почекай. Угу. Ти опошня, вось? Чому? Чому опошнє? Вось? Угу. Та ну кринж тому що. Ну тому що кринж. Скончувати треба кринжом. Вось? Вось, ну! Угу. Понимаете меня? Крінж? Вось. Вось. Бля. Не, ну как... Коли бы вы меня не потримали, я б так глупо гляделся, вы б не уявляли. Ну мы на тебе глядели таким поглядом, мне подается. Так мы утро глупо глядели. Тому норм. Ого, ну так уже. Мгм. Трубки шашлык еще. Ты это стрик хоть не загубила? А мне что? Ну и кто себе здоровье берете? Возьми здоровье, я уже взял. У мене вже є здоров'я 120. У Візьміть. меня не так само. Ты возьми. У меня 120. А, ну и чудовно. Там уже сотка повинна быть. 110, напевно. Блядь, жінка. А зброї нема. Ой, а зброї нема. Ой, клас. Мені інтересно на тому. Угу. Всі мене хочуть, який жах. А, 95-й, то бук сотка. Хутка просто 3 дні отримується. Добре, добре. Локи, допоможи коту, а? Переживаю за твой стрик больше, чем ты сама. А, прийшла ідея. Я не ведаю. Я кажу. Іде по сходах. Добре. Як? Такое не по сходах, а сходами, що я кажу такое. Вертається. Угу. Може її збити можна? Бля, ладно. Дурная думка. Ой-ой.
Тихо, бля. Що ти робиш? Ну тримало ж Я було. просто походити, все було трохи. Де там твоя головушка? Не заслужили на хороше відношення. Як я. Ой, там ну не мене, там позаду тебе жіночка, дивись. Мене тримали. Вона занадто сильно просто. Бережно, вона там. Куди ти пішов, вона там. А. Тут я... А, я не повірив. А як він помер? Жах. Та його ця жіночка забула, він намагався її на себе від мене перекинути. Вона його спілкувала. Хоче і запаволить. Увагу. Часово, як виявилося, можна тягнути. Але не зовсім не. Ёб твою мать, злякала, дура. Ну даешь. Ой, ебать, тут еще дрель. Нихуя себе. Ой-ой-ой. Мене жінка хоче. Так это ж классно, не? Ну-ну. Ну-ну. Чому вона тебе не хоче? Но же это не... Ну, это так само классно, не? Давай, комусь Ты хранила. гитару забыла даже. Пойду возьму гитару. Що, як ти ся маєш, Фоксі? Боже, що я на автоматі м'ючуся? Тебе, що хоче мене ти. Да, ну ладно, я не буду. Ну добре. А, я за тобой пошла. Да. Я не... Да ну не подумай. Гітари ще. Не, ну без зброї. Утрая, калі ось гэты макабадзяецца. А, чекай, тут у нас третій рівень. Може кудись можна залізти від тебе далеко? Тільки куди? О, ще одна була, зайдись. Ёперна. Ну, Вітя! Ну, зай. А чого ти так багато зносиш, до речі, здоров'я? Це хороше питання. Бо шотить? Нас без здоров'я. Локі там хоч щось, блядь, робить? Ну, без поліпшених здоров'я. Ну, ніхуя мається якось. А где она может уже... Ну. Локі, Ти не дум- давай працюємо, будь ласка. Так не Поки думаешь, мене что уже пора, якби... Ну, так мене, блядь, жінка переслідує, що пора? А, Блядь, вона ще ламається, піздець. Ну, Локі, ну що ж ти робиш? Здорово. Здорово! от цікаво. Я ось її адштурхував, один раз у мене атрымалася прыгнуць яе ў галу,
І потім я начепилася. Я хотів другий раз. Якщо ти, Я- типу, потрогаєш, я такий рух зробив реально. Якщо ти її потрогаєш, вона, типу, відволічається від тебе. А потім Ну. все одно повернеться до мене. Ну так, ну, просто я хотів її таким чином побачити. Туди-сюди. Час потягнути. Мгм. Где, куда она побегла? А, Ну зараз я на тебе повинен полювати. Мгм. да ну, повернись. Бля, это ж сервер тягнуть в інший бок же чим кудись. Блядь, цього йобища не хватало. Береш. Падла, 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 падла. На цю голову не схоп. Дивно. Ну, нам ж краще. А що за мені так? Хорошо, блядь. Що з ним не так? Може він слово угу не казав? Кольки він сказав? Ви що, за те, що помер, 20 штрафних угу. Ну, а здесь А что? Extraction. Что? Это на другим поверхе? Угу. Ледоруб. Літерально там лежить. Він ледоруб шукає. Ну, пройшов уже по їм. Что за доспех? А, божух, ну, это отбойный молоток. Мгм, мгм. Так. Ось і туди нам треба. Ой. А сверху? Так, ты не ведаю я.
Блін, а чого так дату? Я подумав, это у реальності уже. У мене руки появилися. Зовсім немає. Там як ти жіночка. дуже? Да, А як у жіночка. сенсі? Я почула, що тебе шльопнули. І побачила руки. Так ну... Я подумала, що тебе немає. Блін, тебе там Мене жінки то шльопають, я шльопнули. це не бачила. Меня это шляпнули, але я выжил. Боже, який він щасливий від того, що його жінки шльопають. Ну так. Ну, так. Ну так. Ну. Ой. Пані. Ну що, вона вже, наверное, переключилась? О бог ты мой. Ага, туди ходячи, долізеш. Бля. Тякайте. Блядь, куда тікать, кіт, блядь? Я не веду. Что? Ну кіт, ну не бийся, ну кіт. Тікайте, каже. Я позаду. Ну та нема стаміни. Да. Нема стаміни, кот. Да ё-моё, ну... Курва! Ты призмулять конченый. Чем together? О, я Ой, вернулся. блин. Ай, я один, что ли? Жакни. Ой, жіночка. Ну ладно, я тобі зараз хутко зроблю. Угу. Я відійду. Угу. Блін. Да, та блін. Чого так шмат екрану? Так. Йоу-йоу. Головне жіночки на в очі не показувати, буде все добре. Two. Они хуй пить. А, нет, хуй пить. Не хуй пить. Рану набула. Ух ты.
я ж наушники делал. Эти. Левый стал. Да ну хоть ты. Ошибки. Ну давай, выходи с ними. Легко изменить. Ну, это професійне, як сказати. Знову, якби, усю команду тягнув. Просто одна ригачка напала, чапілася і все. Професійна вольня. Ага. А, І не хапає, якби. Хто там бухгалтером себе об'являв? а як так? 600? А де мені їх знайти? Я думала, він вже тут всіх нас оживив. Може тут? Угу. Він каже, що професійно гуляє, при гэтым просто одну ригачку підчапив і все. Навіть та жінка до його не прийшла. Взяв, розбив пепельницю, попільничку. А ось грошей не хапіло. Ой. Все ламаю. Да. Щось ці мінус 27, які обіцяють, походу, це ближче і ближче, аж холодно Уже? сидіти. Бля. Я не знаю, скільки зараз, але холодно. Ну, у вас же ж там генераторы... Ой, ну, красивее, пока светло, там же сцепление йде. Це холодно. Боже, окно закрити, наприклад, щоб не було. А, ну до разностайности можно. Я думаю. О, Можу, так. Ну. а що ви там? Ага, зараз буду казати. Не буду. Там до Локі йдуть. Ага. Локі, тебе ага, знову ага. жінка шльопать іде? А? А що без коментарів? Я так кажу знову. Ебать. Шльопнула. Ебать. Не, я дал лут трошки. Вікно, ну. А ти послухай, як Локі сміється, наскільки йому подобається факт того, що його жінка піде шльопать якась. А вона ззаді дивись. У мене 0 сміху, літерально. О, Ти чому я? Ти нахер? Блять. Ну просто мразота. Йону enrages, но...
Локі, я по тебе прийшов. Да йди від мене. Ну все. Не сміявся. Бля, ён яшчэ і привёў. Мгм. Ну, Криса, ти що, здивований? Мгм. Блін, ну я ж дишу від її. Хлопчики мої любі. Тут є pouch extraction, але питання у тебе, як ми квоту виконаємо, бо полову теж у перді. Ми там все поправили. Ну, все. Так, а там Ну, є привіт, речі це моя. нормальні чи ні? Ой, на такі великі речі, голова крутить. Ну, якби комп'ютер треба було на самому початку занести. Що ви нагадували це? А там десь і спочатку ширити. Так. Що? Где там? А, о. Тепер на мапі було записано. Все, окей. Блядь, жінка з їбою. Якого вона букву йде? Блін, а я не зрозуміла. О, ні. Контейнери працюють чи ні взагалі? Блін, наче ж на них можна залізти, це буде окей. Щось не зрозуміло. Давайте повитрачаємо ваш дорогоцінний час і перевіримо. Валетки, ви сюди йти буде 3 роки ще. Давайте поговоримо. Я не знаю, блядь, з ким мені говорити, так що я наші... Фу, наші, блядь, наші не взяла. Ай, моя. Вигадували. Блін, ну така, ну, нудна пані. Ти вже відшльопала і кота, і Локі, нащо я тобі ще? Блін, чому? Боже, жіночко, ну ви дивіться. Я збираю речі, воскрешу Локі, і ви будете його шльопати скільки завгодно. Ну, буквально. Хто вам що скаже, пані? Просто пані, хто вам що скаже? Він весь ваш. Жахній. Віддаємо. Ми з котом не засмуть. Блять! Ладно. Ну це, ну ладно. Ну, всесвіт намікає, що ми засмутимось. Ну так і буде, значить, ми засмутимось. Чекайте, давайте я не буду вас брати, ладно. Сидіть там, блять. Блять, уёбище не ломает сервер. Ти наперед. Так. Ну что? Сисадмин. Ще ні. Закинуть ничего с кирочкой. Да ну, съебай, ну не. Ну так, буквально лечение. Ну, так не маю слова первым. Ой, ёб твою мать, ну жінко. Ну ми ж домовилися, я воскресав Локі, ну, ми живемо субайно. Гитара, гитара, гитара. О, не побачили? Бля! Я хуєю. А.
Це ж... Мадами Ладно. покоримося. Що почалось? Та ну, блядь, не ламає, підніми. Та ну не ламай вже підніми. Пані, ну виявляєте, блядь, раді пана нахуй. А що мені робити? Ой, блядь. Ну що, Мене ж нема. бля. А що там за... Ну чаму мяне ён заўсёды крадзет? Ён замахаў. Крадзе. Ну. Нарешті. О, реально працює, клас. Лахушка, лахушка. А що не зробила? Класна тактика. Тільки б, сука, здоров'я ще було, або дурачка другого пережати. Просто почекала на контейнер. Я навіть не гляну, це все чи ні. Ну ти не застрявай, блядь, давай, ну у нас немає часу. Я десь тут. Чувать, не чувать. Виявляєте, як круто буде, якщо в мене зараз світло вимкнуть. Ой, так весело, блін, клас. Ну, я подивилась, там вже 9. Я тут. А, бля, жіночка, ну від'їбай. А где? Где это мы? Ладно. Блять, йобаний. Блять, мене нема станіни, ге-ге-ге-ге-ге. Пробувала. Да, катка говна была. Лечить, что мы без зброї. Блін, вибачаюсь. Ти що? Сорі. Sorry, not sorry. Ну я не спеціально ж. А, хутко ти. Не собі фікаться. Ага, ага. Бля. Ага. Погакаєш? Ще погак. Зарядись, погакать мені, давай. Я не знаю, ти знаю, тут можна розмовляти чи. О, тут є може. О, можна. Агакай, фікця, агакай. Ага. Ага. А ти зі мною підеш. Ты могла корону взять? Ага. Ага. Локі вже ноги простягнув. Ну що ти откультивіє? Тобі чут?
А тут, до речі, безпечне озброєння. Я люблю. Так, я згодна, дуже безпечно. Ну ні! А чого так небезпечно? Як Безпечно. Ти сказала, що безпечно. А я не ведав. Перше озброєння Ну, таке ведав. небезпечне вже. Та він Я не зламав ні одну речь. не дай зараз що намагав зробити. Ой-ой-ой. Бля. Вибач. Ты... Мне ж не прилетело в УТО. Ні! Ні. Це моє, не чіпай. Так а чого ти кинула його? Щоб ти його не чіпав, я далеко закинула, типу. А, холера, тебя тут, ну ладно. Що jeszcze бачимо? У нас рицарі клещ. Угу. Чув? Угу. Так. Зрозуміло. І обережно, тип, будь ласка. Ну, я хотів спробувати все-таки клеща забити. Рицар прям сюди йде, да. Блять. Він виживе. Він же завжди виживає.
Ну. У тебе знову круги під очима. Там немає в мене кругів далі. Я думала, тебе вбили, котику. Чекали на это. Ага. Як ти вижив? Що ти сказав? Чекали на это, кажу. Ну, не знаю, хто чекав, а я ні. Та він просто бахнув там далеко. Нічого бужик. Не надіюсь, що ровно туди ті лути весь. Ну, як завсюди, гуля так скамить. Ззаду. Угу. Угу. Эй, здорово. Эй! Це буквально, блядь, випадково цього разу. Ну, конечно. Кожний раз випадково. Там нема нічого. Пробач випадково. Пробуйся. О.
Ну і що ти наробила? Там буквально одна з речей сама впала і вискочила з цього самого. У нас виходить. Ой, клас, нема речей взагалі. Просто мовчить вже. Ну, котику, такі вправи. Такими людьми граєш, що зробити? Квоту закрита вийти. А я теж Ось зараз це правда питання, як я вижив. А як він забиває, до речі? Притягує до себе. І розбиває. А? Притягує до себе і розбиває кувалдою. Ого, притягує. Хоч хтось. Я можу вниз стрибнути, якщо хочеш кіт, якщо тобі не легше. Ну ж. Ну ж. Давай я ліпі скину. Скинь. Давай. Ні, вниз туди скинь. Ага. Сюди? Там дирка. А? Бачиш? Не, я не трапляю! Погано, що не трапляєш. Ну ось. Раз, два, три. А ти так само помер? Угу. Що це за рівень? А? Що за рівень?
Угу. Там ред підстав. Давай. Угу, помість. А скільки там у вас грошей? А я не можеш поглядіти, скільки там у вас грошей? Угу. О, ви, до речі, бачили там стяг датський? Ви були у Данії? У меня знайомые были в Дании, кажуть, вельми класно. Было. Ого, я подумаю. О, а вы коли-нибудь скористались кастетами такими в реальном житті?
Угу. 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 Йоу. Йоу. Срисовно нахуй. Ага, я вітаю. Я просто раздраженный, то что возьми, скинь, скидая. Паніж. 100 здоров'я я Паніж. мінус. Паніж, переключи мікрофон. Блять. Паніж ще.
Не дивись, будь ласка. Угу. Там Мгм. ззаді, повернись. Да ви що, Берти? А, зрозумів. Не, ну не падла. Как ты уснула? Ага, бля. Да, сука! Сзади. Подкрадается такая паскуда, ну. Хто вас так душить? Гэта першы ўзровень быў? Другий. Угу. А, другие. Ладно, тепер ну, зрозуміло, чому такі солдати. Ну куди? Та бля. Та чого ти? Так, вибирай. Та на кой мне хер этой коровы? До речі.
Накладав паразит. Ну. Ну, давайте не про слово паразит, чому ми про їх почали. Ну, ти почав. Так, Мгм. його як і чекано. А ми зараз на фокусі на гульні? Ой, давай. Та боже, я просто молчу. Що ви те самі стихли? Ти мовчиш, ми мовчимо. Да ну в сенсі ми, я не розумію, хто ми? Я літерально, я просто складаний монолог казати, уявляєте, у 5 годин раніці, особливо коли нема реакції. Коли б була хоч малейша реакція, можна було б і поговорити, а так що... Ну поднимись, не падай, що ти падаєш. Як унять зводчику, ну що? Жахненький, ну мовчите. Але все ж таки, ну, ви вже сказали, прошло і нормально. Можна підтягувати діалог наш. Что та херня со скиданием-то, ё-моё, 100 здоровья просто, как бы на хвилиночку. Какой хер? Блять. Говно. Як ти промазав? Могу. Мне такое... Ага. Там пришпіл йде. Ой. Угу. Ну, паштет прийшов. Бля, а тут не то, яка було куди систем. Тут по кругу можна ходити. Угу. Живи,
живим. Блядь. Небо. Обережно. І воно. Що ти казала, будь ласка? Ой, не сюди, блядь. Ой, иди ж ты упедруют, ага. Тусенься! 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 Ёбнутая! Так. Хули ты придурочно среагировалась, кашка это? Да норм 11 тисяч ще. А хто поїв? Ну, я. Качка зникла оттуда. Ого. Тут шмат речі. Что ей нравится? На, кипиш. Ты что, кипиш узровень темы? Ну, мне не надо продавать. Нет, просто. Дякую. Дякую. Ну що, ну, відомо. Я просто не розумію, як це працює. Вона так тоді не везе. О, Сіли комусь. Это випадково, кажеш, що.
Бери силу. Ой, ти гульня вирішила добити сьогодні просто. Та музей пришпільний. Та ніхера. Ой. Котику, можете допомогти нам? Угу. Угу. Бля, ну, на екстракшн. На екстракшн ліпі, напевно. Ну, не одразу, а просто покласти був. Так, вот эту херню, конечно, не стерю. Ляжете? О, дайте. Йо-йо-йо. Тю. Толсейсь. Что я припиженный такое? А що він, блядь, з речами зробив? Що на? Я не разумею. Ты просто ж уже сошли со шляху, яно все одно. Бля. Сьогодні прям максимально не наш день. Угу. Тобі там хтось щось писав, до речі? Не знаю хто. Но я отказывал. Только у меня микрофон в этот момент трошку задурнел был. Нічого ти не відказував, не вигадуй. Но на стриму зможеш побачити потім на запись. Дивно читати особистих і повідати по стріму. Ну. Хотел увольню? Але микрофон. Не той был. Бля, да что ж такое-то, ну? Як мене заїбала ця гра сьогодні? Ну, а вось тыя самыя пачуцці.
Бля. Идите нахуй. Треба просто або нейкі мод, або просто распрацоўшчыкі просто зрабілі пачвар ўжо менш набрыдлівымі. Ну немажліва. Яны ходзяць тымі шляхамі, што і гульцы. Яны прыходзяць менавіта на гульцоў, не ведаючы, што яны там, па тыпу. Ты бесіць. Сваришся, береш хуйню, їбашишся з музою, знову сваришся, знову музою. Не, ну ты, блядь, ну что это такое? Ну все, музыки не будет. Всю музику зламала. Ну. Боже, тебе еще выпхнуло. Я думала, ти мене слышиш. Да что ж ты будешь робить? Иди нахер. Блять, зрос, я на сюди можу заходить, сука. Я думал, Локи живий. Не, на мене так само забило. Жах. Ну що, это перший узровень був чи як? Жах. Ага. Раз. Стрелялся. Серйозно? Стреляй. Чужак який. Ну да, ну, блядь, не перепадайся. Да блин, ну ладно, хвилинку. Зараз. Що? Ну зараз хвилинку. У лобі вийти. Раз. О, раз, два. Да в сенсі зрос. Мы бы сказали, знову это зрос. Ну блин, мне каждый раз напрягаю. Я просто насамрэч, ну, уже стомился. Вот. Я просто хотел почти. А не тому, что я просто вырішив упасть. Ну, кшталт от того, что прикорив ті, що, ну, мне все. Ну, то... Бля, ідеш, короче. А? Ну, все, відпочивати ти йдеш, що ти кажеш? Ну так, я Ага. Ви Ну, будете добре. далі гуляти? Дякую за гульню, а я хаваю. Ну, я не верю, коли хочешь, я могу застаться погулять с вами. Ну, коли хочешь. Я... Ну добре, я тоді пойду. Лепей не пытал бы. Это неловко отклалось. Да не, ну я жартую, коли що. Ну, удачі вам тоді, коли будете гуляти. Приємний гульні. А коли не будете гуляти, то приємного там отвратника. Удачі. Давай, дякую за гульню. Да, удачі. А, так ти тут, я думав, ти дійшла. Да не, я тут была. Що, ще спробуємо чи що?
хочеш. Я на все згодна. Давай почнемо спробу. Бля, уже перший уровень витягує. Яка жорстка. Прийдемо ні. В сторону не проходить. В сторону не проходить, весь час перший рівень. Мене ж сльози, господи. Прийшли сьогодні. Лист на 10-му, Ну, після цього перший рівень пройти не можу. посиходячи просто. Ну, професіонали. Чому ви мене сказали, що це професіоналізм? О, я твою музичку знайшла, котики. Это просто коркс ішов тому. Я носячуся. В унітазах, до речі, іншим часом і речі строкались. Да, буває таке, але все одно дуже рідко. Я тут несу скло. Йой, не так узяв. Нічого страшного. Ой. Да, бля. Сенсі. А, у нас же ж квота 8000. Угу. Ну, можна вже і ставити, а ні. Ще 1000 треба приїбати. Ще вставить. Викидай мій сюрик. І поїхала. Так багато твоїх мисочок знову. Я думав, это попільнішки. Ой, тут третій, що ж ти їх пропустиш? А, не побачу. О, прийшов. Біжу. До речі, нам трапився дуже рідкісний рівень, де ми змогли зібрати більше 30 000. Бо ми ще там трошки порозбивали, там якраз би з цього хлопчика вийшло десь. 1000 чимось. Ну так. А зброї все одно не випадає. Сьогодні взагалі якісь максимально не щось. О, голова! Ой, блядь. Ой, це не там. Сучара! Мя! Бля. Ай. Все бы одно дотягнулося. Кліпі там сидя. Гиденька. Ну, Локі, він щось з киришками. Будемо думати, що тут покажу. Котик наркотик. Ну, не скажу. Алло. Алло. Ой. Блін, ти живий чи не живий, я не знаю. Такий жах. Ну, в котячому світі заведено так, що якщо ти не вижив, то ти пишеш телеграм людині і кажеш, я помер. Добре. Хуйово, що помер. Ну, ось я не показую професіоналізм. Бачиш, кульки. Кого тут не збирала. Вже 18. Ой, боже.
Що ж так хвост чухається? Бля, все не упевнений, куди я летів. Ще було тут причини. Голова прилетіла. Да. Скільки тут, блін, дерев тих? А ну ламай. Локі, хто б казав? Блін, ще так з'їдаю неприємно. Багато. Бля, ой, який бок. Так не помирал, что аж на непростую литеру написал. Наче все. Іду шукати тебе, котику. Щось. Ну, так і ми також отримується. Так, а з якого боку? А, Ой, я тебе чую. ага. Ой, бать ти проскакав до мене. Головне, зараз я не самой на голову не налететь. А, бля, ти. Ми, до речі, якби не розбили б цю штуку, то знову зібрали б 30 тисяч. Та ну ти не бийся. Не бийся. Бекшот. А, о. Ой. А ты что, ты с нами? Ладно. Хер. Не поедешь. Не хочешь. Бачиш, Локі, прийшли першу Як це гру. працює? Ага. Наша неудача ушла. І різко все пішло. Ну а що, не жах? Там є ще що взяти? Ну, виносливість є ще... А, тоді ні, все добре. Там якраз лежить одна стаміна, візьмеш. Угу. Які булінг факти? Поліція антибулінгу. Я точно ручку хочу взяти. Бери так само силу, Ти да. все інше бери. Ні, бери ще Я силу. взяла силу. Ти не з'їв силу, ти не з'їв силу. Ладно. Стамину бери. Так, Я уже стаміну. Я уже взял, у меня есть. Выносливость, здоровье, сила. Ну, добре.
Ой. Ти мене знову під ліжком знайшов. У мене таке відчуття, що тут колеж де повзає кіт. А як ти це означаєш? Кажу, а як ти це означаєш? Звуки такі, наче я це ножками перебираю. А, Але це могли просто, ну, шиза має бути. ну не шиза, а хоча й якесь орудие. Яке-небудь. Якесь кам'ять гульцо. Добра шлуки. Дякую, що зробили. Щось мені ще не піддавила гульня і... Підліть що трошечки. Вірний. Добре. Допомагали в этом сенсі. Ну, сподіваюся, що Це ще в єбана кілька жаба. так погуляємо, там буде події. Я вже просто репую. Скільки можна. Ну, ти не чув, як вона завелась і... Те саме. Бачилась. Покуль ніби ні. А ось я зараз дедушую. Там дед. М? Пробачку тобі кажу. Та за що? А, боже, хто? Ровно гляжу і не бачу.
Эй. Бля. Что ж такое? Может, телевизор запхаем, отрывается? А, у нас же посильнее. Я уже забылся. Як міркуєш, з якого боку екстракшн? Дякую, досить. Так это надо не полочкой. Тут лут, так? Тут лут, так? Я не розумію, що ти кажеш. Ну, картей, просто два покоя, у одним екстракшн, а у іншим лут. Ну, атрымліваецца тут лут. Ну, так. Мацанік, дякую велике за рейд. Вітаночки рейдерам, як маєте. Перекур. Так. Угу. Мегабонг гуляли, гляжу. Вітанки усім. Піскіпер. Анатолій. Мацанік, дякую. Валентія. Вітанки. Дякую ще раз. Дідусь іде. Угу. Орк. Угу. Добренько. Доброго відпочинку. Ну, ранок атрымліваецца. І гарного дня. Дякую. Ну, у мяне ж +1. То в сенсі, ну, лут страляе, он стукнуты ці што? То бок у мяне 8 зараз ідзе. Да, засядзеліся. Але, конечно, щось у мяне тут
Нервы от гульни трухуем. Ну, ладно. В смысле, я думаю, сам хутка істі почавить, ну. Ніби сышоў. Нічого знову не зрозуміло. А что такое? У меня микрофон там того, ці что? Я думаю, я просто з розуму сходжу. Выправился? Не? Може мікрофон все ж таки... Ні, це не мікрофон. Я кажу, це просто в мене кришеїд. Ой, блях. Ну я зараз переключив. Куди ти там виходиш? Ти би... Це що за ніка? Не хочеш зі мною грати, не треба. Я там Мгм. Так буквально не я була той, хто Гэта- почав на вихід поживати. Гэта быў сарказм, не трэба. Ты куды? У мяне... А нащо? У мяне ж 120 максимум, алло. Ось так. Ай, як же ж бесить алгоритмом пошвару в этой гульне, но... Ну, ось просто. Гулец, пачвара ідзе роўна туды і трэцца там просто да апошняга. Пры гэтым не триггерайся, то бок яшчэ не бачыш гульца. І калі шмат пачвар, ну гэта вельмі душна. Так, я пакуль ляльку возьму, напэўна. Ладно, з дзедам на мапе цягнуць ляльку гэта была дурная думка. Я все ж таки паспрабую ляльку вынесці, але ну... Угу. Дед все ж Ну я, таки... мене не жалко. Ай. Чекай, стій. Ровно в той момент. Зараз тобі в ноги падає, що ж таке? Не, да.
Ти куди? Ой-ой. В мене 60 з 50. Мені ця машина оновлює 50, тобто в мене буде 10 зайвих, а в тебе А. 120. Ладно. Я просто щось подумав, що у тебе так само 120. Ні. О, таку. Та ти що? Ігрофіл, вітаночки, дякую за рейд, вітаночки рейдерам. Кіт, О! Сюди. ідеально. Божух, нарешті... Слухай, мені подається тобі рацію на конт того, що Локі вийшов. Ну я кажу, блін, не просто так тут все. Що тут на 4 є? Дякую О, за рейд. самі. Як в фолиш погулялися? Ми Яка справа? позбавились всіх неудач, і у нас Мгм. все пішло. Зараз 12-й пройдемо, Локі таке що? І що я там скажу за просіння? Ні? Ні, чи... Ні. Якщо хочеш, можеш взяти фіолетовий. Ні, я зазвичай не ліпію. Їж. А сама, а кольки у тебе? Стільки Але у тебе нема додаткового здоров'я, бери ти. Бери. Ну, ладно. За тебе немає сили, а в тебе є сила і стаміна ще. Ну, в мене ренч класно, мені подобається ренч. Зручно. Чого не можна джойстик брати? Ну, таку. Холодний кіт. А ти агентство закрила? Ні. Та бля, ну... Ну, блін, там душно було, якщо не душно, як воно не буде чим дихати, якщо вікно закрите. Ну, божухне, все ж таки повітря, я думаю, там уже більш чим зайшло. Можна і того, і погреться до разностайності. Ага. Блять, я би не стіну. Не відкривайся, коли не просить. Там все гляну. А, клещ, ага. Починається. До речі, коли його вбиваєш, воно 5 забирає самих. Здоров'я. Да. Там муха потім буде ще. Ой-ой-ой. Ага. Обережно. Кіт. Ой, що, вибач. Мене. Обережно червоний кіт. Я не бачу, з якого він боку, да що ж ти будеш робити? Я вижив. Добре. А попередній раз, коли він стягнув, що саме цікаве, він стягнув літерально під молоток, але я вижив і здоров'я не змарнував. Цікаво. А, дивно. Запакувався з чистості. Може. Ти охуєш його застрелити. Ну. Чи хочеш спробувати? Давай спробуємо. Та ладно, лихозін. Быстрее, прощай. Блін, кіт, в тебе дитина голодна, що ти робиш? А. Ну.
Чат не веду я. О, тут это... Капсульти, як это назвать? Не, это... Как будет участник? А. Чуть не Ты раз. ёбаш я. Так, соседний. Бляха, где там что? Цікаво, чого чи ні? Бля. Не. Думаю, да что ж такое? Коли то, что у отказ, это я пошел. Коли что яшчэ это не. Угу. Ай, бля. Ну окей. Ну що ти робиш? Ось такий ось кіт. Може екстракт уже робіть? Я оце думала ці кімнати додивитися і робити, А. але щось тут їх якось багато прям речей, все ж я бачу. Ну, треба. Повернемося ще за ними. Ну, напевно, так. Та йобаний стіль, блядь. Ну все, мене бісить. Я якби не виповнити балон. Та він гарно тримається, чи? Ну, поки так. Так, ну я рыхтуюсь оставить. Ну, давай. Ёбана. Це влізло. Ага, добре. Ти куди? Ладно. Я випадково. Нічого. Ой, ну ні, я завжди випадково. Конечно. Блін, як я замість тебе переїхала. Меш.
Холодно, так. Блядь, ну ще сразу, що так холодно, дійсно. Ой. У хаті? Да ні. Та я вдягнула. А, дзвонку. Що? Дзвонку, кажеш, на вулиці. Так, так. Ну, зараз мінус 19, але у нас же ж отепление машинары. Зачини окенца, а? Я тебе прошу. Ты тоже пошла. А там еще? Да. Добре. Ой, спасибо. Ну, гэта ўзровень скончым і тады. Що? Що ти скончилось, собрався питання? А, ну то гульно, ні? Ти ж уже спать хочеш? Я не хочу спати. А що там було? Позяхай не то. Ну, я казала, я це закриваю. Хороша, це послушна людинка. І не зовсім розібрав. Я ніколи не перехаю. Ой, кіт. Бля. Бля. Ой, бать, я тебе знову збила. Да нічого, все одно не відбулося. Ой, жах. Ой, що ти робиш страшно? Сховався. А, у мене ж гуки зараз не поглинаються. Ну, так. Ой, кіт, Що там? не спішов через. Яке? У нас тут один печальничок. Приїжджаю, не спішов. Угу. Добре. Ой, можна не боліть. Говори. Он не вміє дозвати. Бля. Каб не хварэць, можа ўсё ж таки там акенцы, каб не працягнуў. Ну я ж тобі сказала, що я пішла і закрила. А, ой, а я не пачуў. Ты неяк неразборліва Ну, было. то ж ти мене не захочеш слухати. Ні. Ось так ось. Ну, буквально так. Та я не разумеў, што ты сказаў. Да. Серьезно. Тяну щось те саме. Під'їдало трохи. Та ніхто нікого не їв ще. Та не бачить більше нічого.
А, чекай, ніколи сюди. Що там муха з'явилась таке? Що? Так що ти за лисину взяв? Не розумію, здаю чи не здаю? Тебе на щось ще... А. Щось есть ее. Бля, там же ж спуск. Я забылся. А я думаю, куда ты пошла? Ну, я пойди отсюда. Пошварнуло это. Что оно там тусить? Блокуя проход. Боже, ну які ж неадекватные подшварити, ну я не можу просто это. Бля. Блять, як это робиться? Де? Да ё-моё. Икскам. Як це звучало так, наче дехто помер. Якщо це так, Не, я живий. дайте. Я живий, очень добре. Він просто заїбав туди-сюди ходити. Так я і кажу, ось алгоритми вот и... Да блять, саю. Алгоритмы вот и влияя говна просто. Не-не-не-не-не! Сука. Це теж звучало так, як ти, наче ти помер. Я на 100% певна, що так і є цього разу. Розумію. Ну такое. Ну, ось прикладно так і затягнув. Блядь, ну я заїбусь сидіти, намагаюсь. І на ще й спускається, боже. Яка ж перда.
Ой, цирк, ой, цирк. И Рона иди на гульца. Угу. Постой еще. Ніна, ти дурна. Де ти взагалі парк? Та я тут недалеко. А, бачу. А, ні, блядь. Ладно, подойду. Ще час покажу. Шпинговать не почала. Блядь, не фой. Купили зброю, немає тих, кого коштує. Не повезло. Зараз щось оправдив гук РВ. Коли раніше те саме просто там було. Твоє ж про тебе, дякую. Ні, як ухове през мікрофон, то зараз ніби пінгувало тебе. Не знаю, заховайся. Сидимо ще. Ну, вона, типу, нормально тебе плаче, знову ж таки. Просто я трошки неадекватна, дурна. На світі. Що? Пінгує мене тепер. Тепер мені голові пінгануло. Бля, муха. Ой, блін, Я щось в наушниках. Ой, не побачила. Ладно, все добре. Він дуже порчу. Важно. Пиздец. Що відбувається? Не знаю, вона застряла. Зникла. Вона застряла. Нечеканий поворот. Та не, ну ви-то капець ніякі. Ось і ходять потроху. Але вельми потроху. Та, напевно, докатаємо гэта і будем скончувати. Там Фоксі вже каже, ви геть здуріли. Добра, Вікторія. Ну, ти наше так. Довго, точніше, напевно. Чим? Так. Здорово, где? Ага. Ну, вядома ж, на шляху менавіта куди треба, ідзе пачвара.
Там ще йобана літає. Угу. Ну, це не ми здуріли, це гра буквально здуріла. Вона не дає нам їхати. Ой, як холодно же. Не. О, зникло, подається. Так, зникло. Бля. Інше говно з'явилося. Да ну сесть ты! Так, чекай, зброя твоя, а ти де? А, бачу. Бля, клещ же ж jeszcze gdzieś położył. A, nie, zabił kleszcze. Ай, боже, какая штучная хуйня, блядь. Ну, есть просто спавнить почвар по всему шляху. И тягнуть до Гульцова. Ну хуйня же, ну. Просто зверніться увагу, як гульня себе поводить. Блять, кліш ще, сука. Не подається, там уже просто попереду йде той рыцарь. Охуеть. Взял телепортануўся з таго боку пайшоў. Ад пачатку. А, все, верно, доскочила. Ну, тогда я могу спокойно добегать. Ну, это, блядь, тотальный скам. Просто не передать словами. Да. Жесть. Ну, хоть что одразу не прогреется-то. Блядь, конечно, сколько часов надо зачинено. Та може і не добивати нічого. Може бути. Якщо є звук, то... Знову херня. Да, немає. Нормально їбать 15, ну все. Ну, ніхера просто нема. Ой. Требуется. Допокутывали.
Угу. А чому то ружове? А, крутиш, все, зрозумів. Коротше, тебе там. Короче, верчу. А, блін, ти в мене тут крутишся просто всі боки. В тебе я бачу взагалі не крутишся нічого. Ну, я ж чому і спитав, чому там зміняється на ружове, і так. Бо я просто не бачив, що мені крутять. Того кота на руце крутили. Ну, так я скільки... Блять, короче, як сильно я тебе крутила, то да, буквально прийшло. Ну, блять, в мене вже голова просто не варить, я вже слова не можу навіть нормальні речі складати. Їбать. Я просто, я сказала, і я не їбу сама шест. Короче, Да не, все ты розказав. Не? Чогось? Да. Кажу, багато я тебе тут крутила. А, ну так. Ну да. Все так. Все? Ще не можу глядеть, бо нікуди. Ручний кот. Ну ладно. Зруплати не хочеш. Но. Тепер уже так. Да ё-моё. Да, І тут уже. Бля, треба розкашовувати. А куди я? Нема. Но. Ну, а що ти так довго приймеш? Так, ну я не ведаю, ці там будуть, може, де робота. Так, ну або Арк, або Сома, я думаю, що Сома. Будем на незнайомый канал. Ну, для меня. Ну, зусім каток-то, щось. Ну, зато я 11 годин. До разнастайности. Але одного рэпа это же дурнеть можно. Хвилиночку. Ой. Ну, все-таки хотелось бы люталку сегодня погонять. Якщо ти до мене, то я ніхуя не зрозуміла. Я почула А, цікаво. Зараз. Так. Чатик, дякую Тому всім, що, що звісно, були. мене криша їде, я просто чую не те, що хочу. Але таке. Так, зараз. Дякую всім, що були. Так, дякую за рейди. За фолови, за лічки. Сьогодні ввечері щось погуляємося. Всього рад побачить. Добра, що тоді спать. То не, гарного дня. Все. До побачення.